Панас мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні. Частина перша. Польова царівна. На дворі весна вповні. Куди не глянь, скрізь розвернулося, розпустилося, зацвіло пишним цвітом. Ясне сонце, тепле і приязне, ще не вспіло наложити палючих слідів на землю, як на Великдень дівчина, красується вона в своїм розкішнім убранні. Поле, що безкрає море, скільки зглянеш, розіслало зелений килим, аж сміється в очах. Над ним синім шатром розіп'ялось небо, ні плямочки, ні хмарочки, чисте, прозоре, погляд так і тоне. З неба, як розтоплене золото, лється на землю блискучий цвіт сонця. На ланах грає сонячна хвиля, під хвилею спіє хліборобська доля. Легенький вітерець подихав з теплого краю, перебігав з нивки на нивку, живить, освіжав кожну билинку. І ведуть вони між собою тиху таємну розмову. Чутно тільки шелест жита, травиці. А згори лине жайворонкова пісня, доноситься голос, як срібний дзвіночок, тремтить, переливається, застигав в повітрі. Перериває його перепелячий крик, зірвавшись угору, заглушає докучне сюрчання трав'яних коників, що як не розірвуться, і все те зливається докупи в якийсь чудний гомін, вривається в душу, розбуркує в ній добрість, щирість, любов до всього. Гарно тобі, любо, весело. На серці стихають негоди, на думку не лізуть клопоти, добра надія обгортає тебе добрими думками, бажаннями. Хочеться самому жити і любити, бажаєш кожному щастя. Недаром в таку годину, аби неділя, або яке свято, хлібороби виходять на поле хліба обдивлятись. Отакої саме пори, в неділю, після раннього обіднього часу, тим шляхом, що, звившись гадюкою, пославсь від великого села Пісок аж до славного колись Ромодану, ішов молодий чоловік, небагатого роду, казала проста свита, накинута на опашки, та чепурної вдачі, одмовляла чиста, біла на грудях вишивана сорочка, виглядаючи з-під свити. Червоний з китицями пояс теліпався до колін, а висока сива шапка з решетилівських смужків, перехиляючись на бакір, натякала про парубоцьку вдачу. Ішов справді парубок. На перший погляд йому, може, літ до 20 добиралося. Чорний шовковий пух тільки що висипався на верхній губі, де колись малося бути вусам. На мов стесаній борідці де-де поп'ялось тонке, як павутиння, волосячко. Ніс невеличкий, тонкий, трохи загострений, темні карі очі, теж гострі, лице довгообразе, козаче. Ні високого, ні низького зросту, тільки плечі широкі та груди високі. Оце й уся. Таких парубків часто й густо можна зустріти по наших хуторах та селах. Одно тільки в цього неабияке, дуже палкий погляд, бистрий, як блискавка. Ним світилася якась незвичайна сміливість і духова міць разом з якоюсь хижою тугою. Парубок плівся повагом, позакладавши руки назад себе, позирав навкруги своїми блискучими очима, іноді зупинявся і довго розглядав зелене нив'я. То знову йшов, то знову становився де-небудь на згірку і знов оглядав поле. Ось перейшов і драний місточок посеред лук на низині у балці. Під ним ще не висохли весняні калюжі, аж зацвіли, позеленіли, кумкають в них жаби рано й вечір. От опинився на невеличкім горбу по той бік місточка, став, обернувся лицем до його, глянув на рудку, перевів погляд на крайне жито. Отже, тут кращі хліба, ніж під селом, подумав сам собі, тут, мабуть, сильніший дощ пройшов. Знову повернувся і рушив далі. Спустившись в долину, повернув з курного шляху на обніжок і пішов поміж зеленими житами. Ось підійшов до однієї ниви, нахилився, вирвав при самім корені пучок жита, глянув на його, далі глянув на ниву, і лице засвітилось одрадою. От де моя праця, немов казали його очі, немарно потрачена. Вона зробила з мене чоловіка, хазяїна. Повертівши в руках вирване жито, він скинув очима на другий бік межі, знову глянув на свою ниву, наче рівняв дві ниви між собою, і промовив голос: «Бач, на нашому полі жито краще, ніж у дядька Кабанця.
Моє таке густе та гонке, а в його ледве од землі одлізло, низеньке, жовте, засмоктане. Не вспів доказати останнього слова, чує, недалеко жита хтось співає. Він притаїв дух, насторожив уші, слуха. Голос тонкий, гнучкий, дзвінкий, так і розходився на всі боки. То розлягався на високім просторі, то слався по землі, по зелених житах, то замирав оддалеки на полях розлогих, то вливався в душу якимось несвідомим щастям. Парубок стояв, як зачарований. Йому здалося, він зроду не чув такого свіжого гнучкого голосу. У його в очах засвітилась одрада, лице прояснилося, наче хто збризнув його свіжою водою. Серце затіпалось, немов хто доторкнувся до його. Хто б це, подумав він, та й пішов на голос. Не встиг ступить 10 ступнів, як пісня стихла. Тільки одна луна її бриніла ще над головою у його. Ще ступінь, ще зашелестіло жито, заколихалося, немов у йому щось борсалось, билось. Ще хвилина із жита заманячила дівоча постать. Парубок став. Дівчина, як перепелка, знялась і помчалась вздовж ниви, низенька, чорнява, заквітчена польовими квітками. Вона трохи не схожа була на селянок, часто запечених сонцем, високих, іноді дуже неповоротких дівчат. Маленька, кругленька, швидка й жвава, одягнена в зелене убрання між високим зеленим житом, вона здавалася русалкою. Парубок спершу, мабуть, таки чи не й прийняв її за ту польову царівну, бо стояв як укопаний, розтягши й без того довгообразе лице, широко розкривши здивовані очі. Дівчина одбігла трохи і собі стала, озирнулась, глянула на його веселими очима, усміхнулась свіжим молодим личком. Тут її краще розглядів парубок. Чорне кучеряве волосся, заквітчене польовими квітками, чудовно велося коло білого чола. Тоненькі пасма того чорного, аж полискуваного хмеля спадало на біле рум'яне личко, як яблучко наливчате. Очі оксамитові, чорні, здається, сам огонь говорив ними. 2 чорні брови, мов 2 чорні п'явки, повпивалися над очима, з легенька прикритими довгими густими віями. Сама невеличка, метка й жвава, з веселою усмішкою на виду, вона так і вабила до себе. Зелена, бойова керсетка з червоними мушками, червона в букетах спідниця, на шиї дорогі коралі, хрести, золоті дукати, усе гарно пристало до хорошої дівоцької вроди. Вона стояла навпроти парубка, як намальована, наче манила своєю дивною красою. Не спускаючи з очей, він підходив до неї. «Чого ти тут ходиш?» – обізвалась вона перша. «А ти чого хліб толочиш?» – не зовсім ласкаво odказав він. «Хіба це твій хліб? Не чий же, а що ж? Цур тобі, як мене злякав!» Та й замовкла. Парубок і собі мовчав. «А ти хто така?» – трохи згодом питає він, ковтаючи слова. «Де ти взялася? Звідкиля сюди прийшла?» Дівчина почула, як тільки чують дівчата, чого в його запнувся голос. Очі в неї заіскрили, заграли. «Навіщо тобі, прядучи ними?» – вона питає в його. «А чого ж ти прийшла сюди на чуже поле?» – каже він. «Хто ти така? Чого тобі тут треба?» Чутно аж дух спирає, мов в грудях від кожного слова. «Не скажу», – одмовила вона на розтяг, осміхаючись, і подалася трохи личком вперед, згорнувши пухлі білі руки попід ліктями. «А прийшла сюди, бо недалечки живу. А ти хто?» «Сюди йди», – каже він, усміхаючись і разом запрохуючи очима. «Посідаємо тут, побалакаємо, я тобі розкажу, хто я». Як стрель стрельнув у дівчину, сплеснула в долоні, зареготалася та й помчалася буйними житами. Далі вискочила на зелену луку, що красувалася польовими квітами, потім повернула круто наліво, почесала яриною. Як білочка на деревину в лісі, так вона збігла прудко на згірок, стала, перевела дух, озирнулася, осміхнулась, махнула правою рукою. Сюди, мов, та наче мана, яка спустилася вниз і скрилася за горою. Парубок ні з місця, стоїть та дивиться вслід їй ще дивнішими очима, немов би переглянув через гору. У вухах у його ще вчувався її голос, свіжий, тонкий.
Її сміх молодий та дзвінкий, перед очима, як та причуда, манячила її постать, метка, жвава. Йому усміхалося її личко, білорум'яне, з ясними очима, з чорними бровами. Уся вона з зеленою корсеткою, з червоною спідницею привиджувалась йому, як жива. Що це, думав він, чи справді, чи вважається, і відкиля це, чи не москалівна? Так же казали, у москаля дочка вмерла. Мов бачця, на хуторах нікого такого й немає. Хіба Хоменкова? Так же не близий світ от Хоменкового хутора сюди теліпатися, а видно хутірська. На селі, окрім попів, не здається нікого підхожого. Отже й не попівна, попівну я знаю, попівна не така, та й не піде за 5 верстов от села. Чия б же це? Не розв'язавшись з такою думкою, він вийшов на згірок подивитись, куди пішла дівчина. Було вже пізно. Дівчини не було видно. Тільки зеленіли то там, обложившись полями, хутірські сади, як розкішні квітники, а між зеленою листвою вишняку, груш, слив та яблунь біліли чепурні хаточки. Парубок постояв на згірку, помилувався красою околиці, задивився на один хутір, на другий, пригадував хазяїнів їх, перебирав у пам'яті їх дочок та, тираючись в догадках, і повернув назад додому. Ішов він такою ж тихою ходою, як і сюди, а може ще й тихшою, та все думав та думав, а в серці почував він, прокидалось щось несвідоме, чудне, і важко, мов і легко, і сумно, і весело, і хочеться співати, і хочеться плакати. Сльози не ллються, а вголос рветься, несподіваний сум обіймає голову. Думка думку гонить, нігде пристати, ні за що зачепитися, так і ганяє за маною. А перед очима зелена кирсетка, червона спідниця, знадний з усмішкою погляд, червоні, як кармазин уста, з котрих виглядає рядок дрібних, як перли зубів. У його аж мороз пішов поза спиною. Оце так промовив він уголос. Чи не здурів, бува я, чи не збожеволів? Дома худоба не напована, а я блукаю тут і думати забув. Та, піднявши вгору голову, чим душ придав, ходив ноги. Ось незабаром і піски. На самому краї села од вигону стояла невеличка хатка вікнами на широкий шлях. З-за хатки виглядали невеличкі хлівці, повіточки, трохи далі тік, за током огород, а все кругом обнесено низенькою ліскою. Зразу видно було, що то плець не дуже заможного хазяїна. Недостатки, а тяжка праця кидалась в вічі. Хата хоч старенька та чепурна, біла, видно, біля неї ходили хазяйські руки. Двір виметений, чистий, огорожа ціла, хоч і низенька, а ворота дощані, хрещаті. Недалечки від хатнього порогу стояла немолода вже молодиця, бідненько зодягнена і, розсипаючи з миски зерно, голосно скликала курей. Натомість з хлівця прожогом вискочила невеличка свинка і кабанчик, і давай похапцем хламати зерно, не підпускаючи курей. Молодиця спершу кричала на непроханих гостей «Аря, гладкі, аря!», потім того плескала в долоні і штовхнула кабанчика ногою. А як побачила, що нічого з такими ненажерами не вдієш, ні криком, ні легенькою бійкою, вона висмикнула з мітли державно і давай потягати ненаситну прожир. І вздовж, і впоперек, аж поки не хруснуло державно. От прокляті каторжні! Через них знівечила державно. На весь голос гукала молодиця і кинула свиноту над тріснутим державном. Саме на цей крик у двір повернув парубок. Не вспів він ще гаразд і воріт причинити за собою, як уже на його напустилася розсерджена молодиця. «І де ти, чіпко, ходиш? Де ти бродиш?» – докоряла вона. «Ось до якої пори виходив. Ні корова, ні кобила не наповані, а він блукає». «Я, мамо, на полі був, до ярини довідувався», – отказав він. Мати пильно подивилася йому в вічі, наче вивіряла, чи правда тому. Та син уже повернувся, пішов прямо до загороди, а вона з порожньою помийницею в хату. «Не гайся, жени корову напувати, бо треба ж ще колись її й доїти», – усе-таки з докором гукнула з сінешніх дверей мати. Син уже не чув того докору. Він випустив з загороди корову, одв'язав од ясел кобилу, погнав до водопою. Хутко погнав, хутко й назад вернувся.
Позаганяв у загороду худобу, набрав оберемок свіжої трави. Зелена трава нагадала йому зелену кірсетку. Заманячила ніби знайома постать. Він мерщій кинув у ясла оберемок. Йому здалося, що з-під трави заблищали, мов дві углини, двоє чорних очей. «Згинь ти, Марюко!» – іскрикнув він, випростовуючи з трави руки. От причепилася. Швиденько зачинив загороду, пішов у хату. Повечеряли мовчки, полягали спати. «Чи ви, мамо, не знаєте, у москаля є дочка?» – питав він трохи згодом. «У якого москаля, сину? Що живе коло нашого поля хутором?» «Не знаю, моя дитино. Знаю, що була, та казала, либонь, умерла. А що там?» «Та я так питаю, нічого». Розмова увірвалася. Мати заснула на полу, син лежить на лаві. Сон не йде йому в голову, душно йому, млосно, пече попід боками, а у віччю вона та й вона. «Пропади ти, навіжена!» – шепче він. Перевернувся з боку набік, натяг на голову ряднину, не спиться та й годі. «Ні, вже не швидко ти діждеш, щоб я пішов на поле». Глава 2. Двужон. Літ за 20 до кріпацької волі, з того самого ромоданового шляху, яким ішов парубок, у село Піски вступав якийсь невідомий захожий. Видно з далекої дороги. Сорочка на йому чорна, штани вибійчані, підсукані аж до колін, за спиною вірьовкою навхрест перев'язана одежа. Через праве плече на палиці перекинута торба, мабуть, з харчу, та пара шкапових чобіт. Навзір чоловік середніх літ, чорні, як гайворон, уси починали вже по краях рудіти, борода стирчала чорна, остюкувата, давно, мабуть, не бачила скіска. Ішов захожий тихо, нога за ногою, і роздивлявся на всі боки. Сказати б, з заробітків, коли б не така рання пора. А то тільки що весна настала. Постікали води, зазеленіли трави, зацвіли садки, городи, сонце ще не пекло, як серед літа, а приязно сяло та гріло. Дійшовши до одного двору, де серед нечистого городу влізла в землю старенька хата, захожий став. «Це ж, мов, бачця й окунева хата», – каже він сам до себе. На той час з низеньких хатніх дверей вийшов молодий парубок. «Здоров був», – обізвався до його захожий. «Здоров. Чи це окунь живе?» «Який окунь?» «Карпо окунь, старий дід». «Ні, це лимар, а не окунь». «А де ж окунь?» «Та який окунь?» «Дід старий, що з бородою ходив». На їх розмову нахопилася з-за хати старенька жінка. Видно, поралась коло городини, бо очіпок подався трохи набік, лице в поту, руки в землі. «Та кого ти, чоловіче, питаєш?» «Окуня Карпа». Його вже давно й сліду нема. Знала я того окуня, знала. Вже, мабуть, літ з 10 буде, як помер. А тобі ж навіщо він?» «Та треба». «Так умер, кажете?» Умер. «Та хто ж після його зостався?» «Та хто ж після його зостався?» – каже жінка, задумавшись. «Зосталася Ганна, небога, що вийшла за Соломенка. Та й та вже вмерла. Оце ми у неї й дворище купили. Та ще зостався Грицько, був йому якийсь далекий родич, торік його у некроти взяли. Та, здається, вже й немає нікого такого». «Так. А волость же ваша далеко?» «Волость?» – глянула жінка на його і, перегодя, трохи отказала. «На тім боці села. От як підеш у цією вулицею, та й вийдеш прямісінько. Спершу будуть гамазеї, а там зараз і волость». «Ну, спасибі вам, прощайте. Щасливо». Пішов собі чоловік тою тропою, що розказала жінка. А жінка й парубок ще довго стояли, дивились услід, аж поки не скрився захожий з очей у кривій вулиці. «Ти не питав Грицьку?» – тоді жінка до парубка. «Хто він такий? Навіщо йому окунь?» «Ні, не питав». «Гляди лишень, чи не родич який? Там у його в Донщині багато, кажуть, всякої рідні. Там і брат його жив. То чи не по худобу, бува, прийшов і сей?» «Бог його зна. Треба дізнатись, Грицьку, чи не збігав би ти слідом за ним у волость та розслухався б, що воно за чоловік?» «Добре, мамо», – каже парубок, і обоє пішли в хату.
Жінка справді догадалася, навіщо захожому здався мертвий Карпо Окунь. Той, що розпитував, об'явився у волості небожим Окуня Остапом Хрущем, що літ, може, з 15, як пішов на Дін. Уже його із ревізії викинули не тільки з думки, тільки старі люди пам'ятали ще, коли бородатий та білий Окунь виряджав на Дін до дядька свого хлопця Небожа. А тепер оце він назад повернувся і просився в піщанську громаду. «Чого ти звідтіля вернувся?» – питає його голова. «Хіба там недобре стало жити?» «Та трудно вже й там, кланяючись, – каже Остап. Не ті тепер порядки пішли, багато вже й там нашого брата пропадає». «А тут хіба краще?» – питав писар. «Та все ж, бачите, рідна сторона. Як же ми тепер тебе приймемо, що в тебе ні виду ніякого, нічого?» Знову голова. «Та в мене ось є старий пашпорт». Та, витягши з гамана шматок засмальцьованого паперу з обтіпаними краями, і подав голові. Подивився той на папір, розправив, прочитав і знову зложив. «Що ж з цього?» – каже. «Чому хоч ти не обзивався, як ревізія писалась? А Бог його знає чому, не знав». Відколи пашпорта не переміняв, не випускаючи з рук паперу, дивувався голова. «Та там мене і по цьому всюди приймали. Що ж тепер, Василь Васильович, будемо робити?» – пита голова писаря. «А що, треба громаду збирати, та хай поставить громаді Могоричу, то може і діло буде», – отказав писар. «А то як бродягу якого ще в тюрму запруть?» «Зділайте милость», – каже, кланяючись Остап. «Уже поклопочіться, я вже вам, коли так не маю чого дати, то хоч услужу за те». Писар тільки покрутив свого рудого уса та разом з головою і пішли у другу хату. Через 3 неділі Остап косив у писаря сіно. Та такий з його косар, такий жвавий, такий робочий, невтомний, усьому лад дає, усім перед веде, отаманує. А через місяць йому об'явлено, що тепер він піщанський громадянин, козак Остап Макарович Хрущ. Аж перехрестився Остап, як почув це. Та восени прямісінько і почвалав у город найматись. Недовго й місця шукав. Зараз жид злебенив його та й заправив у поштарі. Добре Остапові. І одежа, і хліб жидівський, і плата добра, та й от приїжджих перепада. Прослужив він рік, а на другий уже ґрунт і хату купив. Якраз на край села, на Белебні, стояла собі осторонь чиясь сирітська пустка, не обмазана, не вкрита, город не обгороджений, звісно, сирітське, та ще й за селом. Купив Остап хату, та, недовго думавши, і шле старостів до Мотрі Жуківни, бідної, некрасивої дівчини, уже такої літньої, що жила в сусідах удвох старою матір'ю. «А що ж, Мотре, – каже їй мати, – йди, хоч хата своя буде, хоч не тинятимешся на старість, як от я, стара». «Та чи йти, то йти, – отказує дочка, і так натерпілась усього. Обмінили хліб, а в неділю й весілля заграли. Як уступила Мотря в свою хату, то немов знову на світ народилася, чепурить її, прибира, діждали весни, город откопала, скопала, засадила, хату вимазала, оббілила, призьбу жовтою глиною підвела, коло хати віником обмила, чисто кругом любо глянути, і огородина зеленіє. Та й тільки ж то, що огородина своя, а більше землі ні ступня. Приходилось у чужих людей косити, хліб заробляти, спини не розгинаючи, спочивку не знаючи. Отже, як не працювала Мотря з Остапом та з Оришкою, старою своєю матір'ю, а все бідно жили. Іноді зимою ні з чого було й галушок зварити. Приходилось сухим хлібом давитись. Остап спершу був повеселів, такий балакучий, такий щирий, Мотрю жалує, коло тещі ласкавий, а далі все хмурнішав та й хмурнішав. Стала нудьга виглядати його очима, журба невимовна гнітити йому душу й серце. Ходить, бувало, восени або зимою по двору, опустить на груди голову та за цілий день і слова не промовить ні до кого. Так минув рік, минає й другий, а вони всі тройко, дітей не було, похмурі, невеселі.
Немає долі, немає й радості. Лягла зима, падав дрібний сніг, як бував холод, буйний вітер крутив заметами і вив, як звір у лісі, у демарі Остапової хати. Ніч уже спустилася на землю. Мотря й Оришка сиділи на полу. Перед ними на стільчику неясно блимав каганець, от-от збирався погаснути. Вони пряли мовчки. Кожна про себе думала якусь тяжку думку. Остап лежав на печі. Тихо тільки веретена сюрчать. «Ох, важко», – зітхнув Остап. «Обридло вже мені по цих краях горювати», – промовив він, наче сам до себе. «Діжду весни, піду на заробітки. Там, може, знайду добре місце, то й вас переведу». «А як же не найдеш?» – на це йому Мотря. «Літо втратиш, а я одними руками що тут зроблю?» – додала вона журливо і скривилася. «Та вже ж ви тут з матір'ю то сим, то тим боком настягаєтесь на зиму. А я коли що, то й там зазимую. Так мені тут остогидло». Діждали весни. Порадився Остап з жінкою та з тещою, узяв пашпорт, пішов собі. Мотря з старою матір'ю зостались самі собі на хазяйстві. Вирядили Остапа на дін у Великий піст, а так к зеленій неділі приходить з дону бумага. Чи є, мов, у вас такий і такий козак Остап Хрущ, і де він у вас узявся, що тут він прозивався не Хрущ, а Притика, що він кинув у нас жінку і 3 дітей, пропадав був, не знать де, 3 роки без малого. А ось тепер у пашпорті він уже Хрущем пишеться, та ще й жонатим. Що це воно за знак, з якої це речі така плутаниця? Так оце запитувала якась донська станиця Піщанської волості. І задала ж роботу волосним оця несподівана бумага. Як прочитала її козацька старшина, то голову й руки опустила. «Оце так!» – скрикнули в один голос і голова, й писар. «Будеш тепер від окружного!» І як таки повірити такому волоцюзі? Прийшов чорт його знає відки, оказав збіс його знає ким, а ми на тобі та тиць і лапки поклали. Окуню в небі ж, та й окуню, нестеменне окуню, чому не прийняти, аж воно он який небіж. Еге ж, недаром я казав, вибріхував списар, підождемо трохи, спишемось, не послухали. Що ж тепереньки робити, мов не чув, питає голова у писаря. Той мовчав, потупивши в землю очі. Видно було, щось пригадував. «Недурно мені сю ніч чорна собака снилася», – похваливсь голова. Жінка одгадувала, напасть, так воно й є. «А мені руда свиня», – увернув писар. Порадившись, мерщій послали за Мотрею десятника. Мотря прийшла. «Чи не розказував тобі чоловік, чого про дін?» – стріли її волосні. «Ні, не розказував», – отказала Мотря, здивувавшись такому питанню. «А що там? Хіба яка чутка прийшла?» – запитала вона зляканим голосом. «Так і так, кажуть, таке й таке диво». Як почула таке Мотря, то й лиця на їй не стало. Поблідла, як крейда, затряслась, як лист на осичині. Хотіла щось сказати, та не вимовила й слова. Тільки раз по раз тяжко зітхала і якось чудно дивилась мутними очима. «Чого ти здихаєш?» – гримнув на неї голова. «У чоловіка навчилася. Той теж, як прийшов, то такого Лазаря скорчив. Прокляче, через вас на Сибір ще підеш». Мотря нічого не одказала, тільки жалібно дивилася. Коли б хто заглянув тоді в її душу, що там робилося? Якби зазирнув у серце, що в йому поверталося? «Іди собі», – гукнув голова, бачачи, що в неї річ відтяло. Мотря повернулася, вийшла. Ішла по вулиці, не бачила світа перед собою, прийшла додому, як п'яна, мов чмелена. «Що там, дочко?» – стріла її мати. «Чого тебе кликали?» Пожовкло в Мотрі у віччю, заколихався світ. Пішло все ходором, не пам'ятала вона, як опустилась на лаву, так не роздягнена, не розбута, і впала опукою. Сльози, як горох, полилися з очей. «Чого ти, дочко? Чи не приводь, Господи?» Оришка не доказала, у неї в думці пробігла смерть Остапова.
Мотря не озивалася, плакала мовчки. Оришка пильно дивилася на неї. Серце почуло якесь лихо, перед очима вже стояла біда. В Оришки затіпались челюсті, забігала по виду мишка. «Так кажи, чого ти плачеш?» – аж скрикнула вона. Мотря утерла рукавом сльози і простогнала. А далі натужилась і, схлипуючи, перериваючи слова, стала казати: «Ой, Боже мій, недурно він все сумний був, мовчав, журився, та все через сон про Дін викрикував, про Хіврю та Грицька. Недурно ж це воно. Ой, пропала ж моя голівонька бідная. Що ж там таке, кажи вже, не мороч моєї голови, про яку це ти Хіврю плещеш? Про жінку того сучого сина, щоб йому ні добра, ні життя». «Кого? Остапа, чи ти не збожеволіла, дочко? Поневолі збожеволієш, коли таке. Мотре, не тумайте моєї голови, розкажи по-людськи, що там таке? Отой волоцюга, блудяга, покинув на Дону жінку з дітьми, приплівся сюди на мою голову. Господи, і за що ти мене отак караєш на сім світі?» – скрикнула Мотря і знову залилась сльозами. Тепер тільки Оришка розібрала своє лихо. Образа, гора тяжкої образи дочки, людські поговори та сміхи – все разом піднялось у голові матері, налягло їй на старе серце важким жалем. Вона глянула ще раз на Мотрю, поступилася назад, простогнала, сіла мовчки на піл, узявшись холодними руками за крайню дошку, щоб не впасти. Старе тіло тремтіло, колихалося, стара голова не здержувалась на в'язах, хилилася на груди. Оришка болісно піднімала її, тяжко стогнала. Мотря не переставала плакати. Гіркий її плач, стогнання матері зливалися вкупу, носилися по хаті, слались по білих стінах. І темніли вони для дочки і для матері. Здавалась темною хата, і світ, що вривався у вікна, чорнів у віччю в них. І стояла в темноті ті ще темніша доля їх, чорна, темна, страшна, з худим, з'їденим нуждою лицем, з злими од голоду очима. Таке лихо скоїлось перед обідом. Страва давно стояла у печі, ще як у волость ішла Мотря, то засунула, щоб упрівала. Тепер ніхто й не згадав про неї. Горе без страви нагодувало обох. Ніхто з них не кидався до печі, обидві навіть забули про обід. Так день настав, так і минув. Отходячи на спокій, сонце обдало землю блискучим промінням. Земля на прощання усміхнулася і потемніла. Спустилася ніч, викликала собі на втіху зорі, викотився з-за гаю місяць і став оглядати околицю. Усе кругом спало, мов зачарвоване, в тихім забутті теплої ночі. Не спав тільки один соловейко, виспівуючи в зеленім садочку свою любу пісню, та не спало ще лихо в Орищинім та Мотринім серці. Завело й воно свою пісню, гірку, журливу, безнадійну. І не розходилась та пісня по світу, но окликалася луною в лузі, як соловейкова, а як важкий камінь налягала на душу, морочила голову цілим роєм темних гадок, пекла серце нерозважною тугою. Мотря й Оришка не спали, не плакали, тільки то одна, то друга зітхала. І відкіля це лихо взялося, і чого воно до них вчепилося? Чим була Мотря Остапові? Чим вона тепер осталася? Мотря й Оришка роздумували, розгадували. Жінка жонатого чоловіка, покритка дівка, ні жінка, ні дівка, а замужня вдова. Гріх перед Богом, чим його замолити? Сором перед людьми, чим його змити? А ще ж, може, і каратись за це прийдеться, хоч на сім, то на тім світі. Непевний той Остап, він щось лихе, страшне. Страх справді після таких думок закрадався їм в душу, і вони обидві тихо молилися. Як не мучились вони цілу ту ніч, що вже не думали, а все-таки не видумали нічого для себе утішного. Не вигадали поради й волосні, судили, рядили, та окружному, а окружний та й губернаторові, пішли писати та отписувати. Незабаром наїхало в село чиновного панства, питають, розпитують, пишуть, записують. Натерпілася страху Мотря от тих хитрих спросів та переспросів, набралася горя Оришка, глядя на свою дитину.
А в селі тільки й мови, тільки й речі, що про хруща, наче все на світі для пісок провалилося, один хрущ зостався, а через хруща й Мотря. Хто її зроду не знав, став допитуватись, де вона і що вона. Не можна Мотрі нікуди очей показати, щоб на неї пальцями не тикали. Вийде Мотря на вулицю, малі діти слідком за нею. Порається Мотря на вгороді, бачить, дві жінки стоять коло тину, дивляться на неї і перешіптуються. Немає Мотрі спокою і в церкві, і там її не спускають з очей. Ото вона, низенька, чорнява, чорним платком голова пов'язана, чує Мотря позад себе в бабниці. Ота чорнява, що хреститься? Еге ж, ото вона сама за жонатого заміж вийшла. Чує Мотря та боїться озирнутись. Їй чогось соромно, страшно. Вона впаде навколішки, приникне головою до помосту, шепче молитву щиру, просить у Бога ласки, одмолює свій гріх і разом сльози ковтає. Тоді тільки люди трохи забули про хруща, як жнива настали. Свої клопоти, праця, втома трохи заціпили язики людські. Коли це перед другою пречистою ведуть хруща у ланцюгах через піски. Як зачули люди, то за малим не все село вибігло з хати, мов на ведмедя дивитись. Хрущ іде, хруща ведуть, викрикують з усіх боків по селу. І біжить на хруща дивитись старе й мале. Повели хруща у Гетьманське. Засадили в тюрму за залізні штиби, давай випитувати та розпитувати. Піднялися знову спроси та переспроси. Зовсім загубила спокій Мотря. Водять її то в город, то з города. А тут друге лихо. Мотря почула, щось заворушилось під серцем. Помітили люди, та як у дзвін задзвонили. Чи чули, питає молодиця другу, стрівши на вулиці, завагітніла. Чула, серденько, чула, і скажіть, от такого, це вже видно не перед добром, моя матінко, чи не кінець, бувай, віку швидко буде. Там торік хвостата зоря світила, а це знов проява якась вирискалась. І я кажу, не перед добром таке на світі коїться, та як підуть отак цокати, не переслухаєш. А під неділю або свято збереться де-небудь чоловіків купа, надійдуть жінки, парубки, дівчата, назбирається чимала юрба людей, та й давай перетирати на зубах у 100-й раз того чудного хруща. Аж ось не знать звідкіль узялась на селі чутка, що він ні хрущ, ні притика, а прямісінько такий Іван Вареник, кріпак пана польського, що панував у Пісках. Така чутка збила з пантелику судових і громаду. Що з ним робити, як тепер його судити? Кинулись до пана, пан отсахнувся, робіть, мов з ним, що хочете, як знаєте. Тоді громада розв'язала діло. Як голили хлопців у москалі, унекрути його, лоб йому, лоб, закричала громада. Поїхав голова у Гетьманське, пішов куди треба, одніс, що годилось, і перевертня прямо з тюрми повели до прийому. Заголивши лоб, перевернули його ще в четвертий, і став він з Вареника Хрущовим. Незабаром його кудись погнали, та більше він ні вертався, ні озивався. Отдали Остапа в москалі перед Покровою, а так перед пущенням породила Мотря сина, та ще й породила неабияк. Роди були тяжко трудні. Потугувала ними Мотря 2 дні й 2 ночі, не своїм голосом викрикуючи. Що вже не робила довгоп'ята баба-повитуха, ніщо не помагало. Ледве Мотря на той світ не переставилась. Уже й не кричала, й не стогнала, лежала мертвою колодою. Аж на 3-й день Господь її помилував. Серед тихого плачу Орищиного почувся голосний дитячий крик. «Генерал!» – зрадівши, скрикнула довгоп'ята баба. Оришка підняла руку, перехрестилася. Мотря важко зітхнула і розкрила сплющені очі. Хату обняла тиха одрада. Як же почули люди про такі роди, знову загомоніло. Пішло знову по селу шушукання, глум, таємні страхи. Дійшло до того, що ніхто вже Вареника не щитав і за чоловіка, а так-таки за самісінького куцого.
Дехто помітив і невеличкі ріжки на голові в його, як стригли в прийомі. А Кирило Кнур, недалечкий сусіда, Христом Богом клявся, що як купалась з Остапом у купі, то й хвостика бачив, не при хаті згадуючи, куций та й годі. А тут ще дитинка знайшлася, та ще при таких родах. Щось воно таке непевне, моя матінко, цокочуть жінки, похитуючи головами. І не одна, і не дві нарошне забігали в хату до Мотрі довідатись, чи немає на йому яких ознаків. Одна якось завбачила на лівім колінці невеличку родимку. «Оце ж воно є», – подумала, та й мерщій з хати. «А що?» – стриває її кума. «Тож воно, кумонько, саме», – каже кума, перехрестившись. Незабаром ціле село слебезувало про ту пляму. Усі в один голос: «Чортенята й годі». Прийшлось кумів брати. Ніхто не хоче. Що тут робити? Вже 3 дні, як дитина не хрещена. Не дай Боже, якого случаю, і умре, не уведено в закон. Кинулась Оришка по сусідах. Усяк дякує, сторониться. Ходить вона по хаті, сама не своя. Світить сідим волоссям, ломить сухі руки. Мотрі вже й не хвалиться, вона й без того ледве дише. На той час случились у селі перехожі москалі. Оришка до них, москалики, лебедики, охрестім дитя. Купила москалям кварту горілки, тоді один якось згодився. Москаль за кума, сама Оришка за куму. Понесли до батюшки, а понотець і собі, як його такого виродка в хрест уводити. Боже мій, що його робити на світі, плаче Оришка. Та допопаді, матушка, я вас сього й того, я вам моток пряжі напряду, умовте панотця. Попадя зглянулась, охрестив дитину батюшка, назвав Нечипором. Глава 3. Дитячі літа. Не судилося Мотрі щастя, не зазнала вона його змалку, не бачила дівкою, жінкою, не сподівалася замужньою вдовою. Не тільки її, а й її матір стару стали цуратися люди. Саме те місце, де вони жили, зробилося якимсь страшним, стали його оббігати. Казали, що до Мотрі кожної ночі змій у димар літає. Якийсь захожий чоловік застав його в хаті та на силу з душею вирвався. Непевне місце. Бувало, вночі ніхто не пройде повз їх хату, не перехрестившись, а дітям то й удень забороняли туди бігати. Місцина справді стала пустирем одгонити. Лежить за селом, на самому белебні, не одгороджена, не обкопана, так рівець невеличкий прокопаний, та й годі. Іде скотина, нема перепону, через рядки так і чеше, собаки так і гніздяться, кубла повибивали. Пустир пустирем. Хата хоч стара була, та як полагодив був Остап, поки ще не женився, то вона, мов і бадьорилася, а як піднялась лиха година, то замчала не тільки лад у хаті, а й самого Остапа, то й хата осунулась. Стріха місцями повигнивала, покрівля де-де провалилася, вікна побиті, замість шибок ганчірки світять, ще до того дощ та хуртовина оббила, обшмарувала. Пусткою аж воняє, і всередині не краще. Стіни чорні, аж цвіллю взялися од води, що дощі поналивали крізь лиху оселю. Черевата піч потріскалась, диміла, куріла, замість лав якісь кривоногі ослінчики, і сісти на них страшно. Стіл ходором ходить, піл на 5 дошка од дошки. Мотря під холод 2 дошки спалила, бо не було чим у хаті прокурити. Бідота несказанна, злидні невилазні, неодрадне життя Мотрине, невеселим оком дивилася її стара мати на ту оселю, на лихий той захист, через який вони стільки горя прийняли, скільки клопоту звідали. Вони б його давно кинули, якби було де притулитися, та де його при недостачах, при убожестві, коли на роботу приймали Мотрю з опаскою. Літом Мотря стає жати. У пісках ніхто не приймав, бо помітили, що в кого Мотря жне, вся нива закрутнями унизана. В сусідньому селі, Байраках, Мотря хліб заробляла, на жнива становилася. Що за літо заробить Мотря, те за зиму й проживуть, коли ще й ставало. А було так, що ні дрібка солі, ні пилиночки борошна, де вже думати про одежину.
Що дівуючи придбала Мотря, то все позношувала, саме гноття та рам'я висіло. Як заробить конопель, то й добре, помочить їх, висушить, витіпа, костриця на топливо, волокно на прядиво. Напряде отак літ за двою, оснує, витче, та й сорочка є, виб'є спідницю по шиї, юбку. У Вибійчаному й у свято ходила. Другі в плахтах та запасках, голови шовковими платками повив'язують, а Мотря з Вибійчаної юбки та спідниці не вилазила. Біленькою хусткою зав'яжеться та й шмарує. Ото буденне і празникове. А що старе, дране, позашиває, позаштопує, матері старе тіло прикриє, або дитині штанці куцину. Нужда. На зиму на всіх одна юбка була. Піди куди Мотря, сиди мати з хлопчиком дома і не рипайся. Піти треба матері, сиди Мотре, бо й чоботи одні. Робота не страшна, як сила є. Мотря день і ніч в роботі та в роботі, літом на полі, зимою дома. А Оришка стара вже, не здужила, тільки й того, що доглядає дитини. Як літком немає Мотрі дома, баба зварить їстки, догляне й нагодує, і спати положить. Котка поспіває. А й дитина ж то вийшла на славу, повновидне, чорняве, головате, розумне, тільки якесь невеселе, вовчкувате, тихе. Другі діти жваві, як дзига крутиться, на місці не всидить. Скажеш йому дай те, дай друге, як стріла пуститься. Чіпка, як його звали, не такий, ні. Оце було Мотрі чи Оришка скаже, подай Чіпку води, або ножа, або веретено, то він і почне, а де ж воно лежить чи стоїть. Отак розпитає, повагом устане, повагом піде, підніме і повагом подасть. Мотря за це не любила Чіпки. Десь Чіпка у нас буде дуже великий ледаш, що жаліється Оришці. Йому б, якщо робити, то треба за тиждень загадувати, щоб роздумався. А іноді було й буханця уліпить Чіпці в спину, щоб довго не роздумував. Тоді Чіпка руки опустить, реве на всю хату. Є, значить, робота бабі. Оришка справді душі не чула в Чіпці, так його любила й жалувала. І цяцьок йому надає, і іграшок яких там, полив'яного півника, свистілочку, а їсти сама не доїсть, йому заставляє. Як підріс Чіпка, став бігати, то вибіжить було з двору на вигін, та прямо до дітвори так і чеше. Так же й дітвора його не приймає. Зараз почнуть з його глузувати, щипати, а іноді поб'ють та й проженуть. Недурно пани своїм родом величаються. На селі теж розпитують, хто якого роду. Тільки те не однаково, що в городі питають, чим той рід уславився, чи давністю, чи боями, чи послугами. А село знає одну славу – честь. Тим на селі й питають, чи чесного роду. А тоді вже й братаються. Чіпка був виродок. Як же Чіпку прийняти дітям до іграшки? Хіба що поглумитися? Виродок іде, кричить, забачивши здалека Чіпку, білоголовий, миршавенький хлопчик. Запарток підхопить другий, ходім до його, побіжать, оступлять кругом. То це ззаду хто-небудь і скубне Чіпку за чорне волосся. Окрутнеться Чіпка, насупить брови, скривиться, тільки очима світить. Злі Чіпчині очі та недобрі й діти, що довели до того. Понуро й гостро дивиться на них Чіпка, а ті за боки беруться з осміху. «Чіпко, де ти взявся?» – смикнувши Чіпку за полу, питає хто з хлопців. Мовчить Чіпка, сопе. «Ти з яйця вилупився?» – знову другий. Усі зареготались, Чіпка покнюпить голову, потупить в землю очі, коперсає нігтем під нігтем. «Ні, мене бабуся на вгороді піймала в бур'яні», – одмовляє понуро та все коперсає під нігтем. Регіт аж вигін розлягається. «Так ти, Чіпку, з бур'яну взявся?» «Ні. А де ж твій батько, коли ти не з бур'яну?» «Не знаю». «То-то є, ти байстрюк!» «Брешеш!» – зиркнув, як той вовк Чіпка. «А хто ж ти?» «Я Чіпка». «Ти Чепіга, а не Чіпка!» – крикне хто зсередини і вскубне Чіпку. «Чо ти скубешся?» – з плачем вимовляє Чіпка. «Постой, я бабусі скажу, вона тобі дасть». «Боюся твоєї бабусі!» «Куди ж пак?» – одказує хлопець та й знову скубне.
за ним другий, третій, повертається Чіпка на всі боки в крузі, як ведмідь на цепу, а хлопці регочуться та за чуприну смичуть, аж поки не розплачеться Чіпка. Тоді візьмуть та й проженуть його геть. Іде Чіпка додому, іде та й плаче. «Чого ти, Чіпко, плачеш?» – стріва Оришка. Чіпка жаліється, плаче, бере його Оришка за руку, поведе до хати, почне умовляти. «Не ходи туди, сину, не ходи, моя дитино, бач, які то лихі діти, б'ють тебе малого, забижають, не ходи». Утишиться трохи Чіпка, сяде на колінах у баби або приляже головкою. Щоб забавити дитину, почне йому баба казочку про рябеньку курочку або про горобця, доброго молодця. Чіпка слухає і дума. І чого той дід з бабою плаче? Чого та як курочка куткудаче? І чому тій билині зразу не поколихати горобця, доброго молодця? Дуже любив Чіпка казки слухати. В казках його зроду розумна голова знаходила немалу роботу. Казка була йому не вигадкою, а билицею. Не раз хлоп'я рівняло казку до життя, а життя до казки. І само собі міркувало, дивувалося. В казці звірі та птиці те саме і так само говорять, як і люди. А так птиці щебечуть, воли ревуть, собаки гавкають. І ніхто не знає, що вони кажуть. А добре б дознатись, що то каже скотина, і як іде ревучи з поля додому, яку пісню співає пташка в лузі, і чого одні пташки так гарно щебечуть, а от горобці тільки цвірінькають. І про що то розмовля травиця між собою, коли мов жива шелестить малими листочками. «Чи воли, бабусю, говорять?» – питає Чіпка в Оришки. «Бог їх зна, сину. Кажуть би то, що говорять, а птиці?» «І птиці говорять». «Як же вони говорять? Про що вони говорять?» – допитуються. І розказує баба, як уміє, про все те Чіпці. Скот, мов, ніколи не реве без нужди. Як вертається додому та реве, то він радіє, що скоро дома буде та спочине. А може голодний, то поїсть, підживиться. А птиці щебечуть так, як сам Господь дав. Одній сказано гарно щебетати, а другій ні. От соловейко як гарно співає. Він був колись людиною та став пташкою. Та й зачне розказувати, як одна мати та прокляла своїх діток, сина і дочку, що вбили її мужа ужа. Синок каже: «Не вбивай, сестро», а сестра не послухала, вбила. Зате мати і прокляла їх. Синові ж каже: «Лети ти, сину, сірим соловейком та щебечи людям і пізно, і раненько, щоб тебе люди слухали і не наслухались. А ти, каже, дочко, стань жалкою кропивою, щоб тебе люди проклинали, щоб тебе з городів викидали». От син полетів соловейком, а дочка стала кропивою. То-то, як соловейко щебече, то увесь мир його слуха так гарно, а кропиву завжди виривають, як погане зілля, щоб і городини не глушило, і людей не жалило. Такі казачки бабусині при самотньому житті, осторонь від товариства, пластом ложилися на дитячий розум, гонили в голові думку за думкою, гадку за гадкою. Глибоко западали вони в його гаряче серце, а в душі підіймали хвилю горою, з самого споду до верху. Як рій той гулив дитячій голівонці, як завірюха крутились, вихорились. От билинки перелітали до птиці, от птиці до скотини, от скотини до чоловіка, поки не досягали всього світу. І здавався він йому увесь живим, балакучим, і скот, і травиця, і навіть каміння, все те мало свій говір, свою мову, тільки вимовляло якось інше. А колись усе те було люди, і все балакало однією мовою. А тепер ніяк і довідатись, що то за розмова. А через віщо? Через людей. Все то винні люди. То вони так наробили. Вони і в травиці, і в пташки, і в худоби одібрали людську мову. Вони людей своїх рідних повернули в усе те. І за людей жалкував Чіпка, на людей. Здавалися вони йому лихими, недобрими. І прокидалася невеличка злість у його невеличкому серці. Росла, виростала, і сторонився він людей далі та й далі. Та й люди його не жалували. «Бабусю», – питає раз Оришки, «чи в мене батько був?»
Був, сину. Де ж він тепер? У москалі пішов. Бач, а хлопці казали, що в мене батька не було. Байстрюк, кажуть. То дурні хлопці. А хіба що? А що то воно недобре що? Старий, сину, будеш, як усе знатимеш. Не думай про це, то погане слово. Викинь його з голови. То тільки злі діти так кажуть. Я не буду злий, бабусю, отказує Чіпка, та й задумається. Трохи перегодя знову питає: а чого ж мій батько пішов у москалі? Навіщо він покинув матір? Люди отдали. Завіщо ж вони отдали його? Так треба було. Виростеш, сину, тоді все сам збагнеш, а тепер ще не годиться тобі розказувати. Чому, бабусю? Так, малий ще ти дуже. Така розмова велась у них не в ряди годи. Чіпку все зачіпало, все торкало. Він про все баби розпитував. Баба розказувала, їй любо було відкривати світ його очам, утішно думати, з якою натоптаною головою виросте її онуча. Щедрою рукою перекладала баба своєї старої в молоду голову Чіпчину усе, що заховала її 60-літня пам'ять. А Чіпка не брав, гарбав усе те. Оце було літком, як зайде вже сонце і спуститься вечір на землю, вийде баба з Чіпкою з хати, бо в хаті душно. Простеле рядно перед порогом, дожидають Мотрі з роботи. Оришка сяде, а Чіпка коли сидить, коли лежить. Та отак собі й давай розмовляти. Чіпка більше слухав, іноді засне, слухаючи бабиної мови, що як струмінь тихо журчала, а іноді й сам розщебечеться. Вже й ніч настала, засвітили зорі, замиготіли, заіскрили, задивився Чіпка на небо. Що то, бабусю, указує на зорі? То зорі. Що ж то за зорі? То янголи дивляться, у кожного є свій янгол. То він і пильнує за душею, стереже її, щоб, бува, що лихе не спіткало. Отож, як зірочка покотиться, то душа переставиться. Душа переставиться, і зірочка покотиться, щезне. І моя там, бабусю, є зірочка, і ваша, і мамина, і твоя є, і моя, і мамина. А де ж моя, бабусю? Пита Чіпка, положивши голову на бабині ноги і не спускаючи очей з цілого рою зірок, що, здавалося, ворушилися на темно-синьому небі. Бог його знає, сину, чоловікові туди не досягнути. То Боже діло, то він і знає. А й Бог там? Там, сину. А що то за Бог, бабусю? Бог? Бог батько. Він усе держить на світі, усяку комашину, усяку скотину і усяку людину. Він за всім ходить, до всього додивляється, от злого береже. Ото як побачить, що сатана вмішується в його святе діло, почина світом каламутити, то й шле святого Іллю на вогняній колісниці вбити сатану. Ото як Ілля котить, то грім гримить, а як стрільне вогняною стрілою, то блискавка заблище. Отакий то Бог. Він страшний задля злого, а для доброго і він добрий. Бог батько на світі нас держить і хлібом годує. Загадається Чіпка, і встає перед його очима розгніваний Бог, обгорнувшись чорними хмарами, і гукає на Іллю карати злого. Котить Ілля, небо і земля двихтить, як од вітру перина од його бігу. Ось шкваркнуло, вогняна стріла розпанахує небо. Страх обіймає Чіпку, на дворі зовсім темно, місяця не видно, білів, миготить чумацький шлях через небо, блищить, миготять зорі. Тулиться Чіпка до баби та стиха шепче: «Я, бабусю, буду добрий, я злого не робитиму, то й Бог мене не поб'є. А отих дітей, що мене били та проганяли, тих Бог поб'є, бо вони злі. Я буду добрий, бабусю». Замовк Чіпка, дух притаїв, думає про Іллю страшного, про Бога доброго. Трохи згодом питає баби: «Ви казали, бабусю, що Бог нас хлібом годує». «Він, дитино, він нас годує». «А чого ж мама хліб заробляє? Ось досі з роботи нема. Каже, якби не робила, то нічого було й їсти». «Дурний ти, хлопче», – каже баба. «Чоловік на те й уродився, щоб робити, а не лежати. То тільки кажуть спершу, поки ще люди в раю жили, то нічого не робили, як святі були.
Там, кажуть, було всякої всячини, і їсти, і пити. От вони ходили собі та й їли. А сатана і заздрив на їх щастя, та давай підбивати, щоб согрішили. Вони й переступили слово Боже. Тоді ото Господь вигнав їх з раю огняною різкою, і рай зачинив і сказав робити самим на себе. Отож з того часу і почали люди робити, а то нічого не робило, як святі були. І навіщо ті люди согрішили, бабо? От би тепер і мама дома була, не плакала б так часто, і хліб би був, колись думав, їв би. На тебе воля Божа, моя дитино. Недурно Чіпка жалкував про хліб. Він був у них як розважений. Одними руками що заробиш? Тільки що з голоду не мерли, сказано убожество. Раз була чудосія з-за того хліба, Мотря була на полі, Ористі треба було на грядках полоти. Як на те Чіпка розвередувався їсти та й їсти, бабо. В одну шкуру їсти, взяла Оришка окраєць хліба, одломила шматочок, дала йому, а останній положила на столі. Не бери ж цього, наказує Ціпці, бо он дивись, дивиться Бозя, прийде мати, спитає, хто хліб поїв. То Бозя скаже пальцем, мати й виб'є, глядиш, не бери. Та й пішла собі. Сів Чіпка серед хати, дивиться на образ, очей не спускає, їсть. З'їв той шматочок, що баба дала, ще хоче їсти. Хліб на столі лежить, кортить його, глянув в куток, Бозя дивиться. От став він крадькома до хліба руку посилати, а на образ все дивиться. Посилає руку, не спускає очей, здається йому, що й Бозя глядить на його, хоче посваритись пальцем, він і прийме руку назад. Оце приляже до столу головкою, забрався на лаву, знову підкрадається, гляне на образ, дивиться Бозя, та й годі. І їсти хочеться, і хліб перед очима, та Бозя дивиться. Задумався Чіпка. А це зразу як кинеться від столу, очі горять, губи оддулися, та до стільця, що баба підставляла під ноги, як пряла, ухопив стільця, стеребив на лаву, знайшов ножа, зліз на стілець та й повидовбував очі в образа. Тоді взяв увесь хліб та й з'їв, та й побіг на грядки до баби. «Бабо, бабо!» гукає. «Чого, Чіпко? Ходи сюди!» озивається з бур'яну баба. Прибіга Чіпка, а я, бабо, і той хліб з'їв, хвалиться. Нащо ж ти, сину, з'їв? А як мати прийде та спитає, хто хліб поїв, то Бозя й скаже. Бозя, бабо, не бачила, я повиймав очі, щоб не дивилася. І байдуже собі забулося. Коли так перед Різдвом прийшлося хату білити, образи мити, зирк, Мотрина образ, аж очей немає. Вона так і отетеріла. Хто це очі повиймав, питає воришки. Де? Глянула справді без очей. Тоді до Чіпки. Ти очі повиймав? Сміється. Я, щоб не бачила, як хліб їстиму. Згадала тоді Оришка, що їй хвалився Чіпка. Та що? Звісно, дитина, дурне, мале. Погримала на його Мотря, налякала, що Бозя битиме, коли таке буде робити, та й годі. А були такі часи, що не Бозя, а Мотря била Чіпку. І добре била. Синяки іноді по місяцю не сходили. Не можна сказати, щоб вона не любила Чіпки, ні. Вона його любила, як кожна мати свою дитину. Чи, не дай Боже, занедужає, і Чіпка Мотря сама не своя, цілу ніч очей не заплющить, сидить над ним, плаче, молиться. Тільки ж їй утіхи й надії. Все-таки виросте своя дитина, стане хоч на старість у помочі. Може, хоч на старість не прийдеться до кривавого поту робити, терпіти від холоду й голоду та від літньої спеки палючої. Така в Мотрі думка. І не досипляє вона ночей і прислухається, як дише її єдина надія й утіха. А нехай здоровий, зробить що Чіпка, нехай з'їсть лишній шматок хліба, чи покачається в калюжі, лишенько, то не огонь паше, то лице Мотрине, то не іскри сиплються, то її кльони й прокльони та духопелики. Інша мачуха здержує руку над пасенком, а Мотря, розпалившись, не вміла здержувати над рідним сином. Та не такий же й Чіпка вдався, щоб його можна було бійкою спинити.
Спершу таки боявся матері, а далі звик уже до бійки, хоч як вона глибоко іноді в серце впивалася, до живих печінок доходила. Ой, злий же він був тоді, ой, лютий, він би зміг матері очі видрав, або сам собі що заподіяв, аби не баба. А то вона, її тиха мова, гасила його лютощі. Як почне, бувало, його умовляти та словом, як повивачем зів'є. Зате Чіпка любив бабу. Душі не чув у їй. Що баба не скаже, усе послухає, а матері не любив і не слухав. От бійки то сховається, то втече, а послухати не послуха. Не раз Мотря з серця гірко плакала. Глава 4. Жив-жив. Отак жив Чіпка, ріс, виростав у голоді та в холоді, у злиднях та в недостачах. І все сам собі, як палець. Другий до дітей, до гурту, а він, знай, самотою. Забереться було в бур'яни, нарве квіток, назбира кузьок та й грається ними нишком. А до людей, до дітвори – ні. Чіпка мав добру пам'ять, з нею ніколи не виходила думка, що він виродок. Він ніколи не забував бабиної ради. Собі на лихо, а рядом з добрими думками в малому серці ворушилося щось недобре, невпокійне. Розбуджено воно не давало йому забутися, ніколи не прощало нікого, коли бачило яку помилку. І росло лихо в його серці, і виростало до гарячої відплати, котра не зна ні впину, ні заборони. Не було тоді нічого, перед чим би він оступився, яка б страховина перед ним не вставала, не злякати їй його відважного духу, упертої думки, палкого серця. Такому нема на світі нічого такого, чого б він злякався. Ні Бог, ні люди не страшні йому. Бог страшний злому, а Чіпка думав, що він добрий, а лихі люди його дратують. Ось йому минуло 12 літ. Восени радиться Мотря з матір'ю. Чи не найняти б нам Чіпку хоч за харч служити? Я вже й сама думаю, каже Оришка, тільки куди він годний? Якийсь нелюдний, неговіркий, якась тума з його. І з дітьми він не поводиться, як другі, усе самотою, усе собі дома. Що ж його на світі робити, журливо отказує Мотря? Уже ж всяк бач, як я працюю. Та що моя праця? Силу витратила, здоров'я збавила, а тільки що з голоду не мремо. Якби його найняти, хоч би менше з їжі, все б таки хоч на одежину засталося. Як знаєш, дочко. Пішла Мотря питати місця. Незабаром і знайшла. Багатий козак Бородай шукав хлопця до скоту. З ним вона й умовилась. А збирайся лишень, Чіпко, назавтра в найми, каже, вернувшись увечері Мотря. Годі вдома сидіти та хліб переводити, пора й самому заробляти. Чіпка руками й ногами, та вже Оришка, давай його умовляти, стала йому вичитувати їх гіркі недостачі та нужди. Послухав Чіпка, пішов. Прийняв його Бородай на зиму за харч та одежу. Вернулась Мотря додому рада та весела. А що, дочко, стріває її Оришка? Зоставила, коли б то шанувався. А може, звикне? Дай то Боже, потішає, молиться Оришка. Зостався Чіпка в Бородая. Хазяїн коло його спершу миром та ласкою показує, розказує, як і що і коли робити. Так же Чіпка нічого й знати не хоче. Хазяїн приказує, піди, Чіпко, загороду почисть. А Чіпка піде на тік, забереться в ожерець соломи та й давай з неї то верчики крутити, то хрести вив'язувати. Раз якось розсердився господар, що не послухав Чіпка, узяв його та й вибив. Розсердився й Чіпка, та трохи замалим не опалив хазяїна. Як не було в хаті нікого, він поліз у піч, витяг жару в покришку та й виніс у хлівець. Добре, що люди побачили, залили. Прогнав його Бородай, пішов додому Чіпка, насупившись, поніс у серці гірке почуття ненависті на долю, що поділила людей на хазяїна й робітника. Мотря плаче, вже не б'є, плаче. Страшно їй, щоб, бува, не позивав Бородай. Оришка вмовляє Чіпку, а Чіпка тільки понуро дивиться, мовчить, мов йому в рот води налито. Так і зостався дома зимувати. Навесну знову радиться Мотря з матір'ю. Найняти б Чіпку. То й найми. Знову йде Мотря шукати хазяїна і знову швидко вишукала.
Дід Улас, вівчар, що пас громадську отару, зашукував хлопців у поміч. Дід Улас, сам панський, ходив у пана польського за скотом. Отже, як став старий немощний та ще захворував до того, так його і витурили з двору, щоб не переводив даремно панського хліба. Ледве виліз Улас за ворота та й загадався, куди його? До роду близького нікого, а далекий у панській роботі, прийшлося Уласові хоч і під греблю, та вже громада зжалилась, вибудувала йому землянку в царині та й наставила чабаном. До його ото став Чіпка під Пасичем. І диво, згодився відразу, робота прийшлася йому по душі. Устане він рано ще до сонця, набере хліба в торбу, візьме малахай, що дід дав звертати овець, та й іде в царину, до землянки, дожидати, поки збереться отара. Приходить, у діда все ще позапирано, тільки Лисько лежить коло дверей, простягши передні лапи, положивши на них голову, дріма ранком. «Лисько!» – гука Чіпка. Лисько підведе нехотя голову, подивиться на Чіпку і знову кладе її на ногу, позіхнувши на все горло. Тобто рано, хлопче, ходиш, ще дід спить. Сідає Чіпка коло землянки, виймає черствий хліб з торбини, починає снідати. Тим часом люди зганяють овець до царини, і розійдуться вони понад ровами, щипаючи зелену травицю. Ось приходить і другий підпасач, Грицько, Чупрунів син, хлопчик однакових з Чіпкою літ та не кращих видно й достатків. На йому сорочка чорна-чорна, полотна не знать, та ще й порвана. Штаненята саме гноття висить на очкурі, позасукувані аж за коліна. Грицько козачий син, сирота. Після смерті батька та матері вони під холеру померли обоє одного таки ранку. Громада отдала сироту далекій родичці, вдові Вовчисі, а як піднявся хлопець на ноги, то дід узяв його до себе в поміч коло отари. Сідає Грицько коло Чіпки, розв'язує свою торбу, виймає з неї сухарі, чорні, як земля, і снідають обидва разом, коли-неколи перекидаючись словом. От рипнули двері, показався дід на порозі. «Уже ви, хлопці, тута, тута. А що ж це, овець так мало? Згонять. А ви снідаєте? Снідаємо. Ну, снідайте ж, поки овець позгонять, а я тим часом умиюся та зберуся, та й рушимо». Йде дід у присіньки, набира води у кухоль, умивається. Тим часом світ, як день, тільки сонце щось забарилося. Закрасивши увесь східень палко-рожевим цвітом, воно ще не рушало з-за гори, ще не блиснуло ні одним променем над землею, а земля вже налагодилась його стріти. Зелені трави порозправляли свої дрібненькі листочки, повмивалися свіжою ранньою росою. Як дівчина, дожидаючи свого милого, умивається і прибирається, тремтить, мов у лихоманці, й палає, наче в вогні, замирає, довго ждучи й оживає, нетерпляче. Так земля дожидає ясного сонця і міниться, не дождавшись. Повіне тихий вітерець, потемніє й насупиться її зелений убір. Затихне вітерець, убір заясніє, усміхається. Уже й овець позгонили, і дід зібрався. Вийшов з землянки, на голові солом'яний бриль, на плечі на гарлизі висить торба з хлібом та свита, на случай негоди, у руці малахай. «А що, хлопці, будемо рушати?» – каже дід. Хлопці підводяться, ховають у торби своє чорнохлібне снідання і біжать згонити овець, що розтеклися по всій царині, наче серце смакуючи росяною травою. От уже й овець позгонили до гурту. «У-у-тю!» – гукнув дід. «Треш, тереш, треш!» – свиснув малахай у руці. Отчиняє Чіпка або Грицько ворота в царині, і тихо помало, посхилявши униз голови, потягли вівці шляхом у поле. Хлопці по боках, дід ззаду, а Лисько, піднявши свій хвіст і голову вгору, гордо виступає за дідом, мов вірний Джура за отаманом. Отара суне помало, викрикує то бе, то ме, кахикає, як зимою старі баби на печах, коли почнуть прядиво м'яти, а курява, як хмара, слідком за вівцями. «Угу-тю!» – гукнув дід, ляснувши малахаєм.
«А куди руда?» – кричить Груцько на овечку, що одрізнилась от отари і прожогом почесала шляху до зеленого обніжку. Вівця не слухає Грицькового покрику, біжить швиденько до зеленого морішку вхопити свіжої травиці та хоч капельку проквасити душу от тієї страшенної пилюги, що до самих печінок добиралася, давила, душила. Грицько бачить, що за рудою і другі повертають шляху, пустився підтю цим раз пораз вигукуючи «Треш! Треш!» та виляскуючи малахаєм. Блудяги нехотя повернули до гурту. Сонечко почало з-за гори випливати, грало, усміхалося, як легенькі блискавочки забігали по землі його пароси, і кришталем заіскрила роса по зеленій траві. За сонцем усе живло прокинулось. Там коники кричали та сюрчали, як не порозриваються, там перепели хавкали, та як у забій били, тут вівці бекають, мекають, кахикають, легенький вітерець подихає і скрізь розносить тепло раннього літнього ранку. Хороше так, весело. Чіпка йде збоку отари, похнюпивши голову. Об чим він думає? Що гадає? Нічого він не думає, не гадає. Він прислухається, що діється у його в серці, в душі. Хоче збагнути і забуває, все забуває. Йому так гарно, весело, йому так вільно, просторо. Чвала собі помалу, торбина на плечі, малахай у руці, байдуже йому. Посилав вперед ногу за ногою, не думає, де він, і що він, як він, легко трепече його серце, дивні якісь радощі, не то сон, не то дрімота спивають його душу. Догнали отару до становища. Дід свиснув малахаєм, вівці розскочились, розсипались по зеленому полю. Отепер, хлопці, спочинемо. І сідають наші вівчарі втрьох під деревом. Дід виймає шматок хліба та дрібок солі, починає собі снідати. Грицько чи присів, чи ні, вже дивись, опинився, гін за двоє, скочив верхи на барана, трендикає та висвистує. Чіпка лежить на спині, дивиться в блакитне небо. Небо синє, чисте, ні хмариночки, ні плямочки, глибокі, просторе та широкі. Не продивитися його глибини, не досягнути оком до краю. Погляд тоне в синій безодні, як у сивому тумані, тільки думка росте та ширша. Що там, дума Чіпка? Там, мабуть, гарно так, ач як синіє, як сонечко сяє. Діду, а що, сину? Що там? Де? В небі. Бог. Задумується Чіпка, дивиться в небо. Йому так гарно дивитись у його. Чи воно, діду, є там люди? Де? На небі. Нема, сину. Там Бог святий, янголи його та душі праведні. А хіба хто там був? Так кажуть. Батюшка так і в церкві читає. А гарно, мабуть, там. Бачите, як синє? Гарно. Дід, поснідавши, молився Богу. Гарно, сину, прошептавши молитву, отказав Чіпці, гарно, не те, що тут на землі. Там усе добре, святе, а тут усе грішне та зле. Замовк дід, трохи згодом прокашлявся та й знову почав. То ще тільки один Бог милосердний держить нас на світі, а то б нас давно треба було виполоти, як твар нечестиву. Дивись, вівця, що вона кому заподіє? Нікому нічого. Ходить собі, щипле травицю зелену, вівця та й годі. А ми її ріжемо, ми її їмо, як вовки голодні. І чого ми тільки не їмо? А воно то все гріх. Усе нам одячиться на тім світі, все, грішні ми, прокляті душі. Ми не тільки над скотиною знущаємося, ми й свого брата часом черкнемо. Бач, у брата он те й друге, а в мене ні сього, ні того. Заріжу, мовляв, брата, добро його поживу, і ріже чоловік чоловіка. Ріже, забув і думати, що йому на тім світі буде. Лихий його путає, він і ріже. О, грішні ми, прокляті душі. Чіпка слухає, і приходить до його душі страх, холод, і шепче він стиха за дідом. Грішні ми, прокляті душі, і мати моя грішна, думає він, бо вона мене била малого, вона мене серед зими на шлях викидала, щоб не просив хліба.
А баба не грішна, вона мене ніколи не била. Вона мені всього давала, жалувала мене, вговорювала, от як дід. І дід, мабуть, не грішний, а Грицько грішний, он як він верхи на барані пре. Грицьку, Грицьку, скочивши на ноги, крикнув Чіпка, не їдь на барані, гріх! А Грицько гика та прука на все поле. А він на барані їздить, питав дід, бач, я й не туди, чого він так вигукує. Ось я тобі, свариться на Грицька дід здалека герлигою. Грицько скочив з барана, побіг до верб, що росли над шляхом, а дід, понюхавши табаки, розіслав свиту, розвернувся проти сонця та грів старе тіло. І Чіпка біля його примостився. Незабаром Грицько вернувся з повною пазухою горобенят. А я, діду, ось скільки горобенят надрав, хвалиться. Навіщо ж ти їх надрав, питає дід, не підводячи голови. А щоб оця погань не плодилася. Хіба вона кому зробила що? А гріх, промовив Чіпка, придававши на останньому слові. А хто, як жиди Христа мучили, кричав «Жив-жив», отказав Грицько та й висилав з-за пазухи голуцюцьків жовтими заїдами. Чіпка подивився на діда, що лежав собі та дрімав, не слухаючи їх розмови. Горобенята почали розлазитись. Грицько ухопив герлигу. «А куди? Куди?» – закричав. «Та геп, герлигою по горобенятах!» Так кишки й повискакували. «Оце вам жив-жив, жив-жив!» – гукнув Грицько, та раз по раз герлигою. Чіпка дивиться то на горобенят, то на діда. Чи не скаже, чого дід? Дід лежав собі мовчки. «Значить, правда, що вони кричали «Жив-жив», – подумав Чіпка, та як схопиться, очі горять, сам труситься. «Стривай, Грицьку, стривай, не бий, давай краще їм голови поскручуємо». Як схопить горобеня, як крутне за головку, не вспів оком моргнути, в одній руці зостався тулубець, а в другій головка. «А що, жив? А що, жив?» – кричить Чіпка. «А що, жив? А що, жив?» – торує за ним Грицько. Незабаром горобенят не стало. Валялися тільки одні головки та тулубці. «От тепер можна й герлигою», – каже Чіпка, взявши герлигу в руки. Грицько й собі за ним, та зложили горобенят у купу і почали періщити, як снопи молотити. Не зосталось горобенят сліду. Валялося тільки одне м'ясо та кишечки, перебиті, перемішані з землею. «Ходім ще драти», – каже Грицько, – «там ще є». «Ходім», – згоджується Чіпка. Та й побігли до верб, один одного випереджаючи. «А куди ви, підвівши голову, питає дід, підіть лише овець позавертайте, бачте, як порозходились, щоб ще звірюка не зайняв». Дід знову ліг, скоро й заснув. Хлопці побігли. Швидко вони позавертали овець і, як кошенята, дралися по вербах, видираючи горобенят. Удвох надрали ще більше, ніж сам Грицько надрав, а далі, поскручувавши голови, вбили герлигами, помісили чисто на гамус. Сонце дедалі все вище та вище підпливало. Перше ж так гарно сяло та гріло, а це вже стало пекти палити, аж дід прокинувся. «Ач, як угріло», – обізвався він, підсуваючи свиту під вербу в холодок. «Ану, ще понюхаємо та заграємо. Хлопці, видно, десь горобців даруть». Дід понюхав. «А, та й добра ж яка», – промовив, чхнув і поліз у торбу за сопілкою. Вийняв сопілку, послинув дірочку, свиснув раз удруге і зачав вівчарика. Гучно загула сопілка на все поле, немов хто заспівав жалібно. Аж ось замира, тільки сопе. А це зразу, немов опік хто, закричало, завищало, та й стихло вдруге, втретє, і полився тяжкий плач. Сумно зробилося, важко. Отара посхиляла вниз голови, немов слухала того плачу тяжкого. От знову сопілка замовкла. Трохи перегодя, тихий регіт крізь сльози стиха веселив поле. Далі дужче сльози сохли, регіт замирав, понісся веселий танцюристий козачок. То дід гра, каже Чіпка, ходім до його, ходім, побігли. А, мабуть, час хлопці й овець напувати, зустрічає їх дід. Хлопці зібрали ватагу, погнали до водопою.
Тут з ними трохи халепи не сталося, як гнали отару через луг, де не взявся сірий вовк, і потяг нишком ягнятко в діброву. Отара схарапудилась, сипнула вбік, аж Грицька повалила. Лисько майнув за вовком, Чіпка за Лиском. Вовк бачить, що не переливки, покинув ягнятко та драла в ліс. Чіпка з Лиском за ним. Дід почув, що Лисько гавка на вовка, і собі не дійшов. Так де ж таки вовка в лісі шукатимеш? Тільки й того, що дід похвалив Чіпку за те, що не побоявся вовка, одбив ягнятко. Вернулися з водопою, пообідали сухий хліб з сіллю, дід знову ліг спати, хлопці бігали завертати овець. Чіпка розказував, який йому вовк здався, здоровий та легкодухий. Грицько, не вважаючи на гріх, на барані їздив, щоб тільки дід не бачив. Після того вони полуднали. Чіпка діда про що-небудь розпитував, дід розказував про всяку всячину, грав на сопілці, так аж поки сонце не повертало навзаходи. Тоді дід завжди казав хлопцям: пора, хлопці, додому вертати. Хлопці збирали овець в отару, гнали до села. Там у царині стрівали їх люди, і кожне своїх овець залучало додому. Порозпускавши овець, хлопці вертали по домівках, а дід запирався в землянці до другого ранку. Глава 5. Тайна невтайна. Добре Чіпці у діда під Пасачем. Робота не важка, саме припала йому до вподоби, по його літах і по його душі. Та не те, щоб і без користі. Дід брав за літо по 5 од вівці, шага давав на Чіпку та Грицька, та ще хліба мішків з 5 та ягнят 2 або 3 на рік. Чого ще? На харч він собі заробляв, гроші йшли на одежу, ягнята на прибуток. Слава тобі, Господи, що ти зглянувся на наше безталання, дякую, Мотря, Богові. А я вже не думала, щоб з його вийшли люди. Став розуму доходити, отказує Оришка, сам побачив, що треба робити, і мені, старій, довелося його хліба з'їсти, спасибі Богу. Отак радіють та Богові не надякуються, що хоч трохи втекли від тих важких злиднів, нужди та горя. І в хаті в них стало чепурніше, ясніше, і хліб не такий чорний та сухий, і каша до борщу не в ряди годи, а часом і сир на вареники, і одежа, хоч про свято, була як у людей, та й у будень не висіло та не бовталося старе гноття. І зокола хата обмазана, хоч рудою глиною, та все ж рівненько, зверху полатана не світить гнилою, дірявою оселею, з-за хати хлівець визирав, льох чорніє. Уже завелась свиня з поросятком і овечат десяток. Уже під паску є своє поросятко і своє ягнятко, і паска біла, достатків більше і достатки кращі. А тут ще після смерті якогось бездітного далекого Мотриного родича зосталося їм днів на 10 поля. Після судів та пересудів, після 2 мішків пшениці та 2 овечок ярок, що Мотря подарувала волосному писарові, отсудили Мотрі землю громадою. Не журись, Чіпко, каже, радіючи Мотря, тепер буде своє жито, своя пшениця, і просо, ячмінь, і гречка. Отберу місцину, картоплі насаджу, на зиму буде, і крізь 2 загодуємо свиню. Сало продамо, м'ясо посолимо, ковбаси начинимо, буде з нас. І хай тепер наші вороги сміються, нехай цураються, минають. Аж помолодшала Мотря, весела стала. Чи все ж то такі щасливі та ясні дні колихали Чіпку? Чи все ж то одні удачі та радощі складали його молоду силу, котра так і пробивалась з-під його гострого погляду, смілого поступу? О ні, життя, що стерняста нива, не пройдеш, ноги не вколовши. Першою такою колючкою в Чіпчинім житті була смерть бабина. Йому тоді було тільки ж сповнилось 15 літ. Баба вже була стара, як молоко біла, як сухар суха. Уже і літом з хати не вилазила, хіба у палючий день вийде було з хати, сяде на призбі, складе свої сухі сині руки на колінах та й гріється проти сонця. А восени все жаліється та жаліється Мотрі. Отже, дочко, щось мені погано, так погано, чую, наче в мене всередині щось застигає. Руками і ногами зовсім не володію, не знаю, чи й вони в мене є. Мабуть, це вже моя за мною приходить. Так казала Оришка з вечора,
а досвіта й Богу душу отдала. Лежить баба на столі в хаті, хрест в руках, свічка в головах. Та ж баба тільки очі заплющила, рот зціпила. Прийшов піп, дяк, зійшлися люди, взяли бабу, однесли на кладовище, опустили в яму, загребли. Мотря плаче, Чіпка не плаче, йому тільки чомусь страшно, жалко. Нема баби, думає він, умерла баба, не буде більше баби. Смерть узяла бабусю, люта смерть. А що ж то за смерть, хто знає? Темна мара встала в Чіпчиній думці, як страшидло, яке холодне, непривітне. Говори, дивись, а тут зуби зціпило, язик одібрало, очі заклепило. Кидають у землю темнота непривітна, німота непробудная, нерозгаданий холод та морок. Ось і черв'як плазує, холодний та слизький, аж напинається, аж звивається, поспішаючи до тіла. Гидко, страшно, Чіпка здригнув. І від кого це? Допитувала його злякана думка. Кажуть, від Бога. Смерть від Бога? Темна німота. Червиве від Бога? Господи Боже, невже це треба? І для лихого його багато, а то ж для доброго. А баба така добра була, до всіх добра, і так каратися? Чи для всіх воно однаково? Де ж тоді правда? О, ні, тут щось не так, тут щось друге, інше. Задумався, загадався Чіпка. Зробився аж страшний, помарнів, покнюпився, дивиться якось чудно, зведе оце на тебе очі і нічого не бачить, клич його не чує, аж занепав. Уночі схопиться, одягається, взувається. Чіпко, куди ти? Пита здивована мати. Га? Куди ти? Баба кличе. Піду до баби. Та Господь з тобою, баби нема, умерла. А що ж ото, слухайте? Та наставить ухо, слухає. О, Чіпко, Чіпко, чуєте? Зараз, бабусю, я зараз. Хапається, чоботи набуває, рядном напинається. Господь з тобою, куди ти, хрестить і переймає його Мотря? Почне його умовляти, роздягає його, роззуває, то він трохи й утишиться, сяде на лаві. Ляж, сину. Чіпка поворухнеться, посунеться трохи, сидить. Трохи згодом затіпалась його постать, схилилася голова на груди, почулися важкі заводи плачу. Чого ти, сину, плачеш? Мовчить Чіпка, плаче. Напала його пропасниця, на велику силу одходила його Мотря. Отже, хоч він одужав, а з літами убирався в силу, та вже ніколи не теряв свого сумного погляду, понурого виду. Бабина смерть загадала йому загадку, котру він ніяк не міг розгадати. Він все хмурнішав та хмурнішав. Не вспіло одно гаразд забутися, друга приключка приключилася, котра обізвалась на всім останнім в житті Чіпчині. Чіпці минуло 17 літ, а того самого року віковічні кріпацькі кайдани розбилися. Стояла рання весняна пора на дворі. Рано-рано схопилося сонце, виграючи та висвічуючи червоним світлом. Щось дуже рано прокинулось сонце, каже дід Улас, дивлячись на небо, коли б ще дощу не було. Коли так, не встигли вони отари і заверство від села одігнати, як почали хмари з усіх боків стягатися та й заслали, замазали небо. Незабаром воно й розплакалось, зарядив дощ, дрібний та густий, мов крізь сито. Спершу вівці наче зраділи, розкотилися по толоці, щипаючи попаски низеньку приземну травицю, а далі, як став дощ допікати, збилися докупи, посхиляли голови між ноги, та так цілий день і простояли. Гнати додому ніяк не можна, що з ними робити дома? А дощ одно пере, не зосталося на наших вівчарях ні рубця сухого, а він і не думає переставати. Посідали вони всі троє під вербою, сидять, пережидають дощ. Лисько й собі звився коло них бубликом, сумні всі. Так оце, діду, й вам воля прийшла, питає Чіпка діда, щоб хоч словом розважитись. Кому воля, а кому не воля, сумно одмовляє дід. Як саме? Так, багато казати, а трохи слухати.
Ще ми мало робили, ще з нас мало сліз та крові точили, хай ще 2 роки поточать. Ох, Боже, Боже, коли твій суд правий настане. Та вам же все рівно, діду, ви давно вже вільні, примовив Грицько. Вільні? Були вільні, поки волі не було. Ох, робив, доки силу витратив, та згуба в роті не стало. Тоді й з двору геть на виступці. Не переводь даремно панського хліба, спасибі, люди добре зглянулись, а то б прийшлося тинятися, пропадати, як собаці під тином, Христа ради руку простягати, а от тепер знову завадило. Плати 10 карбованців на рік. Завіщо? З чого? Ти, кажуть, громадську отару пасеш, рублів з 500 заробляєш. Яких? Де? Я, старець, нижчий. Спасибі, люди змилосердились. Так ні. І те їм отдай, а сам з голоду пропади. Прокляті, і суду на них немає, і права, гірко закінчив дід. У Чіпки аж мороз подрав по спині. Він ніколи не чув такого дідового голосу. Думка його закаламутилась, завихорилась, кров прилила в голову. Він мовчав, боявся словом перервати дідове горе. Він сам не знав такого, а почував з дідової мови, що воно тяжке. Хвилин з 10 мовчали, наче води понабирали в рот. На душі важко, на серці сумно, аж мов нудно. Так буває тоді, як серцем чуєш якесь лихо, а назвати його не вмієш. Хвилини тоді здаються за часи, часи за дні, дні за роки. Черв'як швидше плазує, ніж такі хвилини. І хочеться вперед заглянути, подивитись, що з того буде, і страх обіймає, аж волосся на голові підіймається, серце каменіє. Дід знову забалакав, наче сам до себе. Ще мало людей забили, на той світ позагонили, ще мало у мандрах пропало, мов їх земля проглинула, аж живих трохи юшки поповарили. Так ще й до старця, що ж з мене візьмеш? Я людям служу, громаді служу, за хліб, за спасибі, от що, ну беріть, знову у двір лежатиму та даремно хліб їстиму, та й годі. Беріть? Легко сказати, беріть, а степ, а вівці, я привик до цього, як до рідного. Прощайте, щоб ви своєю силою попрощалися. Вівця для мене все одно, що людина, і їсть, і п'є, і боліє, тільки не скаже нічого, не вимовить. Хіба я не бачу, хіба я не знаю, як їм оцей дощ дозоля? Мені він так не дозоля, я вже стара собака, натерпівся всього, а он ягня, зігнулося, тремтить, змерзло. Бачу, я б тебе коло свого серця обігрів, як дитину, та не обігрію. Ворог наш бере мене од вас, щоб замучити. Йому ще трохи, ще бач, ще. Дід не зміг далі говорити. 2 гарячі сльози викотились з його старих жовтих очей і розлилися по карбованому старістю та негодами виду. Грицько сидів, рота роззявивши, сам не знав, що йому казати. Чіпка пильно дивився на діда, очей не спускав. Лице аж пополотніло, поза спиною мурав'я лазило, верхню губу мишка тіпала, а очі сухі-сухі горіли, налиті слізьми пополам з кров'ю. «Хто? Хто?» – затинаючись, скрикнув він. «Хто отбере в нас діда? Ні, ми діда не дамо, поки нас не вкладе!» Дід глянув і стрівся очима з палкими чіпчинами. Пан однім і Чіпка. Він отбере, мій сину. У двір піду, старого недовгого віку коротати в неволі. Покину вас, усе покину, степ, овець, лиска сердегу. Не отбере він, ні, хай тільки отбере, я йому такого пущу півня, грізно каже Чіпка. Дід аж не стямився. Що це ти кажеш, сину? Чи ти маєш Бога в животі, а царя в голові? Схаменись, його спалиш, а через його й другі погорять. Йому ж тільки шкоди наробиш, а він собі швидко знов вибудується. А то у Богі погорять, що може тільки щастя, що свій захист є. Оханись, Господь з тобою. Ще сумніше, ще важче стало. Дощ, як із відра, линув. Кожен поворухнувся і на самі очі насовував кобеняка. Лисько ближче підсунувся до діда, ліг у самих його ніг. Дід мотнув головою, а той же батько, як 2 каплі води, промовив уголос. «Хто?» – поспитав Грицько. «Отой», – дід указав на Чіпку. «Хіба ви знали батька?» – питав понуро Чіпка.
Чи можна знати, коли ми з одного двору? Хіба мій батько панський був? Адже він москаль, каже, здивувавшись Чіпка. То що москаль? Хіба москалі родяться москалями? Тобі ще, видно, ніхто не розказував за його? Ні. Отож то є, люди ще й досі не забули. А що ж там? Питав Чіпка, насторчивши уха і не зводячи очей з діда. Бач, дід вийняв Луб'їну табатирку, понюхав табаки. Розкажіть, діду, пристає Чіпка. Добре, коли ніхто не розказував, то я тобі розкажу. Давня то річ, зачав дід, мені було тоді літ з 20, як привели твого батька в горниці лакеєм до панича. Розказували, що твоїй бабі старий пан хотів ласку зробити, та взяв та й приставив до його сина твого батьку. Він був собі якийсь малий, пуздракуватий, болізний та шкодливий, такий, як кіт. За паничем ходить, не ходить, слухать, не слуха. Панич якось його чи вскубнув, чи вщипнув, а той, як виважить руку, як удере його з усього маху по пиці, так паненяті носа й розтовк. Прибігла на крик пані, увійшов сам пан, на стайню його, узяли його лакеї на стайню, та так оджарили, що ні лягти, ні сісти. Тоді йому вже нікому було й пожалітися. Батько у винниці в казані скипів, упав якось у казан, а мати з холери померла. Ото як отшкварили його, то вже він ніколи не бився, тільки пустився на хитрощі. Усе дурить панича та видурює з рук усячину, аж поки його й за це не вибили. Як провчили, він хотів утопитись, та люди не допустили. А пан знову вибив, щоб не топив кріпацької душі, бо за неї треба подушне платити. Так він ото як мандрував Шамрай, таки з двору кучер, то й він за ним потяг аж у Донщину. Тамечки виріс, оженився й оселився. Та лихий його попутав провідати про Хруща, козачого сина, що одних з ним літ, поплентався на дін до дядьків. Та там би, то кажуть, і умер, та не так про Хруща, як про рідну сторону. Як згадає її, здається, зараз би таки знявся та й полетів, коли б не неволя. А тут, як на те, підскочив Хрущ. От він роздобув десь Хрущів пашпорт та покинув жінку, дітей і оселю, приплівся сюди. Його прийняли в козачу громаду. Хрущ та й Хрущ, козак вільний. А може він думав худобу Хрущеву посісти, та добрі люди до його ще по шматках рознесли. Так він став у службу, заробив грошей, купив хату та й одружився з твоєю матір'ю. Літ зо двоє, може, пожив та й знову потяг на дін до першої жінки. Отам його і злапали, привели сюди, суди та пересуди, хто він такий, що це він зробив. Та кажуть, наш таки шепнув комусь там, спровадьте, мов, його куди знаєте, мені його не треба. Так до його дуже не чіплялись, а в перший прийом і завдали в москалі. Бач, он він який москаль, знаєш тепер? Чіпка слухав, та й голову схилив на груди, слухаючи. Не щувся, коли вечоріти стало. Дід удвох з Грицьком і отару зайняли. Ану, рушай, додому час, гукнув дід уже з шляху. Чіпка глянув на діда, підвівсь і поплентався стороною назад отари, немов п'яний, наче учадів. Голову на груди звісив, очі в землю потупив, нічого не чув, не бачив, не знав, коли й усе село пройшов. Як і додому достався, очумався уже в хаті. Так отакий мій батько був, мамо. Який? Чіпка почав розказувати. Такий же. Чому ж ви мені давно цього не казали? То що б було, сину? Замовк Чіпка, щось надумав. Нічого, не швидко вже одмовив, та й знову замовк. Сумно стало в хаті, як у льоху. Чіпка сидів на лаві, ноги звісив, голову спустив трохи не до колін. Якби його так намалювати, сказали б, то не чоловік сидить, то сам сум. Мотря, дивлячись на його та згадавши давні, тихо плакала. Ні, недобре зробив батько, глухо якось протягом почав Чіпка. Ні, не гаразд. Чому він їх не вирізав, не випалив? Кого, сину? Панів, отказав твердо Чіпка. Що це ти, сину, кажеш? Хай їм Господь за те оддячить, а не люди. Чіпка мовчав.
Мотря перехрестилась та й знову заплакала. Тихо носився той плач по хаті під темний вечір, тихо слався по долівці, по стелі, по білих стінах та давив, як обценьками, серце і в матері, і в сина. Він сидів зажурений, німий, як стіна. В його думці перед його очима носився чорним вороном батько. «Бідний мій тату», – думав він, – «не знав ти долі від самого малку, може, аж до смерті. Ганяла вона тебе з одного краю світа на другий, от панського двору до дону, от дону до прийому. Де ж тепер ти? Що тепер з тобою? Чи тліє під землею твоє наболіле серце? Чи порвала його московська нагайка на шмаття? Чи пронизала тебе вража куля у бою? І загребли твої кістки з кінськими кістками в одну домовину, в одну високу могилу, і нікому вона не скаже, не повіда, що під нею лежить твоя мучена душа без отплати. А може, тебе доля занесла куди в далеку чужину, на інший край світа. Ти думаєш, гадаєш, не досипляєш ночей про матір, як вона тут бідолашна, повертається, що з нею виробляють люди. Ой, Боже наш Боже! Ти всесвітній царю, ти все бачиш, все знаєш, ти один наглядаєш над землею і маєш волю над нею. Чому ж ти не вдариш на злочинця своїм гнівом праведним? Ні, ти мовчиш, мовчиш, як глупа ніч. До тебе не доходить плач наш, наші сльози, їх заступили от тебе вороги наші. Ти не скараєш їх? Ні. Знемігся, Чіпка, як колода повалився на лаву та тільки стогнав. Силу його під'їла важка несподівана туга. Думки помутилися, куйовдились у голові безпорядку, як завірюха зимою. Не пам'ятав він, що думав, не почував, як тяжко стогнав. «Чо ти стогнеш, сину?» – питає журливо Мотря. Мовчить Чіпка. «Чи ти не здужаєш?» – мовчить. «Ти спиш, сину?» – мовчить. Дощ давно вже перестав, хмари розійшлися, виплив ясний місяць, заглядав у вікна, а на долівці й по стінах розмальовував чудні якісь виводи узори. Мотря тихенько підвелась, підійшла крадькома до лави, де спав Чіпка, заглядає в його біле лице. Очі йому від знемоги закрилися, зуби зціплені, вид страшний, грізний. У матері аж серце боляче повернулося від того виду страшного. «Хай тебе криє, мати Божа, від усього лихого», – шепче вона. «Спи, сину, може, переспиш». Та, прокинувши на полу ряднину, лягла й сама хоч задрімати. Тепер Чіпку не напала пропасниця, тільки помарнів на виду трохи. Зате сум обняв його голову. Такий сум та журба, що аж дивно, як такий молодий парубок та такий сумний. Сяк так добув Чіпка під Пасочем до осені. Восени почали з діда правити гроші, дід не давав, бо десятки карбованців не було, а 5 не прийняли. Потягли діда, як до різниці вола, до пана польського у двір. На Чіпку налягла ще гірша журба, ще міцніше сповивав його смуток. То було, хоч з дідом одведе душу, розважиться, а тепер діда нема і в двір не пускають. Глава 6. Дознався. Лягла зима. Вийшов Чіпка за царину, ходить коло землянки, голову повісивши. Дідова оселя снігом прикрита, мороз малі віконця позамуровував, двері замело, забило. Розгріб Чіпка ногами сніг, откинув трохи, отхилив двері, увійшов у землянку. Пусто та холодно. Нема діда, думає Чіпка, і землянка, така що недавно привітна, тепла, стала холодною та неодрадною. От що робить сильний з немічним, пани з кріпаками. Вони з моїм батьком таке виробляли, одібрали його від мене, а я його не знаю, не бачив. Покрили мою голову соромом, докорами, прокляті. Вертає Чіпка в село. Йде вулицею мимо шинку, роздивляється, прислухається. Там люди сновигають, там чоловіки бідкаються своїм убожеством та лютими морозами, там молодиці сваряться через тин. Коло шинку кріпаків ціла юрба, позбивались у купу. Крик, гук, спірка, змагання. Одні викрикують: «Що вони нас дурять? Що вони над нами знущаються? Ще якісь 2 роки видумали, ще трохи».
А видно, що трохи отказують другі, так вони, бач, намовились, щоб не зразу свої панські руки покаляти. Кат їх бери з їх руками, озиваються треті. Вони звикли чужими жар загрібати. Еге ж, а тепер прийшлося своїми, так вони хоч ще 2 роки. Так, то, видно, їм наші руки подобались, зарішає сивоголовий дід. Ну, стривай, кричить знову хтось з гарячіших. Тільки дійде до царя чутка, що вони і його, і нас дурять, знатимуть вони. Він їх зараз у кріпаки поверне, а нас панами поробить. Це тоді буде, як на долоні волосся виросте, охолоджує неймовірний. Чого волосся виросте, кричить гарячий. Скаже цар, будьте панами, ну й будемо. От тоді то буде, глузує неймовірний, а вже ж не те, що тепер. Я б свого зараз, як бувкуна запріг у санчата та по дрова, а то тепер у хаті така холоднеча, що аж вовки виють, каже хтось з гурту. Ну вже й морози, ще таких всю зиму й не було, загомонів гурт. То чи не підемо гріться до Гальки? Ходім, ходім, отказало разом кілька голосів. Юрба посунула в шинок. Чіпка пішов додому, повісивши голову, про все, що чув, роздумуючи. Прокльони клекотали в його серці, пекли його, мучили. На весну радиться Чіпка з матір'ю. Що, мамо, робити? Дід у неволі. Чи не взятись мені з ким овець пасти? Знаєш, сину, яка моя рада, каже мама. Ось покинь ти свої вівці, не вік же їх тобі пасти. Приймайся краще коло землі. Не все ж чужим та чужим її робити. Може, як-небудь розгорюємось на скотинку, свій хліб буде, сам хазяїном станеш, а на осінь, як Бог приведе діждати, треба й об чому іншому подумати. Я вже стара, нікчемна стала, хто в хаті порядок дасть? Слава тобі, Господи, і ти вже не малий, другі твоїх літ дітей мають. Та не слухай, Чіпка, материної ради, степ, привілля, от що йому сниться. Я зріс, викохався коло овець, коло них і посивію, думав він. На другий день пішов радитись з громадою. Не прийняла його послуги громада. Молодий ще, ненадежний. Нам треба вівчаря старого, щоб овець не порозгублював. Так отказали Чіпці хазяйські голови і постановили вівчарем якогось діда з другого села. Тяжко образила Чіпку громадська неправда. Чи я не служив, чи я не годив, чи за мене яка пропажа сталася, і де правда, де вона? І громада, бачу, живе кривдою, скрізь однаково. Вернувся він додому, трохи не плачучи. Волею-неволею треба було за плуг братись. Закипіла в Чіпки в руках робота. Найняв плуг, волів, зорав полем, засіяв, заборонив. Зійшло, як щітка. У косовицю став за косаря, викосав 12 копиць сіна. Є чим овечок у зиму годувати. Настала жнива, місячної ночі жне. Розгорювався десь на 10 рублів, купив у заїжджого цигана стару кобилу, звозив хліб, поставив у току, отакі скірти понавертав. Дивуються люди, що Чіпка до хазяйства такий удатний. А Чіпка, дивись, уже й хліб вимолотив. Сама солома стоїть, завалив увесь город ожередами. Скоту нема, продав Чіпка більшу половину соломи, кілька мішків хліба та восени купив корову на ярмарку. Радіє Мотря. Коло тієї корови, як коло дитини ходить. Ось і телятко знайшлося, і молоко своє, і сир, і масличко. Чого ще? Є для себе, є й для людей. Продає Мотря молоко глечичок по глечику, складає копійку до копієчки. Настягалася рублів на кілька грошей та к Різдву справила Чіпці парубоцьку одежу. Купила добру сиву шапку, червоного пояса, чоботи добрі юхтові. Дякую Богові, що з Чіпки вийшли люди. Ось знову весна красна. Чіпка так і припадає до хазяйства. Рано встає, пізно лягає, та все в полі та в полі. Хоч не дуже радіє, та й не журиться, за роботою ніколи. Сам на себе, на свою працю всю надію покладає, припадає до того поля, наче закохався в його, не тільки в будень, а й в свято. Чого се ти, синку, так унадився в те поле, що й у неділю не посидиш дома, питає Мотря. Чи ти, бува, не наглядів чого там? А вже ж наглядів, сміється Чіпка, там така перепеличка. Ти б собі пошукав сину хазяйки, а мені помочі. Чіпка нічого не одказав. Узяв шапку, вийшов з хати. Неділя.
День випав якийсь хмурий, дощу не було, тільки десь сонце заховалося, небо сірими хмарами обмазалось. Стали благовістить до церкви. Чіпка убрався, пішов з матір'ю. Вернулися з церкви, пообідали. Напоїв Чіпка корову, кобилу. Рано ще. Ходить він по двору, нудиться. Хіба піти? Дума. Піду, і її не побачу. На поле налюбуюся. Знявся і пішов. Перехопився через місток, доходить до луки. Коли чує знов той самий голос, він увесь затрусився, а серце отак заходило. «Ні, постривай, тепер не так», – прошепотав він. «Тепер не щуйся, звідкіля й лихо складеться». Постояв ще трохи, послухав та присів у борозну й тихо, як той злодій, порачкував на голос. Дівчина сиділа на обніжку, на зеленій траві та плела вінок з ромену, сокирок, трав'янок і других польових квіток, що тут же недалеко на луці розстилались чудовим цвітним килимом, напували пахощами обвітря. Вона сиділа спиною до того місця, звідкіля підкрався Чіпка. Кругом неї обсипано було квітами, натрушено травою. Повна фартушина того польового добра розстилалась на колінах. Дівчина з нею опускала туди то одну, то другу руку, витягала квіточку по квіточці, підбирала один колір до другого, сплітала докупи, перев'язуючи гнучкими петровими батогами. Одначе робота ця забрала не всі її думки. Дівчина стиха співала. Тихенький подихав вітер, шевелив її невеличкими чорними кучерями, що повибивались на високих з товстої та довгої коси, маяв червоною широкою стяжкою, заплетеною в косу, і розносив по полю журливу пісню. По сумному голосу, по задуманому личку можна було помітити, що дівчина не жила без лиха. «Здорова була!» – гукнув їй на саме вухо Чіпко, скравшись за спинем. Дівчина кинулась, затряслася, схопилась, щоб утікати, та, висипавши на землю квітки з фартушини, похопилася знову, опустилась на траву і стала обома руками горбати і кидати назад у фартушину польове добро. «А куди ти тепереньки втечеш від мене?» – питає її Чіпка. «А я тікати не буду», – перебивши дух, одмовила вона та й підвела на його свої оксамитні очі. «Ох, та й злякав же ти мене, хай тобі!» Од іскристого погляду, од її голосу, свіжого та дзвінкого, так і звився Чіпка. «А хороша ж яка! А люба та мила!» – промелькнуло у його думці. Він стояв перед нею мовчки та милувався такою вродливою красою. Мовчала й вона, підбирала квітки. Він осмілився, сів поруч з нею. «Що це буде?» – обізвався перший, показуючи на недоплетений вінок. «Хіба не бачиш? Вінок?» – аж скрикнула. Знову замовкли обоє. Він схилився біля неї трохи на лікоть та скоса поглядав на її личко, що від такої несподіваної тривоги зашарілось, здається, пашіло полум'ям. Вона підбирала квітки та зав'язувала в невеличкі пучечки одномасних кольорів. Навкруги тихо, гарно, зелено. Тільки буйні жита стихо шурчали довгими колосками, мов розмовляли з собою. От квіток пахощі разом з повітрям тягались грудьми, і легко й мило було дихати. «Все твоє поле?» – трохи згодом якось боязко спитала вона Чіпки, не одриваючи очей від вінка. «Моє. А хліб твій?» «Мій. А то під гаєм твоє?» «Моє. А я тут місцину найдужче люблю. Бач, які на ній гарні квітки ростуть». Чіпка не потрапив, що її одмовити, та замість того уставився на неї очима. Розмова перервалася. Хвилина, дві. Чіпка не спускає з неї очей. «Чого ти дивишся на мене?» – обізвалася вона, скинувши на його погляд. «Дивися, яку моду вигадав, мов з'їсти хоче». Чіпка не одриває очей. Так йому мило дивитися на неї. «Не дивись!» – скрикнула вона та й затулила очі йому своєю рукою. Чіпка сам не свій, так йому любо, що вона доторкнулася до його виду своєю біленькою, пухкенькою рукою. Здається, якби можна, так би й гамкнув за мізинчик пальчик, що світився навпроти світа, як рожева квітка. Вона в одну мить прийняла руку. Він знову, усміхаючись, уп'яв свої очі. «Не дивись, чуєш? А то повернуся!» Та взяла й справді і повернулась до його спиною. Чіпка, як мала дитина, переліз на другий бік та все-таки заглядав у вічі. «А, осоружний, причепа, не дивись, кажу, не дивись!»
Та давай його вінком по голові та й по виду бити. Вбий, думає Чіпка, бий дуже, бий хоч цілий вік, так тільки не прогонь від себе. Мені так любо, так мило з тобою. Вона тріпала об його вінок, а він тільки осміхався. Вінок швидко розсипався, головки від квіток поодлітали, бадилля вона кинула геть у траву і зацокотала: «Бач, що ти наробив, бач, що, бач!» Та, згорнувши попід ліктями свої білі руки, сама вже послала йому бісики очима. Чіпка не видержав. Як кіт на мишу, так він кинувся на неї, міцно здавив її цупкими руками, вліпивши в щоку такий поцілунок, що аж виляски роздалися, наче хто удрав долонею з усієї мочі. «Пусти, пусти!» – закричала дівчина, пручаючись. Він її ще міцніше пригортав, поки вона, випручивши руку, не мазнула його по виду. Тоді він випустив. «Ну та й удрала ж, аж закрутило в носі», – каже він, скривившись. «А чого ж ти лізеш, безстиднику? Рад, що саму дівчину застукав на полі, то вже й лізе», – каже вона, а в самої очі так і сміються, так і грають. «Дурна ти, хіба що?» «Як що? Он послинув, ве!» Та й стала витирати рукавом щоку. «Не откусив же?» – сміється Чіпка. «Ото б добре, якби откусив, тоді б я тобі очі видрала. Якби подужала, тоді б побачив». Розмова знов унишкла. Вона кудись геть-геть дивилася, а він на неї. Повінув вітерець, розірвав димчасту хмарку, що заступала сонце. Воно з-під неї випливало у своїй пишній красі й обдало їх хвилями блискучого світу, наче гарячим золотим дощем осипало. Жита зашомотіли, піднімаючи догори свої похилені колоски. Дівчина прямо глянула Чіпці в вічі. Якраз стрілася з його очима та, спустивши вниз довгі густі вії, запитала: «Де ти був, що так довго тебе не видно було? Чому ти сюди не приходив?» «Ніколи було», – не признається Чіпка, а сам собі подумав, чому я її не зустрічав тут. «Що ж ти робив?» – вона йому. «Коло хазяйства. А в тебе земля ще де є?» «Ні, нема. А хата є?» «Є. А батько та мати, брати та сестри?» «Одна мати». «Де ж ти живеш?» «У Пісках. А ти де?» «Тобі навіщо?» «А ти ж мене питала». «Нащо ж ти розказував? Скажи хоч, як тебе зовуть?» «Так, як хліб жують». «Чия ти?» «Батькова та материна». «Чудна ти». Він приліг грудьми на землю, підпер своє лице обома руками під щоки та пильно дивився на неї. «Чи ти справді налагодився мене з'їсти? Чого ти витріщив на мене очі?» «Бо хороша дуже». Вона усміхнулася, навела на його свої чорні очі, гладила ними, вабила. «Іди вже собі додому. Чого ти прийшов? Ковтнуть хочеш?» Не дав вінка доплести. «Нащо ж ти побила? Чого ж ти ліз, безстиднику? Геть собі!» Та як пихорне його руки своїми, так Чіпка й клюнув носом у зелену траву. Вона зареготалася молодим та дзвінким сміхом, мов хто срібло розкотив по золотій тарілці. Не вспів Чіпка підняти голову, коли чує, щось гукає: «Галю, Галю, Галю!» Дівчина кинулась, стрепенулася. Чіпка дивиться то на неї, то в той бік, звідкиля вчувся голос. «Хто то?» – питає він. «Не знаю», – промовила вона. Та як сполохнута перепелка, разом зірвавшись з гніздечка, прожогом пурхає вгору, так вона отскочила від його і тільки оком моргнути майнула подовж жита. Чіпка підвівся, встав, випрямився, не спускав її з очей. Вона, як вихор, мчалася густим житом, воно тільки розлягалося за нею, як розлягаються хвилі під натиском дужої руки, що керує човном. Далі та далі, пролинувши через квітучу луку, вона піднялась нагору, стала з його очей зникати. Чіпка підтюпцем побіг собі вдогоню за нею. Вона окрилася за горою. Він напружив ноги, наче доганяв злодія, мчався стрілою, миттю вискочив нагору, перевів дух, глянув на долину, і йому в вічі кинулось ось що.
Коло хутора гін, може, зо двоє від гребеня того самого згірка, на котрім стояв він, під двором стояла натоптувана жінка, наставивши руку над очима від сонця, та на всю околицю гукала Галю. Дівчина бігла прямо до жінки та ще здалеку озивалася: «Чого ви? Ось я! Ось зараз, зараз!» Незабаром вона опинилася коло жінки, та разом обидві пішли у двір. «Ну, тепер же і я знаю, чия ти», – промовив голосно Чіпка і весело повернув назад. Після того не пізнати Чіпки. З лиця спала давня туга, очима не виглядав смуток, став він веселіший, привітніший, іноді можна було й пісню почути від його. Щастя його манить до себе, пестить, голубить доброю надією. Світ йому любо усміхається, хоч і бачить він у йому лиха багато, плачу, лементу. Він тепер дивиться на його незлим оком, прислухається чутким серцем, хочеться йому увесь мир обняти, втерти йому сльози, втихомирити горе. Повертається він до себе думкою, чує, як у голові борюкається острах з надією. То надія подужує острах, то острах надію. Отже, надія все-таки зверху. А може, всього на світі буває. Часом убогий покохає багачку, а багачка убогого, та й поберуться. А страх знову сполохне надію. Може, москаль її панові судовому кохає, не попусти Боже. Зав'яне, помарніє свіжий квіт її вроди під холодним жовтим поглядом судовика, погаснуть ясні очі, поблекнуть рожеві уста, захляне душа, не доведи, Господи, не одна душа згине, а разом аж дві. А може, проривається наверх таки надія, щастя, як трясця, і очі в його засяють радістю, серце затрепече в грудях вільніше. З того часу поле як причарувало його. Перебуде день-два, та й йде. Може, хоч здалека побачу, коли не доведеться побалакати. Ходить по полю, з ниви на ниву, і від шляху до гори, від гори до шляху, всюди никає, до всього додивляється. Отут її вперше побачив. Ось дочки вінок плела, ось та місцина, де сиділи, сюди тікала, а це, видно, недавно ходила, бо свіжий слід. Дивився, не стямився, і звідки вихопились, та й почимчикувала житами тільки одежа матнається. Чіпка помітив, берегтися стала. Ач, утекла, мовить він голосно, ген-ген уже за горою. Ну та й дівчина ж. І вертає він назад у Піски, радий та веселий, що хоч здалека побачив. Глава 7. Хазяїн. Ну, а Грицько що? Грицько не промах. Як тільки почув, що діда в двір беруть, коли так, мабуть, годі на баранах їздить, годі за вівцями ганяти, бо невеличка з них користь. Ось служив, та тільки й того, що на мені. Час, мабуть, про хліб подумати. Подумав, та тієї ж таки весни і покинув діда. Виходили на заробітки міщани, потяг і Грицько з ними, скинувши через плече косу, а за спину торбину з сухарями, лихеньку свитину та не кращі чоботи. Невідомі місця, котрі довелось Грицькові вперше переходити, люди, яких їм лучалося зустрічати, все це мало незвичайний пошиб на парубка. На все те він дивувався, рота роззявивши. Ач як люди живуть, ач як будовою помурували, які двері, вікна повставляли, всього тебе як у воді видно. І що то воно коштує? Адже якби взяв цеглину та пошпурив у шибку, мабуть би й за рік не отслужив за неї. Таке багатство, такі розкоші, думав він, проходячи широку вулицю величезних магазинів. Вулиця справді на диво. По обидва боки сплошним муром витяглись у струнку височенні палаци, і білі, як сніг, і зелені, як рута, і блакитні, як китайка. Пістрота кидалась у вічі. Парубок не знав, на чому зупинитися, завіщо подивуватись, чи блискучими проти сонця, як кришталь, дверима, над котрими висіла або стояла по боках здоровенна червона або блакитна дошка з золотою накавкою, або з гарним малюнком усякої всячини, машинерії, окулярів, хліба, ковбас, свинячих окост, чи дзеркальними у чоловічий зріст вікнами, з котрих визирали на вулицю до ладу розставлені різні золоті срібні виробки.
Пістріли всякими кольорами ситці, шовкові саєти блищали, м'які оксамити сизіли, червоніли, ціле море роблених квіток, як живі, вабили носа понюхати. По вулиці з одного і з другого боку снували лавами люди посередині, биті каменем, гуркотали карети, коляси, фаетони, деренчали звозчицькі дрожки. Заробітчани проходили мимо магазина з дитячими цяцьками. Дядько Остапе обернувся Грицько до одного з своїх. Що то? Ляльки? Навіщо? Панам на іграшки. А дивіться, що то за звір роззявив так страшенно рота, немов тебе з'їсти хоче. Гляньте, як у роті червоно, а зуби які, от якби такого випустити, та піймав він і кого в зуби. Хіба ти думаєш, він живий? То зроблено з чогось. Невже? Де ж таки? Ви гляньте, он як у його очі блищать. Ну то що блищить? І очі йому шкляні повставляли. А чого ж він такий страшний? Навіщо робити таку страшну іграшку? Допитувався Грицько, приглядаючись крізь шкло на неї. Та хай йому цур, ходімо, а то ще тут по гамалику заробимо. Пішли. Одначе в Грицька з ума не сходила та страшна лялька. І що воно за звіряка, думає він, грива тобі, як у коня, а само Бог його знає, завіщо й схоже. А люти, мабуть, лютіше вовка. Недаром так рота роззявило, зуби вищерило. А чи воно то можна такого чоловікові зловити? Навряд чи зловиш. Воно, мабуть, дужче від найдужчого чоловіка. А чи я б то його подужав? Ні, мабуть. І Чіпка б, мабуть, не подужав, а вовка він не раз сам на сам одігнав від овець. Цього навряд чи одженеш. І де воно заведеться таке? Господи ти мій милий! Дядько Остапе, чого? Що воно таке за звірюка? Ото питає знову Грицько, як перейшли вони вулицю з магазинами та йшли трохи глухішою. Та я й знав, як його звати, та забув. Кого там звати? Питає третій чоловік. Звіряку. Там ми бачили у вікні одного. Грива біла, само руде, голе, рота роззявило, немов тебе поглинути збирається, одмовляє Грицько. А хвіст довгий, на кінці з китицею. Еге. То лев. Лев? Вимовив здивовижений Грицько. Що ж то воно за лев? Звір такий, цар над звірами. Цар? Так ото той цар? А нестеменний тобі цар. Уже, мабуть, що тільки він не скаже, то кожен послухає, бо де його такого страховища не послухати? А звісно, на те він і цар, одмовляв чоловік. Та, мабуть, же він і здоровий, дуже сильний, а вже ж сильний, сильніший від усякого звіра. Як же його ловлять такого, пита Грицько. Як, звісно, якось то ловлять. Прирозуміли якось, коли, кажеш, держать у хаті. Його, мабуть, один наш цар тільки й зможе впіймати, а нашому братові не сікайся, каже Грицько. Так, цар тобі ловитиме, увернув дядько Остап. Пошле таких, як ти, от і лови. А як покуса, як з'їсть? Ну то що з'їсть? А як я не хочу? То голову зітнуть. Та як же його таке піймати, коли на його й глянути страшно? Вовк який, та й того боїмося, а то ж таке страховище, Господи. Цареві до того діла немає. Сказано, лови, то й лови. А що ж у нас ніде такого не чутно, щоб ловилося? Та воно у нас не водиться. А де ж воно водиться? Десь за морем. А хіба й за морем є земля? Бог його знає. Видно, коли цей цар за моря, то є. А чого ж старі люди кажуть, що за морем уже землі немає, а тільки 3 кити на них і земля держиться? То, може, воно там між тими китами й водиться, отказав третій чоловік. Розмова на цім обірвалася. Ішли вже заробітчани мовчки, нога за ногою, кожен сам своєю думкою. Вийшли з міста в поле набитий шлях. Тут уже інші речі клопочуть Грицькову голову, інші думки захоплюють його серце. Серед широкого і просторого степу, рівного як долоня, над котрими носився тільки буйний вітер та чорний ворон, коли-неколи скрикував над головою, прорізуючи дзвінко обвітря своїм дужим крилом, або степова чайка кигикала, скупину на купину злітаючи, мов за дітками плакала мати, тут йому думка розмальовувала картину за картиною.
то перед його очима виводила обстави городського життя, бучного, шумливого, клопітливого, усе те ревло та клекотіло, як вода в прірві, і лякало його своїми розкошами, біганиною, вигуками та викриками. Заквилила чайка і разом перенесла його думку на село, в тиху сільську хатину, нагадала про жінку, про діток. Жіночка така маленька, чепурненька, швиденька, усе в неї до ладу, якось не тільки в хаті, а й у роботі. Швидко вона повертається, діло горить у неї в руках, чисто, гладко. Дивиться він на її роботу, а самого жаль бере, що вона так працює. Він аж розривається, щоб найбільше зачепити, найважче самому зробити, а жінці щоб менше зосталося, щоб вона не натрудила своїх білих ручок. Хай коли й робить, то так ненароком, мов для іграшки, а не для нужди. А прийде свято, неділя, підуть вони у парі до церкви, з церкви обідати, після обіда полягають відпочити. А тут дивись, і Вася або Василько прилізе, стає дибки коло матері, спинається їй на руку, не дає задрімати. «Піди, Івасю, піди гратися», – каже мати, поки тато задрімає. «Дімаю, ма», – лепече дитина. А тато чує це, дивиться на дитину крізь вії, серцем радіє. Син отступив од матері, дибає малими ногами до його. Він умисне повернув набік голову, скоса поглядає на дитину. Бач, розбудив батька, каже мати, не дав спочити. Будив, це ти, одно лепече дитина. А батько візьме прута та ажажаж. Дитина стоїть, пильно дивиться то на батька, то на матір. Жа-жа, промовило собі за матір'ю, замахуючи малою ручкою коло батькового виду. «Ай ти, сучий сину, за що ти б'єш батька? Ось постій, я тебе закину», – обізвався він, підвівся, бере на руки дитину, гойдає. Дитина лежить, усміхається, жінка любо приязно поглядає то на дитину, то на чоловіка. «Нічого я б у світі не хотів», – шептав він серед таких думок, «тільки б хату теплу, жінку, любку та малу дитинку, а то б усе мав. Хліба б ми заробили за літо, та й зажили б цілу зиму». Голублячи таку думку в серці, непримітне переходив він безкраї степи без утоми, безводні довгі шляхи без пекучої згаги, тільки й бажав, щоб швидше стати на місце, заробити грошей, вернутись у село, купити дворище, оженитися та й зажити тихим сільським громадянином. У місті дуже багато крику та галасу, а в селі найкраще й тихо, й вільно. Прийшли вони на місце, Грицько не кидався своїх, цілою громадою стали вони на косовицю сіна, а потім і хліба. Легка тому робота і сама найважча, сама найзабарніша, хто її робить по своїй волі, залюбки, хто пестить у серці надію, що немарно вона піде, що через ту роботу він засягне свого щастя, котре ще й не видне, ще не чутно його й шелесту, котре десь далеко-далеко, ген за скількома роками праці, нужди і всякого горя, малює його думка рожевими квітками надії. Легко тому завсячину братись, робить він, як віл, без утоми, працює, як хазяїн, завжди веселий і покійний. Так робив Грицько весну і літо. За цілий день випускав косу з рук тільки тоді, коли треба було напоїсти чи виспатись. І спав він ту коротеньку літню нічку мертвим сном, яким тільки спить чоловік, виморений важкою роботою. А тільки що світова зоря займалася, починав жевріти схід сонця, знову в Грицькових руках звивалась коса, як та гадюка по рівному степу. Хазяїн зглянувся на його щиру працю, похвалив його і набавив трохи плату. «Либонь, ти, Грицьку, маєш думку городи та села закупити, що так налягаєш на роботу», – казали йому земляки-селяни. «А що?» – усміхаючись, питав Грицько. «Чого тут дивиться? Узяв косу, чеши. Глядили, щоб очкур не урвався, ще хто-небудь щепне». «Не бійсь, не твоєї натури», – откаже Грицько, та й знову за косу. Одначе як щиро не налягав Грицько, як змоче не рвався, а прийшлося під осінь лічити заробітки, тільки 100 і налічив. Воно й добре, дума сам собі, отже все-таки трохи. Що ти з 100 вдієш? Поганенький ґрунт можна купити, так же до ґрунту ще багато треба. Де ти обвіщо руки зачепиш? Хіба на зиму зостатись? І справді, Грицько зостався. Селяни пішли назад додому, а він потяг далі до Ростова.
На дорозі зустрів він таких же, як і сам. «А куди?» – завжди питали його подорожні. «До Ростову». «Не ходити до Ростову, ходім до Херсону», – раяв йому один з них. «Чому? Там малий заробіток, а в Херсоні на кораблях дуже добрий. Зате ж далі. На півтижня, то що, ходім?» «Та чи ходімо, то й ходімо», – подумавши, отказав Грицько, та й пішов з людьми. Прийшли вони в Херсон ще зарані, обійшли город, роздивилися, пішли на пристань. Лиман перед їх очима, скільки засягнути лелів, по йому, мов великі палаци, ходили судна, берлини, баркаси, плоти, а між ними й параходи снували. Люди на пристані, як черва, ворушилися, бігали, всяку всячину виносили, кричали, гвалтували. «По полтиннику от сотні дощок!» – кричав хазяїн з плоту. Народ біг туди. «По 3 семигривники!» – кричав з другого, і народ, як хвиля, кидав цей плот, перебігав до другого. «По карбованцю день!» – кричали з судна. «По карбованцю з четвертаком! По 1,5!» Усяк повикрикував свою ціну, усяк бігав, як несамовитий, від одного судна до другого, де більше давали, від плоту до плоту. Сторгувавшись в ціні, робітники злазили на плот або на берлину, виймали звідти усячину і нерідко по пояс у воді виносили на головах дошки, бочонки, качали по вірьовках 40 бочки. Став і Грицько до одного плоту. За день мало не 3 карбованці заробив. «Еге», – подумав він, – «та це місяця такої роботи, то й багатирем станеш». Отже ба, раз така робота не щодня і трапляється, а вдруге з кожним днем міняється і плата за роботу. То більше, як багато товару присуне, то менше, коли 2 чи 3 берлини. Одначе плата за день ніколи не падала від карбованця. Зате більшала іноді і до 5, все-таки далеко корисніше косовиці. Грицько радів, дякував у душі порадників, а робив, як той віл, цілий день, спав на голій землі або на колодях, уставав тільки, що на світ благословилося, та знову за роботу брався. Навіть мало що їв, та й то все на ходу, пильнував, надолужував, як би більше заробити. Пізньої осені, як уже плоти перестали пригонити, а барки та судна коли-неколи приходили, роботи треба було дожидати днями, а не часами. Грицько полічив свої бариші, 200 з лишкою лежало в його кишені. Грицько радів, як мала дитина. Тепер його надія, що як виходив на заробітки, ще тільки мрілася, стала виразніше виступати перед очима. І город з садком, і нова тепла хата, мов уже лежала в його в кишені. Воно б таке, що й додому час, подумав Грицько, та зима застукала. «Які тут у вас заробітки зимою?» – питав він знайомих херсонців. «Очерети косити», – раяли ті. Пішов Грицько очерети косити. Все ж таки хоч на ті гроші проживу та одягнуся, а весна настане, зараз і потягну в піски. Минула зима, наступила весна. Знову закипіла робота то на пристані, то в полі. Залишив Грицько думку вернутись навесні додому. Одіклав на осінь. А може тим часом хто надійде з своїх, то тоді вже разом. Грицько не помилився. Прийшли весною піщани, розпитують, як що до чого, розказують записки, хто оженився, хто заміж пішов, хто вмер, розказують, як трохи кріпаком позначилося неволі, які податки. А Чіпка як зажив, коли б ти знав, Грицьку, хваляться йому. А ще не одружився? Ще, та дурний буде, як не ожениться. Мати щодня гризе голову, так усе откладав та й откладає. Немає, каже, по мені пари. Грицько й тому радий. Ми з ним пасли вівці, він парень добрий, та тільки чудний собі. А тепер, кажете, зажив? От і добре. Витрудив Грицько руки ту весну й те літо, а восени вернувся своїми в піски. Як тільки прийшов, зараз кинувся вишукувати ґрунту, тоді їх не труднація була купити. Козаки, почувши за кубанські пустощі, що казна віддавала виселенцям, шарахнули на Кубань. Грицько швидко купив величезний огород з новою хатою, з повітками, погребом, колодязем. За все те, що з 100 чи що віддав. Купивши ґрунт, почув себе Грицько зараз іншим, немов на аршин виріс, на корх потовщав. І люди заговорили в селі: «От парубок, от хазяїн,
Батьки та матері гострили на його зуби, як на корисного жениха, особливо убогші. Та Грицько тепер зовсім іншими очима дивився на людей, до багачів горнувся, а на голоту дивився згорда. Між парубками він поводився звисока. Як же лучалося йому вийти на вулицю або піти куди на вечорниці, він зараз пускав їм ману в біччі. Де, мов, ви бували, що ви видали, що ви знаєте? Ось як я був, от там і там. Та іноді почне версти таке, що той москаль, що вернувся в рідне село по білету. Хлопці слухають, уха розвішавши, роти пороззявлявши, а він таке плете, що й на голову не налізе. Правда, дівчата, простерігши відразу такі баляси, по своїй жартівливій натурі часом і геть-то сміялися з його, пришивали квітки йому прилюдно, а проте на самоті кожна думала, от би за Грицьком бути. Хата є, огород є, та й грошенята, мабуть, водяться, не треба б на перший раз дуже й працювати, от би добре. Отже, Грицько, хвастаючи своєю бувалістю, пишаючись своїми достатками, сам тепер думав не про убожество. Йому бажалося до свого добра приточити ще й жінчини, щоб вийшло одне та велике. Отак, поміркувавши сам з собою, засилав він старостів до найбагатшого козака Лози, котрий щороку посилав в дорогу паровиць по 10 за сіллю та за рибою. Так же й Лоза Грицькової натури. Він думав мати зятем не простого козака, не такого, що колись у драних штаненятах за вівцями бігав. «Ще моя дочка небагато хліба переїла, сидячи дома», – отказав Лоза старостам. Це трохи збило пиху Грицькові, отсадило його на низ. Він притих, присмирнів, навіть зайшов якось раз до Чіпки, котрим став був гордувати, та не застав дома. Оселився Грицько на зиму в чужій сім'ї, в котрої купив город з уговором, що вони житимуть до весни у проданій хаті. Пристав у сусіди, хоч і в своїй хаті, та й почав роздумувати, яку собі жінку брати. Хочеться й багачки, хочеться, щоб була й уродлива. Довго він міркував собі, перебирав у думці всіх дівчат на селі, та сам не щувся, як і коли закохався у сусідчину наймичку, веселу, моторну й робочу дівчину, хоч і невелику красулю. Христя, так її звали, зосталася малою після батька матері. Родичі, що можна було, рознесли, осталося тільки днів на 5 поля, та й тим орудував дядько, у котрого спершу вона й жила. Як піднялась на ноги, бачить, скільки не роби на дядька, нічого собі не придбаєш. Так вона кинула дядька, а сама пішла в найми. Перепелиха, заможна козачка-вдова, що жила недалеко від Грицькової хати, наняла Христю. Зажила вона в Перепелихі, як у себе вдома. Перепелиха була вже стара людина, добра, жалісна. Вона жила великою сім'єю, з дочками, сиротами, онуками, за котрими треба було приглянути, нагодувати, напоїти. Христя молода, весела, щебетуха, працьовита дівчина. Дядина ще змалку не давала ногам та рукам її відпочивку, призвичаїла до роботи. Хазяйка уподобала наймичку, а наймичка хазяйку. Збоку дивлячись, Христя не наймичка, а дочка рідна. Так оця то Христя, низенька, чорнявенька, не дуже хорошої вроди дівчина, якось ненароком запала Грицькові в серце. Забув Грицько про великий посах, який думав затягти за жінкою, годі думати про якусь незвичайну красу, давай лицятися та женихатися з Христею. Недовго й тяглися її любощі. Після водохрестя заслав Грицько старостів до Христі, а через тиждень наші молоді й побралися. Навесну одібрав Грицько в дядька Христину землю, купив пару биків та корівчину за останні гроші, які заробив, плоти розбираючи, очерети б'ючи, та й став тую землю орати, спрягшись таким же, як і він, небагатим козаком-сусідом. Зажив Грицько тихим пахарським життям, хоч не таким, яке йому за поробоцтва думка висновувала, а все-таки гаразд, так як і люди. З жінкою Грицько жив мирно, люб'язно, ні лайки, ні сварки, не чула їх простора весела хата. В будні обоє вони працювали, у свято ходили вкупі до церкви, по обіді спочивали або куди в гостину ходили, або в себе гостей приймали. І стали вони між людьми поважними хазяїнами, чесними, робочими людьми, добрими сусідами, навдивовижу парою. От з кого беріть, дітки, примір, як у миру жити, не одна, не дві,
матірки радили своїм дочкам з зятями або синами з невістками: «От з кого беріть, дітки, примір, як у миру жити». Не одна, не дві матірки радили своїм дочкам з зятями або синам з невістками, з Грицька та з Христі. Він зостався сиротою, і вона сиротою. А що з них вийшло? Чесною працею он стільки надбали. Чесно вони й поживуть його у миру та владу, як брат з сестрою. Ніхто з них і не замутить. Одна в них думка, одна рада. Отак, дітки, треба на світі жити. Глава 8. Січовик. Велике село Піски розкинулось, розляглося і вздовж, і вшир, і впоперек на рівній низині, в балці, а перед самим селом, мов хто борошна посипав, білого піску серед чорної землі. Так, наче хто білий килимок прослав, щоб витирати ноги, вступаючи в село. Посеред села стоїть невеличка старенька церковця, трохи перехилилася по один бік і вросла в землю. Не тільки покрівля, де й ребра поросли зеленим мохом. Проти церкви, на невисокім згірку, величезний палац світить дверима вікнами. І палац уже видно давній та ще й запущений. Стіни пооблупувані, де-де вивалюється цегла, покрівля поржавіла, у вікнах шибок не долічишся. Мабуть, ніхто не живе в тому палаці, бо й двір не розчищений, заріс густою муравою. Тільки дві протоптані узенькі стежечки тягнуться через увесь двір до двох невеличких будинків, один і по другий бік палацу. Все те осунулось, опустилося. Так виглядали Піски перед волею. А літ за 150 не тільки цього палацу, а й самих Пісок і сліду не було. Там стояло невеличке сільце, або краще невеличкі хутірці розсипались по балці, як стоги сіна зимою по степу. Мазанок було всього, може, хат з 5, а то все землянки при самій землі, як могилки, повіддималися. Тільки один димар нагадував, що то не берлога звіряча, а людська оселя, що берегла людей від звіра і від лихої години. Землянка була з присінок, схожих на рів, та з хати льоху. У хаті була піч, де можна зварити їсти та погрітися. Одним одно віконечко мале, як оддувшина на бджоляниках, виглядало збоку на шлях. Недалеко від землянки стояли кружком верби, мов зачаровані дівчата, а посередині чорніла яма, обставлена очеретом. То копанка для води. Огорожі ніякої. То тепер тільки стали городи обгороджувати, а тоді ніхто цього і в думці не мав. Зайвої землі лежало неозорно перед тобою і за тобою. Приходь, заори скільки хоч, ніхто тобі слова не скаже. Хіба тільки сусідній пан полковник або сотник подумає: ловись, мов рибко мала й велика. Поки там пан налагодиться сплести невода, рибка собі в затишку плодиться, прибуває, виростає. Серед пустих степів красуються, як квітники, веселі хутори, присілки, села, де-де вже посеред села й церква біліє, ще здалека горить хрест на сонці. Так уродилося багато сіл і хуторів кругом Гетьманського, де був колись бір, стало велике село Бірки. Серед ярів та байраків, мов з землі, виросли. Байраки малі й великі, там, де колись на лощині вовки вили та лисиці нори рили. Красується село Вовча Долина. Тоді заснувалися й Піски. Отже, як недавно Піски настали, що вже почала вивітрюватись і людська пам'ять про їх настання, та людська пам'ять не сховала того, коли і як оселився в них захожий січовик Мирін Гудзь. Заховала тільки людська спомка, що цей Мирін був дуже немолодий чоловік, коренастий, з довгими усами, з закрученими за ухо оселедцем, та що він ще довго після того, як оселився, не кидав свого запорозького звичаю – воювання. Воював, казав він, з Ляшнею, воював з Башею, воював з Татарвою, а тепер воюватиму з Віром. І дивись, скинув рушницю на плече та й потяг подовж поля, скільки оком взглянеш. Немає день, немає два, іноді на третій не видно. А там глянь, і несеш шкур 5 або 6 вовчих.
Отак Мирін доки воював, доки бився, рубався, поки сам не набіг на свого звіра, що й його завоював. І ніхто другий звір той, як Марина Зайцівна, з піщанських таких хуторів козача дочка. Ішов якось раз Мирін з полювання додому. Сонце стояло на вечірньому прузі, а ще як огнем пекло. Вітер подихав гарячий. Доходжу я, каже Мирін, до Зайцевого хутора, виморений, змочений потом, пити аж душа горить. Коли зирк, вискочила ласочка з земляної нори з відерцем в руках, та скік укружало верб до копанки. Як забачив я відро, то в мене аж закипіло всередині. Піду, думаю, нап'юся води холодної. Іду, а дівчина нахилилась над копанкою, бере воду та стиха співає, та таким же то любим голосом, таким важним співом аж за серце хапа. Підходжу я: дівчино, кажу, дай лиш води напитися. Вона глянула на мене любесенько, так, як і співала тоді. А мені вже тоді й пити перехотілося. В її чорних блискучих очах втопилася моя згага. Подала вона мені відро, нахилився я. А бодай тебе, кажу, з такою водою, яка мутна та нечиста. Та вже хотів був напитися. Вона хвіть відро, води як не було, тільки калюшка на землі стала. Стривайте, зацокотала дівчина. Я друге витягну. Та за відро, та до копанки. Прихилилась, витягла. Та вже ж і вода, холодна та чиста, як сльоза. Напився я, трохи не цілісіньке відро видув. Подякував та й пішов. Приходжу додому, що за знак, з ума не сходить моя дівчина. Так перед очима й вертиться. Що за нечиста мати, думаю, от тобі й напився води. Переходить день, все одно, що вчора. Минув другий, не забувається. Піду на полювання, вона мені наче мараз замворянів привиджається. Раз на вовка хука дав, другий схибив, за третім разом заряд у пеньок всадив. Ова, зовсім здурів. Так воно ж, бачу, тільки на січі добре козакувати, а на Займанщині хліб робити, сказав сам собі та, діждавши неділі, і пішов до Зайця на хутір. Розказую йому свою пригоду та разом, ніби шуткуючи, й дочку сватаю. Гомонимо собі вдвох. Кликнув Заєць Марину, старої не було дома, за рік перед тим умерла. Отак і так, каже дочці. Сватає тебе Мирін, чи підеш? А вона, звісно, молода, сором'язлива, не знаю, отказує. А хто ж зна, питає батько, мовчить вона. Так ми удвох з Зайцем випили добре та й справу зробили. Узяв він та й поблагословив нас. А через тиждень в неділю пішли ми до попа на побиванку та й повінчалися. З того часу заржавіла січова рушниця, злігся порох, розгубилося креміння. Став Мирін Гуць поле орати та хліб пахати, а Марина сина Івана колихати. Серед широких та розлогих степів на вільнім просторі вирощував Івась свою молоду силу. Кров батьківська січова ще змалку обізвалася в жилах малої дитини. Найлюбішою забавкою було йому будувати та розоряти землянки, вали, окопи, шанці. Чуючи від батька страшні приповістки про війни та походи на Туреччину, на Татарву, на панів ляхів, Івась перекладав усе те в дитячі іграшки. Оце зробить окіп, та й давай його розвертати, буцім у бою бере. Батько дивиться, сміється. Любо старому рубаці згадати на своїй дитині свої молоді літа. Він було Івася і підохочує: ану, синку, учися змалку, на старість як нахідка буде. Зате мати не дуже втішалася тими страшними іграшками. Івась у неї був одним-один. Їй тяжко і страшно було подумати, що як виросте її одиначок, а тут, не дай Господи, схопиться яка завірюха з башею або з татарвою, та замче її ясного сокола, Бог зна за який край світу. Вона його, може, більше й не побачить. Там, десь чужій стороні, серед кривавої січі, зложив він свою русяву головоньку, а вона, мати, не закриє очей своїй рідній дитині. Їх хижі орли з граками повикльовують, голодні вовки сіроманці порозносять жовті кості. Хіба тільки зозулька, неутішна віщуня, принесе вісточку, що її син бідолашний поліг серед чистого поля. Важко матері таке згадуючи, гірко та сумно на душі, боляче в серці, так наче хто шматочок одриває од його.
І Марина падала навколішки, молила Матір Божу, щоб велика заступниця наслала мир на її рідну сторону і захистила від напасті. Жахаючись тої страшної хуртовини, яка тоді часто і густо підіймалася, материне серце боялося, щоб Івась в іграшках, бува, не привчився до неї. І коли батько ті іграшки підхвалював, Марина гримала на батька та й на сина, що збив таку киптюгу коло землянки. А ввечері, як не спиться Івасеві, візьме мати його русяву головоньку в свої руки, цілує, милує і стиха любим голоском малює йому картину іншого життя, життя тихого, пахарського побиту, літньої праці на своїй добрій ниві, зимньої лежні у теплій хаті, що як повна чаша серед малих діток, що одне говорить, друге белькоче, а третє в колисці мугиче, серед добрих сусід, що, не дай Боже, хвороби, і одвідають, і провідають, не то що січове товариство, котре всюди несе смерть за собою. Івась після того хилився на материну руч. На другий день уже він не рив ровів, не копав шанців, не висипав окопів, не брав їх в бою, а ходив собі по городу або по полю та весело виспівував. Такі речі разом вривалися в Івасеву голову. Дитина сама не знала, що робити, кого слухати. Оце батько розкаже про наїзди на Туреччину. На другий день Івась і воює з нею. А тут мати увечері своїми пестливими голосами нашепче дитині про любов до всього живого. Івась кидає свої боїща та руйнування, любується красою світовою, квітучими рослинами, живлом усяким, пестить козачків, сонечко, коників, слухає дзвінку жайворонкову пісню. Гляне батько на дитину, той Івась та не той. Не висипає окопів, не риє шанців, не бере їх боєм. А що ж ти, Іване, не береш свого берестечка, питає батько. Не хочу. Чому? Мати не велять. Чому? Кажуть, гріх змалечку привчатись, як з людьми битись. Треба з ними в миру жити. Бреше мати, то з добрими, та й у миру, а з лихими, коли їх не вкладеш, то вони тебе уложать. Тож важчим здається Івасеві тихе, люб'язне материне слово, ніж суворе та грубе батькове. Так що, як повернуло Івасеві на 16-й рік, то він зовсім покинув іграшки в бої та став ходити біля волів, додивлятися до плуга, до борони. Спершу і це все було хлопцеві за іграшку, а далі увійшло в його щоденні клопоти, близько припало до серця. Став він уже більше нудьгувати тоді, коли підласий або сірий віл захворіє, ніж от приповістки батькової за татарський набіг мати раділа. Та й батько не то, щоб легко було його січовому серцю дивитись, як завмирала в синові лицарська вдача, а все ж і батько не дуже горював від того. Кругом уже старе лицарство розставало. Не стало рівності, не стало братства. Козацька старшина, що колись, вибираючи на її голови груддям кидали, щоб не зазнавалася, позадирала тепер голови вгору, а прості козачі до самої землі понагинала. Драпіжники, сутяжники, всякі військові товариші розкинули свої тенета і, як зайців, ловили в них просту темноту. Не стало вже й гетьмана. Та й навіщо він тоді, кому він тоді здався? Кругом Україну облягло панство, позалазило в саме серце, і як те гайвороння шматувало її полумертвий труп. Зажурились наші левенці, та вже було пізно. Та сама земля, котру вони довгими списами скородили, своїми кістками засівали, обороняючись від лютих ворогів, стала для них ворогом, від котрого приходилось тікати. Піднявся струс, біганина, з одного місця переходили люди на друге, шукаючи волі, бажаючи панів здихатись, не чужих, а своїх же кревних панів. От панів тікали в козаки, давали військовим драпіжкам басаринки, щоб записали в компут козачий, а козаки не в ряди годи шукали ласки в панів, бігали від козацької старшини, просилися під протекцію. А пан і старшина, як брати рідні, ворон ворону ока не виклює. А часто сам пан і сам і старшина. Хто сам собі ворог? Правда, піщани ще були вільні, та що з того, коли приходилось дожидати, що от-от і їх залегають? А кругом неволя, кругом сум людський, нікому порадоньки дати. Піднялись були за Дніпром гайдамаки, та й ті повернулись у розбишаки, а не в справжніх лицарів. А тут уже чутка, Текеля на січі попорався. Розтеклося товариство хто куди, одні в землю, другі до турка, а треті на Україну до плуга. Придибало їх щось 2 чи 3 й у піски. Та незабаром і померли.
Тільки й пам'ятки, що церков почали будувати. Все це пережив старий Мирін, за плугом ходячи. Все це переболіло його гаряче серце, коло хазяйства нудячись. Зостався Мирін сам собі, як палець, як дуб серед осичок в лісі, так він серед піщанської громади. Один одинцем. І син його, кревна дитинка, цурався батьківського духу. Сумне й недоладне прийшлося січовикові волочити життя на старість. І скрізь вороги, і ворогів немає, бо люди пониділи, ніхто не хоче прямо мірятись силою. Всюди тихо, хоч умирай. А ще козача вдача гучно откликалася у старому серці, рука шукала потягтись з ворогом. Так же й ворога, окрім свого хатнього, немає, сумно й глухо. Пустіє, глухне наш край, незабаром і запліснявіє серед такої каламуті, казав іноді Мирін, згадуючи давні. І порядки, які тепер настали, що воно за порядки? Свій свого у неволю проторить. Старшина козацтву унівець повернула, усі землі посіла. Недаром у пісні співають: «Ой, дуки ви, дуки, позабирали ви наші степи й луки». А тепер на них чужими руками роботизну справляють. Ой, не так колись було в нас на Січі, у нашому козацькому краю. Усі рівні, усі вільні. Сьогодні ти отаман, а завтра я. А землі скільки хоч, ори, сій, жни. Де любішу місцину вибереш? Сказано воля, а тепер? Тепер що? Скажіть мені, до чого це йдеться? Ні, немає добра, немає, та вже, мабуть, його ніколи й не буде. Додасть, як гвістком приб'є, та й замовкне. Люди слухають, похнюпившись, інші потилицю скребуть. Трохи згодом, оддихавши, Мирін знову розчинає. З ляхами, панами ми билися, рубалися, вставали, як один чоловік. Навіщо? На те хіба, що нас нашою ж старшиною побито, у неволю повернуто. Це на те й вийшло. Нашим салом та по нашій шкірі. Ну й носіть її здорові, поки ще ціла, поки не здеруть. А через віщо все? Усе через те, що кожне само про себе дбає. Братове лихо, чуже лихо. Немає єдності, чорт має й волі. А якби гуртом забрали коси та шарконули всю кропиву, от би так. Чого дивитись? Косіть, кажу, косіть, а то гірше буде. Отак не раз і не два вигукує було, розпалившись, п'яненький Мирін своїм сусідам, як посходяться де на гулянку під неділю або під свято. Піщани слухають, міркують, дехто з давнішніх хліборобів і заспорить з Мироном, як і в старину добра та ладу не було, а було тільки бучі, колотнеча та сваволя. Що ми тоді от ляшні та от татарви наруги прийняли? Що ми терпіли від турка та від москаля? Та часом і свій брат-запорожець, як було, убереться в хату, то й ладаном не викуриш. Разор був, а тепер, кричить Мирін, а тепер що? Тепер, спасибі Богові, хоч тихо. У нас і хліб є, і скотинка прибуває, і захист безпечний. Живемо, як і люди. Живете, кричить Мирін. Нидієте, а не живете, цвітете. Да постійте, постійте трохи, буде й вам те, що ведмедівцям. Попомнуть і вам боки, як подільцям, тоді знатимете, чи живете, чи ні. Побачите, видно вже, відкіль вітер віє. Поки хвалько нахвалиться, будько набудеться. Бевзні, нікчемники, пеньки головаті, закричить на остатку Мирін та й затихне. Ті, що недавно виселились звідки-небудь до вільних пісок, потягнуть руку за Мирином, почнуть на всі боки кастити теперішні порядки, а найбільше панів, стануть розказувати, як у гетьманському не тільки пан полковник над людьми знущався, а як пані полковниця черевиками зуби й очі вибивала, як по цілому тижню в колодках морила сердешних дівчат, як їм коси різала, голову дьогтем мазала і пір'ям натикала, як ніхто ні женився, ні заміж не йшов, не заплативши куниці. Та воно й правду, каже дядько Мирін, процідить хто-небудь крізь зуби. Воно б то й викосити, та нікому. Мирін сидить, насупивши брови, червоний як жар, мовчить. Видно тільки, як у його груди то підіймуться, то опустяться, та як іноді з-під густих брів блискавка. Отак поспорять, покричать, одні поблагословлять, другі проклянуть тодішні порядки та й розійдуться. А назавтра і ті, й другі знову за щоденну хліборобську працю.
Хто таки нас займе? Вже коли за гетьманів не зайняли, то тепер байдуже. І порплеться кожен собі в господі, як курка на гнізді, вимощує, підмощує, смикче, обсмикує, курчат висиджує. Ростуть піски і багатіють. Не в ряди годи, дивись, ні від сіль, ні від тіль, та й вирветься якийсь захожий, або з Нової Січі, з-під Турка, або там віра турецька, земля бусурманська, або з-за Дніпра, від ляхів, та все на вільні степи, все на вільні степи. Зопне курінь, викопає землянку, візьме жінку, та й заживе тихим хліборобом. Глянь, землянка по землянці, мазанка по мазанці, з невеличких хутірців набралося хаток на ціле село, з вулицями, з городами, з садками, з левадами, спасибі запорожцям, і церков своя. Не треба вже до чужого попа йти, ні дитини хрестити, ні шлюб брати. Уже Івасеві за 20 років минуло. Парубок літній, час би вже й про жінку подумати. Так же батько не хоче про невістку й слухати. Молодий ще, було, каже. У сина вже уси позакручувались, а Мирін, аби згадали про невістку, каже, ще молоко не обсохло коло губів. Усе ще, мов чогось дожидав старий, не раяв синові женитись. Тільки тоді вже, як почув Мирін, що зруйнували Очаків, кликнув Марину, синові старий січовик соромився про це нагадувати, та й каже, нічого вже тепер дожидати, годі. Не так уже поцвіло все, хліборобським ледарством припало. Не козакувати вже ні нам, ні дітям нашим. Не треба нас. Минулося козаче царство, настало хліборобське господарство. Пора й синові хазяїном стати. Час йому пошукати дружини, своє кубло звести. А мати давно вже й дівчину нагляділа. У заможного козака Кабанця була одна дочка Мотря, уродлива, моторна дівчина, працьовита й невсипуща хазяйка. Мати синові, так і так, оте й те казав батько. У Івася аж сміх пробіг по лицю. Рає мати синові Мотрю, а в сина давно вже серце он як тіпається, як де зустрінеться з Мотрею. Порадились отак, поблагословив батько з матір'ю святим хлібом Івана. Важко здихнув старий, мати заплакала і вирядили старостів до Кабанця. Кабанець добре знав старого Мирона, знав Марину і рід Маринин. Все люди чесні, роботящі, не волоцюги, не п'яниці. Чого ще? Як знаєш, дочко, каже Мотрі, а Мотря стоїть коло печі та в запічку колупає. Почервоніла, розгорілася, ще краща стала, ніж була. Як мати скажуть, одмовляє батькові. А що стара, Кабанець своїй жінці, кажи ще ти. Та що ж мені казати, Марина жінка добра, Мирін трошки крутенький. Та хіба їй з Мироном жити? А Іван парубок хоч куди. Ну то й будьмо сватами, отказав Кабанець старостам. Пов'язали молодим руки, поблагословили їх святим хлібом сіллю. Вернувся Іван з великою радістю. Принесли старости обмінений хліб в батькову хату. Через 2 тижні повінчали молодих. Зажив Іван Гудь своєю молодою дружиною тихо та мирно, люб'язно, спокійним хліборобським життям. Землю паше, добро складає, Мотря порядкує свекрухою в хаті, живуть, як мед п'ють. А тут уже й дітки пустилися, породила Мотря за 3 роки 3 синів, як соколів. Є бабі на старість утіха й забавка, а хлоп'ята справді вдалися ні в року. Один Максим, другий Василь, а третій Онисько, здорові, червонощокі, повні. Раділо серце батькове та материне, на їх дивлячись, раділа й стара Марина, гойдаючи внуків. Один тільки Мирін на все чогось понуро дивився, одначе й він частенько садовив на коліна до себе Максима, і поки дитина забавлялася його здоровенними сивими усами, він йому розказував грізні приповісті про давні чвари. От тих переказів січова кров голосно загомоніла у серці малого онука. Максим полюбив діда більше батька, матері. Прийшлись йому до вподоби його розкази страшні, а іноді й смішні. Полюбились йому дідові вичити, розумні, правдиві, добрі. Уподобав і дід свого цікавого і моторного онука. На крайнім порозі життя отдав старий своє літами та незгодами побите серце малій дитині. Старість побраталась з молодістю, молодість прилипла до старості. Жили одним життям, тішились однією втіхою, сумували одним сумом. Старий січовик натхнув свою душу в молодесеньку душу онука. Глава 9. Піски в неволі.
Та недовго прийшлося Миронові втішатись своїм малим онуком. Недовго й онукові дослухатись до дідових переказів. Життя круто повернуло своїм важким колесом та й закрутило Піски в неволю. Їхала недоля до ляхи у гості та завернула в Піски. Пронеслася, як грім, грянув чутка, піщан отдали генералові. Під той самий час ляхи закуйовдились. Затіпалось розшматоване тіло Речі Посполитої, як тіпається індик після того, як голова одрубана. Як не рвався, як не кидався гарячий Костюшко, щоб розбудити чоловічу душу в панському тілі, нічого не вдіяв. Він прокляв тоді вельможне шляхетство, що довело отчину до смерті, наткнувся згоря на свою смерть, швиргонув геть від себе, як більше не потрібно, гостру шаблю, і закричав не своїм голосом «Капут Польщі!». Одгукнувся той крик далеко-далеко, аж у самих Пісках. Дісталися Піски панові польському. Що ж то за пан? Хто він? Де він узявся? Кажуть би то, що то був небагатий шляхтич. З цієї голопузої шляхти, котра в Польщі за панування магнатів, кишіла по їх дворах, пила їх меди, вина, оковиту, їла хліб, надбаний хлопством, танцювала під панську музику, вибирала вельможного магната, свого патрона в уряд, у сеймові посли, їздила з ним по сеймиках та сеймах, кричала, коли хотів її владика, згода, а підчас готова була за свого хлібодара витягати з піхов гострі шаблі і розливати братерську кров. Гультяї, свавольники, дармоїди, вони іноді зраджували пана, перебігали до другого, котрий більше викочував їм п'яного трунку, котрий розкидав їм зароблені хлопськими руками гроші. Магнат лютився, розсупонював свою калитку, кидав п'яні зграї золоті червінці, переманював ними щирих прислужників від третього магната, заводився з тим, що переманив його, бажав помститися, і знову розливався, зашуміла річка братньої крові. Та так не раз, не два таке життя тяглося цілі довгі віки шляхетського панування, аж поки Польща впала, розшатана роками свого безспутного вельможного шляхетства. Магнатам же байдуже, у них було землі неміряно, були хутори, села, навіть цілі городи, не десятки, а сотні сел по нашій розкішній Україні. Скрізь, скільки оком не зглянь, оцяно аж до Дніпра широкого. У тих хуторах, селах та городах жило десятки, сотні тисяч люду, здоровими до праці руками, котрі, наче сам Бог, розгнівавшись, присудив трудити на одного вельможного дармоїда. Магнатам було байдуже, зате урвалася нитка голопузим. То було в пана в дворі, і ситий він, і п'яний, а тепер не треба вже панові конниці, пікінерів, жовнірства. Він тепер розкошує в Парижі, в Римі, в Бадені. Що ж було робити тим голодним ротам, котрі призвичайні до гулянок, до сваволі, а не до праці? Чим його ідею годуватися, обуватися? Голопузі сипнули по всіх усюдах, поробились економами, управителями, посесорами невеличких маєтків, а деякі побрались на службі до сильного колись ворога, а тепер владики москаля. Подрибзав піхтурою і пан польський з бистрої стирі аж до самої холодної Неви. Заліз у якийсь полк, терся попередніх вельмож, поки таки дотерся до генерала і до Пісок. Не вспіли піщани одуматись, як приїздить сам вельможний у Піски, та ще й не сам, з якимсь житком обтіпаним, обсмиканим, у довгополому, заяложеному балахоні, у ярмулці на голові, у патинках на ногах. Хто зроду не бачив жида, не знав, на кого більше дивитися, чи на генерала, чи на його жида, що ходив за ним слідом, мов пришитий до генеральських хвостиків. Генерал прочумав піщан перший. «Тепер уже ви не козаки», – сказав він, зібравши громаду. «Годі вам гайдамацтво плодити. Тепер ви мої. За мої щирі послуги сама цариця пожалувала мені Піски». Як це? Що це? З якої речі загула громада, як гуде море перед бурею? Мирін одрізнився від громадян, виступив з лави, підійшов до генерала. То це, каже, так, це вже й до нас руки простягаєте? Уже й на вільні степи пора? Помагай бі. А хіба там забули, який уговор мали, га? Забули? Генерал трохи подався назад, пильно дивився на Мирона. З-за генеральської спини виглядала перелякана жидівська пика з пейсами.
Люди поторопіли, тихо, ніхто ні пари з уст. Генерал чув, як тіпалось серце в Мирона. А Мирін проказав ото генералові та до громадян. А що, люди добрі, не я вам казав, не я вам пророкував, отже радьте тепер. Селяни, як жуки, загули. Не діжде, до віку не діжде, щоб ми робили, щоб ми йому служили. Не діждеш, ляше. Генерал не витерпів. «Молчать!» – закричав він, ще й ногою тупнув. Жуки притихли, посунулись назад трохи. Мирона не видно, Мирін під шарпанину десь дівся. А генерал, мов по команді, викрикує: «Земля моя, і ви мої, і все моє! Брехали твого батька сини, та й ти з ними хтось йому зсередини!» Як хто приском кинув на вельможного, підскочив до лави, стідив по уху переднього, той аж стовбура став, закричав на звозчика, пхнув у повозку жида, що вже давно вертівся коло повозки, вскочив сам, і тільки курява встала. Крайній підвівся, покрехтав, підняв з землі шапку, почухав за ухом і обізвався до товариша. «Оце так, оце поздоровкався!» «Чом ти йому зубів не полічив?» – загомоніли кругом з усіх боків. Чом? Коли він, біси його батькові, не вздрів, звідкиля і вихопився. Чому ж ти його хоч на повозку не підсадив?» – жартує хтось зсередини. «Тому що за твоєю спиною не ховався», – отказав з обидою крайній. «Зате ж він тебе і охрестив, що ти наперед лізеш». «Охрестив, ого-го, то справді охрестив», – регоче громада. З того часу крайнього прозвали хрещеником. Хрещеник та й хрещеник. «Та буде вам, годі!» – гукнув чоловік з чорними усами, з сивою, як лунь, головою. «Є чого реготатися. Кажіть краще, що робити?» Регіт затих, громада загомоніла. «Та ми й до Києва, ми й у столицю, ми до самої цариці. Що це за напасть? Де ця проява вирискалась?» Приходять до Мирона радитись, що робити, як би краще. «Чи не з'їздили б ви, Мироне, в столицю розвідати? Що це за причепа така звідтіля вирвалася? Чи не перепросили б там кого?» «Щоб я їздив? Щоб я просив?» – закричав Мирін не своїм голосом. «Та краще я всю свою сім'ю під турка виведу. Легше в бусурманській землі зогнити, ніж у себе вдома в панській неволі пропасти». Громада пішла від Мирона ні з чим, міркуючи та сумуючи. Зажурився й старий січовик. Не їсть, не спить. Син, онуки, своя кров, своє добро, земля, худоба, усе в неволі. Так шептав старий по двору ходячи, не знає, де місце знайти. Коли це одного вечора пропав старий. Не має ночувати, не приходить уранці, не йде обідати, не вертає надвечір. Де він? Де старий січовик Мирін Гуць? Чи не бачили, чи не чули? Ніхто ні чув, ні бачив. Переходить день, минає другий, третій, як крізь землю провалився. Марина плаче, син сумує, невістка як з хреста знята. Діти й ті притихли, мов їх і в хаті немає. А генерал тим часом не сидить, заложивши руки, не дожидає, поки піщанська громада самохідь підставить під ярмо шию. «Оримов, вельможний пане, генерал знає, що вола треба добре призвичаїти, щоб коли скажеш «ший», він шию підставив. А поки то він обходиться, треба його силою неволити. Генерал своє робить». То немічний дбає за силу, а генералові що? Покотив у гетьманське, розказав, який бунт підняли піщани, як неуважно прийняли царицину милость, обізвав їх за це бидлом, гадюками, нєх їй дзябли візьмуть, а на другий день знову приїхав у Піски. Та тільки вже не вдвох жидом. Ще щось зоря займалася, в Піски вступила москалів рота. Налетіли на Піски, як сарана на зелене поле, та й кинулись усе жерти, усе трощити. Піщани такого не сподівалися. Поторопіли, самі не знали, що почати. Повиходили з хат, збились у купу, як отара під дощ коло церкви. Послали за батюшкою, щоб отправив молебень. Батюшка побоявся, не пішов. Трохи потроху піщани закричали, загвалтували, що вони Ляшкові до віку не покоряться. Що від ляхів діди та батьки їх тікали сюди на слободи, а тепер ляшків сюди надсилають панувати. Може б ще довго гвалтували, коли б прикладами ротів не заціпили.
Порозганяли їх по домівках, як схарапуджена отара кинулись вони врозтіч, хто куди. Дехто в другі села, інші в ліси та болота, а деякі аж на піч позалазили. Такий сум, наче на село Божа кара впала, або татарвана йшла. На дворі більше жінок видно, а чоловіки, які були дома, боялися з хати й носа виткнути. Кожен сидів, як той кріт у норі. Такий переполох генералові на руку, ковінька. Він безпечно ходив з хати в хату, робив усьому своєму добру перепис. Лейба на пальчиках тихо слідкував за паном, як вірний собака за стрільцем. На ніч поїдуть у Гетьманське, а на ранок знову в Пісках. Пише та й пише. Поки генерал переписував своє добро, справився й Мирін. Тижнів там через 2 чи що вернувся він додому, засмалений сонцем, увесь прибитий пилом. «Не журись, сину!» – скрикнув старий, увійшовши в хату. Забув і поздоровкаться. «Ось тобі на! Поки світла сонця, козаком будеш. А ті, що не слухали мене, дурного, хай тепер, як самі знають». Та й віддав синові до рук бумагу. Мов сонце вступило в хату. Такі всі раді й веселі, і Мирін вернувся, і волю приніс. Тепер їх ніхто не присилує ні панщиною, ні чиншем. Як же довідались про бумагу піщани, давай увечері крадькома до Мирона бігати, розпитувати, дивитись. «А що, а як? А так, як бачите, – каже Мирін, – хто записаний в компут, той до віку вільний, і сім'я його, нащадки його навіки вільні, а хто не записаний, тому генераловим бути». Як почули таке піщане, батечки, що б його дати, як би його зробити, щоб тільки записаним бути? На людях і смерть красна. А то як таки одного села люди однаково жили, вкупі хліб-сіль ділили, вкупі робили, а тепер одні вільні, другі невільні. Одні записані в якийсь компут, другі записані, недаром він писав, за генералом. Хто ж туди записаний, хто сюди, хто розбере, біда та й годі. Генерал розібрав, недурно ж він терся ще з місяць у Гетьманському, оббивав у старшини пороги, недаром своїми ногами обходив кожну хатку в Пісках. Що це за знак? То піщан розгонили, а це війт по селу біга. Згадує на завтра усім хазяїнам до церкви збиратись. Уже в 5 якась новина, міркують міщани, а проте посходились. Рано ще, сонце тільки що схопилося, та таке пекуче, сердите, мов хто не дав йому виспатись, аж душно піщанам. Стоять вони на цвинтарі, гомонять. Коли трохи згодом на шляху щось загуркотіло, зателькав голосний дзвінок, серце у кожного на хвилиночку стало, а далі дужче затіпалось. Попритихали всі, послали очі на шлях. Пру! Коні спинились коло брами. Громада заворушилась, затовпилась. Кожен знав, хто то приїхав, і кожен посувався вперед своїми очима побачити. З повозки вискочив генерал, як слід генералові, в мундирі, в палетах, срібний пояс з китицями стягував тонкий перехват. За генералом виліз з повозки якийсь панок, низенький, старенький, згорблений трохи, а за панком Лейба, генеральський жид. Москалі вистроїлись недалеко за цвинтарем на вигоні. Генерал перш усього підійшов до них, привітався. Москалі йому загелкали, мов індики. Далі послали Лейбу за батюшкою, молебень служити. Батюшка як з землі виріс. Отправили й молебень. Тоді старенький панок, що з генералом приїхав, давай піщанам вичитувати, за які такі послуги пожалували їх генералові, та хто з них записаний в козачий компут, а хто в генеральський реєстр. Кожного хазяїна вичитував та викрикував. І не помилився, козаків тільки жменька, а генералових повнісінькі Піски. Як піднімуть тоді генералові баталію, де той і страх дівся? Ми все покидаємо, дочиста усе, ґрунти, хати, худобу, підемо шукати іншого краю, кращої сторони волі. Гвалт, лемен такий, аж у дзвінниці гуде. Козаки тим часом стали одрізнятись. Повиходили з гурту та й потягли додому жінкам хвалитись, що їх тепер ніхто не займе, бо вони й діти їх до віку вільні. Зосталися на цвинтарі одні генералові. Довго вони гвалтували, кричали, що от зараз же таки все покидають та й підуть.
Генерал давай їх утішати, що тепер вони йому не потрібні, що він їх не буде насильною роботою морити, на панщину ганяти. Ви мені давайте от того і того, поскільки там, та платіть чинш за землю, а там живіть собі, як собі знаєте. Мені з вами не жити, моє місце в столиці. Що слід, отдавайте Лейбі, він у мене на хазяйстві застанеться. Служили ми ясновельможному пану, вернув Лейба, перегинаючись, з малих ляд і бенди слящ до конця моєго життя. Вем, Лейбо, вемі ти єстих шляхтич жит, отказав генерал. Так пристаєте, обернувся знову до громади. Щоб ми платили за свою землю, щоб ми давали, завіщо? Ні з роду віку, закричала громада. Як знаєте, коли не хочете платити, я вас пожену на панщину. Даю вам день подумати, що для вас зручніше, чуєте, післязавтра, щоб я знав. Та й поїхав собі. На цвинтарі піднявся гвалт ще більший. Усі викрикували, що покидають, з тим і розійшлися. Правда, деякі гарячіші душ, може з 10, позабирали торби на плечі та й потягли шукати вільної сторони, а решта зосталася. Куди його? Як його? Воно б то й тягу дати, п'ятами накивати, та як глянуть вони на свої хати, садочками закрашені, на свої засіяні поля, що зеленіють навкруги села, як згадають, як біля них, мов біля дитини, свої руки ходили, як здумають прощатись з старим гніздом, де, мовляв, і вилупився, і вигодувався, зріс і посивів, з батьківськими могилами. Шкода їм стане рідної сторони, страшно невідомої, темної, як ніч будущини. Та й зосталися до слушного часу. Приїздить генерал. А що? Як? Та ми вже вам, пане, дамо, чого треба, тільки не зачіпайте нас. Добре, хлопці, добре, так би давно. Покірливе телятко, 2 матки все. От вам нам горич. Вийняв золотого, подав крайньому. Лейба крутився коло пана, не знав, як з якого боку підступити. Генерал помітив. Що тобі, Лейбо, треба, питає. Нех ясновельможний пан бензе ласкав, жеби хлопці ні єдний горальні не будувалі, ні теж жадний корчми не джемалі. Та ще слухайте ось що, щоб ніхто з вас більше ні горілки не курив, ні шинкував. Ви мої, шинок буде мій, ось вам Лейба й горілки накурить. Піщани почухали потилиці, вони догадалися, що це тільки почалось. Ось що. Попрощався генерал з ними. Сідаючи у візок, гукнув: «Глядіть, бережіть мені Лейбу!» Та тільки його піщани й бачили. Лейба зостався на хазяйстві. Через місяць прикотила з Піски велика буда. Піщани зроду такої не бачили, а в тій буді Лейбова жінка і жиденят з 10, одного менше. Генерал одібрав Лейбі на край села гуляще місце, за літо зоп'яв Лейба на високих стовпах будиночок і став шинкувати. Пішло все по-старому та по-давньому. Козаки й генералові жили собі в миру. Спокійно, тихо, орали землю, засівали, жали, косили, молотили, збирали добро, худобу, діток плодили, рід ширили. Прийшло в Піски ще кілька душ захожих та й оселилось між селянами. Генералові давали Лейбі, чи то пак генералові отсипного трохи, платили невеликий чинш, та самі собі й порядкували, як знали. Звикли піщани до Лейби. Привик Лейба до піщан, стали вони до Лейби в шинок ходити, могорочу пити. Козачі шинки обминали, бо в Лейби горілка дешевша. Став Лейба нужний чоловік на селі. І Лейбі ні в року, з довгополого, засмальцьованого демикотонового балахону убрався Лейба в чорний ластиковий. І сурка Лейбова ходила не такою залайозаною, як приїхала, і Лейбові діти не такі миршеві та шолудиві. Є в Лейбі не знать, де він взяв її, і коза з козенятком. Біля Лейбової корови ходить уже наймичка Гапка, завів Лейба і парушка Пійок, зажив Лейба з піщанами, сказав би, як у Христа за пазухою, коли б Лейба у Христа вірив. А то Лейба не віра, Лейбові предки над Христом знущались. Було іноді Лейбі за те, як підоп'ють піщанин. Та не так Лейбі, як Лейбовим дітям. Не раз гвалтував Лейба, що хлопці його дітям повиривали пейсики, понамазували салом губи, щоб аби де встріли, зараз і насядуть, як шуліка курчат. Та сількість. Пейсики знову одростали, сало на губах обмивала сурка, жиденята росли, гладшали, стали аж вилискуватись, як ситі поросята, котрими їх дражнили хлопці. Гаразд, Лейбі. Непогано і піщанам. Піски піднялися, розкоронилися, розрослися.
Весело кидались у вічі серед широкополого степу квітучі огороди з вишневими садочками. Чорні понурі землянки час від часу все злазили. Натомість, поміж зеленою гущавиною колючих груш, плакучих верб, темно-зеленої вишини, біліли чепурні мазанки з 3 вікнами, з підведеною червоною глиною призьбою, всередині з присінками, з хижею, а часом і з кімнатою. І тини скрізь калачиком позаплетені, де-где із острішком, і ворота там і там дощані, а коло воріт, мов сторожі, виглядали на шлях довгошиї журавлі. Миринові нічого того не довелось бачити, як косою скосила його думка про неволю. Захирів старий, згорбився, скарлючився, та й умер останній січовик без 1 року 100 літ. Глава 10. Пани польські. Біда, кажуть, не сама ходить, а з дітками. Перший раз вона затисалась у піски з генералом, а так років, може, через 10, як з неба впала серед пісок вістка, що генерал умер, а генеральша їде з синами на село жити. Піщани спершу не вірили. Чого вона сюди приїде? Що вона тут забула? Чого тут не бачила? Та тоді тільки пойняли віри, та й то ще не зовсім, як понаїздили в піски бородаті кацапи. Генеральша, перш ніж сама приїхала, заздалегідь понасилала з батьківщини приказчиків. Лейба тоді, отпасшись на панському добрі, пішов на підніжній корм. Понаїздили нові приказчики та зараз кинулись одбирати місце для панських покоїв. Дивились, обдивлялись, міряли, розміряли та звеліли Бліщенкові та Мотузці виселитись аж на вигін. Ті, як почули, руками й ногами, та трохи не наложили головами. Так вони мусили все своє добро покидати, кинули сім'ю та й змандрували. Піщани таке побачили та й зажурилися. Стала перед їх очима їх будуща доля, сумна, заплакана, без волі, без радості, з батогом у руках. Дожидати страшного страшніше, ніж його переживати. Що буде, що завтра буде, кожен думав лягаючи. А тим часом на сьогодні роботи було доволі. Кацапи розкидали Бліщенкову та Мотущину хату, назавтра заложили натомість палац. Десь понабували й дерева, такого понавертали, що піщани аж жахалися. На післязавтрого загадали чоловікам теє дерево обтісувати. Забрали чоловіки сокири, пішли обтісувати. Незабаром і вродились, як з землі виросли великі рублені палати, аж у 12 горниць, з погребами під низом, з бляшаною покрівлею. Дивувались піщани, що така озія стоїть серед села, отторочилась їх низенькими хаточками. А палац справді виглядав далеко краще, ніж піщанська невеличка церковця. Отже, вони ще більше не то здивувалися, не то перелякалися, як увечері бородатий приказчик ходив від хати до хати, загадував, щоб назавтра жінки були той палац мазати. «Ой, горенько, що ж тепер буде?» – питали скрізь сльози чоловіків жінки. «Не що, треба йти, щоб не було, бува, того, що Мотузці», – раяли чоловіки. Назавтра рано, чуть зоря, жінки, заливаючись слізьми, прощалися з дітками, мов виходили в далеку дорогу, перший раз потягли на панщину. Швидко той палац і обмазали, а кацапи тим часом будували кухні, комори, сараї, стайню. Не тільки треба панам десь жити, треба десь челядь містити, провізію складати, коней ставити, треба поспішати, щоб довгобородому Потаповичу превосходительна і спасибі сказала. Та й ганявся ж Потапович за тим спасибі. Кидався сюди й туди, сам бігав за тим і за другим, скрізь устрявав, всюди вештався, придивлявся, над робітниками крячкою висів. Здається, піщани не дбали так за своїм добром, як Потапович за генеральським. Таке йому смачне те генеральське спасибі. Ще генеральша в дорозі, а вже Потапович цілі піски зганяє, муштрує хохліков, як треба гаспажу зустрічати. Аж ось і сама приїхала. Збіглись піщани, козаки і генералові, дивитись на неї, мов на яке диво. Кацапи порядкували, козаків геть попрогонили, а генералових чоловіків вистроїли в одну лаву, жінок у другу, парубків у третю, дівчат у четверту, а малих діток у п'яту.
Сивих дідів вислали назустріч з хлібом з сіллю. Ось, мов вельможна, усе твоє добро припадає. Потапович так і вчив, щоб сказали: припадає до твоїх превосходительних ніг. Вийшли діди сиві без шапок з хлібом з сіллю. Так батько та мати зустрічають молодих, як ті вертаються з церкви. Генеральша за дорогу дуже втомилася, сказала, що не дуже, не прийняла ні хліба, ні солі, навіть не глянула на кумедію. Так і пішов заряд. Даром і піщани тільки забачили свою молоду ззаду, високу, суху, як в'ялу тараню, коли вона вилазила з пишного ридвану та сунула у горниці, злягаючи на руки двох хороше зодягнених дівок. Діти, два хлопчики, старшенькому літ, може, 12, а меншому з 10, повискакували за матір'ю з ридвану та й побігли між народ. Не глянули вони на старих дідів, минули чоловіків, жінок, парубків. Панські оченята зразу забігали по цвітучому садочку різних квіток, що виглядали з-за чорнявих дівочих голів. Оглядівши дівчат, перебігли вони до хлоп'ячої лави. Хлоп'ята стояли без шапок, з низенько постриженими головами, з невеличкими оселедцями. Паничі запитали, що то, полапали рученятами, поскубали злегенька. Нарізно від піщан неподалеку стояли кацапи у червоних сорочках, у широких бородах і сміялися з паничівської вигадки. «Віж, Афоня, на що овті хохліки? Знатна баря! А ну вот того хохльонка!» «Какого?» – питав старшенький, поглядаючи то на хлоп'ять, то на кацапів. «А вот того, чумазого!» Панич узяв за оселедчик чорновоголового хлопця, що стояв з краю. Той, як яструб, вирвався. «За що ти скубешся? Дивись, який!» Ти!» – закричали на його бородаті заступники, зціпивши кулаки й зуби. Старенька, згорблена бабуся, пов'язана білою хусткою з наміткою, висунулась з-за других жінок. Бліда, як крейда, вона крізь сльози ледве промовила: «Завіщо ви, паниченьки, знущаєтесь з хлоп'ят? А Грішка?» Паничі весело зареготались та й побігли в горниці. Незабаром прийшов приказ розходитись. Бариня з дороги спочивати хочуть. Лави перемішалися, потягли піщани по домівках. Носи повісивши, понесли неодрадні думки в похнюпленій голові, невеселе почування в серці. Доброго, кажуть, дожидати треба, а лихе само прийде. На другий же таки день прийшла загадка. Зносити Омелькову і Стецькову хату, що прилягали городами до панського двору, ніде було саду заводити. Знесли хату Омелькову і Стецькову, насадили садок, ставок викопали та й риби напустили. Трохи згодом улиця вузька. Треба розширити, треба урізати людських городів. Урізали й городів, розчистили не вулицю, а майдан. У 5 велено позносити насупроти палацу всі хатки, бо за тими кривобокими хатками немає ніякого виду з панських вікон. Позносили і супротивні хатки, насадили перед двором високих та тонких тополь. Отак щодень усе новий та й новий приказ, нова й нова вигадка. Щодня камінець по камінчику вибивали з людської волі. Кожен час вкорочувався уривок, на котрім були піщани прив'язані до генеральші, поки не вкоротили так, що вже можна було безпечно за чуба брати. Піщани довго не подавалися, а все-таки генеральської сили не подужали. Тоді вони кинулись до того, до чого кидається немічний. Вони налягли на ноги, давай тікати. Зніметься оце чоловік, майне на вільні степи, Катеринославські або Херсонські, або й на Дін, оселиться, де знає, а через рік жінку з дітками викраде, переведе туди. Багато тоді накивало п'ятами, і одиноких, і цілими сім'ями. Тоді й поговірку зложили: «Мандрівочка наша тіточка». Такі щоденні, безперестанні мандри дуже ображали генеральшине серце. Вона всім і усюди жалілась на невдячність хахлацького мужичя, на його грубу звірячу натуру. Де ж пак прокляті хахли гречкосії не хотіли пахати ланів милостивої великородної панії польської по батюшці Дірюгіної. У неї в Бородаєві все народ руський, і той слухав, оці мазепи тікали. Отже, як не мандрували мазепи, а все-таки більше сотні сімей зосталося на розвід панам польським, на послугу їх примхам та вигадливим примусам. Генеральський приказ з нагайкою в руках зробив до ладу своє діло. Він розім'яв грубу звірячу натуру.
оббілував її, як овечку, причесав, пригладив, натворив цілу ватагу двірні, а з завзятих степовиків понаробив покірних волів, котрі вздовж і впоперек переорювали тепер уже панські нив'я та засівали зерном на прибуток панській кишені. Ай, не трохи ж то треба, щоб її наповнити. Сімейка у генеральші, аби, Господи. З нею приїхало 2 сини, опецькуваті швидкі, як молочні телята. Через рік синів генеральша одвезла у науку, а з науки вернулась старша дочка. «Гей, хто там?» – гукнула генеральша. У порога, як стовп, стояв лакей у чорному сертуці, у манишці з брижами при часах. «Позвать Потапіча!» – приказала глухим голосом з протягом. Лакей вийшов, незабаром Потапович увійшов. «Слушай, Потапич, Вере Семеновне нужно горничную». «Вестима нужно!» – прогукнул густым басом Потапович. «Выбери красивую девушку, как прикажете, ваше превосходительство. Молодую, лет эдак 16. Только поскорее. Слушаюсь. Завтра, что ли? Слушаюсь». «Ну, ступай!» Потапович вийшов. А вранці рано Кирило Очкур з жінкою, з малими дітками проводили до двору, як до гробу, старшу дочку Ганну, вродливу, хорошу дівчину. На другий рік приїздить друга дочка, а на третій – третя. Хто ж буде вичісувати, заплітати їх довгі чорні коси, хто стягатиме дівоцькі кірсети, хто буде вишивати спідниці, комірчики, рукавиці. Не минула панського хліба Омелькова дочка Олеся. Ходила за меншою баришною невеличка дівчинка, сирота Уляна, дочка того самого хрещеника, що генерал, нехай царство і похрестив. В дівочій за п'яльцями сиділи Стеха, Маруся, ткала килими Гапка. На другім кінці палацу у Лакейській нудили світом без роботи Петро Вареників син та Іван Шкляр, а перед самою залою на стільчику сидів у лівреї з золотими позументами Степан Пугач, молодий вродливий камердинер генеральшин. А в кухнях скільки... Треба подумати, чим ту юрбу голодних ротів нагодувати, треба ж їх і задягати чимсь, а своя сім'я, 3 дочки, як голубочки. Простому чоловікові треба розумом розкинути, щоб дочці скриню придбати. А що ж то за думка морочила генеральшину голову, щоб надбати добра аж 3 генеральським дочкам? Та чи одна у матері думка? Не держати ж дочок на висадки, треба й про зятів подумати. Дівчата не розсада, щоб їх ховати геть від світу. Дівчатам треба світу, багато світу. Треба, щоб і їх побачили, треба, щоб і вони бачили. Треба, щоб було чим згадати молодий дівоцький вік. Закликотав генеральський палац. Музика аж струни рве, грає, у вікнах світла-світла. Здалека, здається, горить усередині палац. Саме великий наїзд, ціле чорне подвір'я каретами, колясами та повозками заставлено. Під каретами, позасвічувавши ліхтарі, грають кучери у хвильки, у трилисника або в джгута. У стайні хрумають коні смачне степове сіно. А в горницях гостей нігде проступитись. Наїхали з гетьманського гусари. Завернув старий Кривинський з цілою меткою старих дочок. Не забула й Шведчиха, і вона тут своєю дочкою кралею, а коло неї вертиться Сотниченко Саєнко, молодий чорнявий, веселий танцюристий. Тут же і гетьманського, колись полковника Кряжа, син Павло, походжає з сином полковника Кармазином, що приїхав на банкет з молодою жінкою, аж з самого Ромна. Не тільки з гетьманського, наїздили іноді до генеральші гості із сусідніх повітів. Генеральша привітна, хазяйка, хлібосолка. Кожному скаже ласкаве слово, до одного обернеться з усміхом, до другого з повагою, кожному годить, коло кожного ходить. Гостям привілля, хто в карти грає, хто дивиться, інші балакають, то се, то те. Там зібралась купка, розказує, які тепер ледацюги кріпаки поробилися. Уверний генеральше своє слово про своїх мазеп. А в гостинній панійки скрикотять, як ті сороки, без сорома кожного на зубах перетирають. У залу двері розчинені, у них натовпились ціла юрба теж панійок, ніяк пройти.
Піднімаючи, хто коло якої дівчини залицяється, моторні цокотухи шепочуть одна другій свої думки про любощі, надії, про шлюби, а в залі розвернулись танці на всі боки, аж поміст ходором ходить. Тільки круть та верть, гусари недаром наїхали. По танцях туди вже к світу, як прокричать другі півні, вечеря. Світом тільки роз'їжджаються. Та так справляють не одні іменини. Справляють на Різдво бенкет, бенкетують на Масниці, на великодних святках. Це великі прохані бенкети. А так гості не минав дня, щоб за столом не сиділо душ 3 або 4 чужих. Весело, розкішно жила генеральша. Не сумували й генеральські дочки, бо ніколи було. Та й чого його журитися панноці молодій, непоганій, з великородної сім'ї та й не з порожніми руками. Правда, чи порожні в генеральських дочок руки, чи не порожні, проте самі ніколи вони не думали, не гадали. За них думала мати, а справджували її думу бородаївці та піщани. Бородаївці привозили їй по 2 рази на рік оброки, а піщани, як ті воли, робили на неї по 4 дні в тиждень та зносили в двір курей, гусей, яйця. Чому не гуляти? Гуло отак генеральське подвір'я щось, мабуть, років з 5. У старшої дочки почали вже в куточках коло очей складатись ледве примітні брижики. Похмурнішав трохи вид. Коли це приїхав здалека, аж з-за Бородаєва, сусіда панок, та й оженився на старшій. От гуляли весілля, піски з роду віку не бачили, не чули такого весілля. Палац аж ревів, аж стогнав. Почин, кажуть, великий чоловік. Як побачили гусари, що з-перед носа таке добро upливає, та ще дужче зачастили в піски. Через півроку отдали другу дочку за старого гусарського полковника. Осталася на утіху матері сама менша. Та же й утіхи з неї ніякої, меншої дочки генеральша недолюблювала. Не раз, бувало, гримає на неї, свариться і зодягала її бідніше, ніж старших. Розказували, що менша дочка прогнівила була матір. У себе в хаті раз переховала горничну Уляну, котра капосна дівчина, тільки те й робила, що сердила генеральшу. Скаже грубо, гляне якось дуже вільно, мов дивиться в очі свої рівні. Яка сама, така у тебе й горнична, докоряє було, розгнівавшись на дочку генеральша. А дочка на лихо собі гаряча вдалася, ніколи було не змовчить. Піде в них спірка та змашка. Не раз материне серце щеміло від її гіркого слова. Як на те ж устряв за меншою дочкою чумазий хахол, отой самий хороший Сотниченко Саєнко. Устряв та й устряв. Слушай, Дуня, чого він до нас їздить? Я вже сьогодні йому й руки не подала, каже раз мати, вирядивши Саєнка. Незвичайно зробили, Саєнко чоловік як слід. Хто? Чумазий хахол? Та що хахол, отказує дочка. Хіба хахли не люди? Мазепи, обливанці, а не люди. Та хто там був, чи його купали, чи обливали, заступається дочка. Гляди справді, чи ти, бува, не вляпалась у того жучка, що так заступаєшся. А хоч би й так, чим не чоловік? Що це з тобою? Чи він тобі рівня, твого батька сама цариця вітала, приймала, пісками жалувала, а він що? Може, його батько в гайдамаках був, харциза, дігтярі, тьху! Яке мені діло до його батька, отказувала дочка, вже йдучи до себе в хатину. Через день Саєнко знову в пісках. І стида, і сорома немає, і честі. Я йому спину показую, а він щодня, сказано, з хама не буде пана, каже розгнівана генеральша. Отже, хам таки свого доїздився. Раз дочка призналась матері, що вона хама покохала, а хам її покохав, і обоє разом просять у матері благословенія. З ким? Закричала генеральша, мов хто шилом шпигнув її. З дігтярем, та рука б мені обсохла. Ну, як знаєте, не хочете, ми й так поберемося. Бог з вами, ви не моя мати, я не ваша дочка. Як почула таке генеральша, як залється сльозами. Чи ж я гадала, чи я дожидала, щоб моя рідна дитина так моє серце вразила?
Щось з місяць ішла баталія, а далі бачить генеральша, що дочки не переможеш. Ще, не дай Господи, всьому роду наробить сорому. Взяла та й поблагословила. Весілля не справляли, генеральша не здужала. Повіз Саєнко свою молоду жінку до себе в Китайку, та не повіз посагу. Зосталася генеральша сама собі на хазяйстві. Недавно була сім'я велика, було так весело, гарно, а тепер нікому ні розважити, ні розігнати суму. Старша дочка десь далеко в Московщині, середня тягається по всіх усюдах за полком, а менша, хоч і недалеко, так же краще її не бачити. Не так її, як її Мазепе, без котрого вона ступня не ступить. Генеральша до віку не простила Дігтяреві того, як він осмілився зневажити честь її старинного роду, побратись з її дочкою. Довелося генеральші на старості літ самотою світом нудити. А й старість же її вподобала. То була суха, а то ще дужче висохла, аж згорбилась, аж мов понищила, голова сивим сріблом блищала. Будинок великий, а нікого нема. Ідеш на однім кінці, на другім ступні одгукуються. Аж сум бере, обняв сум та нудьга й генеральшину голову. Від суму й генеральські голови не заховаються. Сама не знає вельможа, що робити. Хоч би чим трохи одвести свою самотню душу, погріти одиноке серце. Старе серце завжди шукає, де б його погрітися, кому б його посвітити на прощання своїм погаслим світлом. Генеральша до людей давно охолола. Люди самі шукають тепла та світу. Де світ, там і тепло, а тепла у старім серці на макове зерно. Кому ж його отдати? Генеральша недовго задумувалась, взяла та й отдала його котам. Лакеї горничні скрізь ходили по селу та зносили в горниці хвостатих мешодавів. Генеральша вибрала, яких самих знала. Завелось у палаці ціле кошаче царство, коти і кішки, і котенята. Для послуги царству генеральша нарочно взяла в двір бездітну вдову Мокрину. Мокрина за ними дивиться, Мокрина їх завжди годує, вичісує, стелить їм постіль. То вони за Мокриною слідом. Іде якось раз Мокрина, а за нею котятко. Вона й не догляділа, придавила якось дверима. Котятко запищало, генеральша, як почула, наче їй пальця одрубали. На другий день котятко здохло. Що ж, так те Мокрині й минулося? Так їй те й подарувати? Генеральша була не з тих, що посердяться та забудуть. Не подарувала вона й Мокрині котячої смерті. На другий день Мокрина серед села прилюдно цілий день мазала панські кухні з окола, а на шию Мокрини за її щирі послуги на червоній стьожиці теліпалося здохле котятко. Та досталось тоді не одній Мокрині, й не за одні котятка. Було усім добре. Дочку, кажуть, дай, та й за дочкою отдай. Повидавала генеральша дочок. За старшою далекий Бородаїв отдала, нікому оброків тепер платити. За середньою оплатили ті оброки, що наскладала давніше, тільки одна Мазепиха не наважилася, не поживилася. А все ж таки, що генеральша придбала, то й уплило за дочками. Треба, значить, знову складати своє убожество, полатати. Піщани роблять тільки 4 дні на тиждень, щоб уже їм і 5-й робити. Загадали 5-й. Піщани послухали, пішли на панщину і на 5-й день. Сподівалися незабаром ще й 6-го. 6-й загаявся. 6-го генеральша не вспіла накинути. Через цю ульку життя мені нема. Що не зробить, все не по-людськи. Що не скаже, то збреше. Та не в ряди годи жалілася генеральша своїм сусідам на горничну Уляну, що з малої дівчинки на панськім хлібі викохалась у справжню дівку, білолицю, чорняву, з повними веселими очима, співуху невсипущу. Подруги в Уляні душі не чаяли. Любили Уляну в дворі і за двором, старе й мале, любили в Уляні щиру душу, добре серце, а найбільше веселу натуру. Хто кого покохає, Уляна перша знає. Зажурився хто, Уляна розважить. Уляна не знає горя, вона справді ніколи не журилася, а може й журилася, та ніхто того не знав, не бачив. Бачили Уляну весела, чули Уляну співає, слухали, які Уляна вигадки вигадує, квітки пришиває. Сказано, не журдівка.
Одно тільки лишенько, немає генеральші життя через дівку Уляну. Не доспала превосходительна, чи то можна заснути за тією зіпакою? А Уляни цілий ранок і в горницях не було, в кухні людей смішила, поки генеральша спить. Не дошила стеха урочної роботи, рукавичків, Уляна винна. Вона своїми реготами та теревенями не дає дівчатам діла робити. Не швидко прибіг лакей на генеральшин клик. Та де ж він був, як не лупив зуби з Ульяною? Сказано, немає життя генеральші через ту Уляну. Одного дня чув генеральша у дівочій тихо. Мабуть, уже кудись майнула побігайка, подумала генеральша, та й вийшла довідатись. Уляни в дівочій не було. Де Улька, питає дівчат. Пішла, кажуть, у кухню води напитись. Позвать. Приходить Уляна. Де ти була? Заглядаючи у вічі, питає генеральша і на кожному слові придавлює. Поганий знак, подумали дівчата. В кухню ходила води пити, отказує Уляна. Хіба тут тобі води немає, показує на графин з водою. Це вже давня, я ходила свіжої напитись, каже Уляна. Свіжої брешеш ти, з бухарами знюхалась. Ти з Стьопкою, Стьопка, Стьопка, гукнула генеральша. Через увесь будинок, мов несамовитий, летів камердинер Стьопка. Генеральша Стьопку вподобала за те, що він моторний і красивий з себе. На Великдень одного Стьопку підпускали до руки похристосатись. Гапка Ткаля слебезубала в кухні, що очевидячки бачила, як генеральша гладила Стьопку по підборіддю своєю сухою кістлявою рукою. Чи правду Гапка казала, чи видумувала, ніхто не скаже. Людям, а надто горничним, ротів не позав'язуєш. Де ти був? Стріла Стьопку генеральша і прямо глянула йому в вічі. У Лакейській. Брешеш, ти був у кухні, признавайся, був у кухні? Був, каже Стьопка. Бач, не я казала, так і є. Так ти задумала бариню обдурити? Так ти злигалась з лакеями? Стьопкою? Так ти в моїм генеральськім домі осмілилась бахурів позаводити? Постій же, Петре, Іване! Лакеї, як опечені, один одного штовхаючи, кинулись на генеральшин крик. Принесіть березки, сказала генеральша поважно, тихо, мов збеліла хустку або води подати. Тільки очима засвітила хижо. Лакеї побігли назад. Дівчата нижче попригинались до п'ялиць. У тихій тій поговірці їм почулася грізна буря. Усе притихло, притаїлося, так затихає чорна хмара перед тим, як має грім загуркати. У хаті зробилось душно, важко, мов стеля вниз опустилася і нагнічувала дівчатам голови. Ні одна з них не ворушилася. Їм страшно було подумати, що не дай Бог, як стрінуться їхні мутні від страху та жалю очі з її очима. Вони боялися глянути на Уляну, щоб не скрикнути. А Уляна стояла по один бік хати коло одних дверей. Лиця на ній не знать. По другий бік хати коло других дверей Стьопка. Він якось смутно дивився вниз на поміст, мов забув, де він, що він, забув і про генеральшу, і про Уляну, думав щось друге своє. А посеред хати між двома винуватими стояла генеральша. Випрямилась висока, суха, аж зелена, а очі, як у її любимчиків, жовті-жовті. Вона ними грізно поводила то на Стьопку, то на Уляну. Вернулися лакеї з пучками в руках. Ану ти провчіть її, щоб знала, як бариню обдурювати. Панійко, голубонько, не дала договорити Уляна і кинулась в ноги. Проч! Не буду, я не бачилася з Стьопкою, ой, не буду, я не була в кухні, рятуйте, я бігла до дядина, ой, рятуйте, хто в Бога вірує. Дівчата ще нижче до самого шитва понагинали голови, на п'яльці закапали сльози. Стьопка за двері на силу підвели Уляну. До Стьопки. Його як лись злизнув. Що вже було Петрові та Іванові, що випустили Стьопку, пропав Стьопка, як у воду впав. Нема та й нема, та й по сей день нема. Перетривожилась генеральша. Де Стьопка? Де він дівся? Чого він утік? Чому він, дурний, не схотів обновити старої на нову шкуру? А все через кого? Як через неї, через ту дівку Уляну. Сказано, не дасть Уляна генеральші віку дожити. Знемоглася генеральша, ввечері спать лягла, стривожена, не попрощалась навіть із котами, уночі посилали Дмитра Кучера в Гетьманське за лікарем.
Вранці верховий бігав у Китайку до Мазепихи. Біда! А на третій день товстопузий Потапович сам під тюбцем пер до отця Юхима, щоб збирав собор робити маслосвятіє. Посорбували генеральшу в обідню годину, а на ранок і по душі продзвонили. Доїхала таки її дівка Уляна. Не вспіли генеральшу поховати, як приїхав з полку старший панич, тепер уже якийсь там поручик чи що. Тонкий, цибатий, як журавель, з рижуватим, шорстким, як на медведеві, волоссям, з великим лобом, хоч кошенят бий, з великими розумними сірими очима, з товстою униз одвислою губою, як вилита мати. Осівся Василь Семенович на батьківськім добрі, перш усього звелів розпудити котяче царство. Годі йому розкошувати, старих котів з кішками пороздавали піщанам, мов гостинців однового пана, а кошенятами, яких люди не брали, велено в ставку рибу погодувати. Сказано, зроблено. Потім того отпустили за двір Петра Лакея. Дівчат Василь Семенович не розпускав чомусь. Нерідко було сам у дівочу зайде, жартує з дівчатками, тим тільки було й душу одводить, що ходить з рушницею та коли там з дівчатами побалакає. Найбільше йому подобалась Уляна, весела, співуча, вона не давала журитись молодому паничеві. «Десь у тебе, Улінько, соловей у голосі гніздо звив», хвалить Василь Семенович її голос. «А може, синиця», жартує Уляна. «Ти сама синиця», отказує панич, і злегенька здавить її за носа пальцями. Уляна зарадіється, як макова квітка. Розкіш дівчатам за молодим паном. То було страшно лишнього слова сказати, боялися лишній ступінь ступити від урочної роботи. А тепер робота лежить, а дівчата своє справляють. Реготи, співи, аж будинок розлягається. Уляна всім верховодить. Паничеві за носа оддячала, стала його за носа водити. Що Уляна схоче, панич не встоїть. Отак щось тяглося з півроку, коли це одного вечора велить панич Іванові складати щонужніше в чемодани, завтра кудись далеко їхати. Вранці рано, чуть світова зоря займалася, піднялась у палаці біганина. То збирали в чемодани збіжжя Василя Семеновича. Поки встало сонце, усе вже було готове. Прокинувся й Василь Семенович, напився чаю, покликав до себе дівку Уляну, сказав їй, що, може, він більше не вернеться, обіщав за її щирі послуги ніколи не забути, дозволив їй покинути палац, жити, де сама знає. Дав на нове хазяйство 50 карбованців грошей, подарував усе їй, яке мала убрання, поцілував навіть на прощання у лоб, як цілують мертвого друга, та й буває такий. Вийшла Уляна від панича з червоними заплаканими очима. Того ж самого дня забрала вона, які подарував панич манатки, попрощалася з подругами, котрі її з плачем проводжали аж до її дядини, де вона й оселилася. Через місяць гуляли весілля. Уляна вийшла заміж за Петра Вареника, того самого колись лакея, що нашив їй нову шкуру, а через 3 місяці послав Бог Петрові сина Івана. Поки все це діялось, списками правив Потапович. Ще ніколи піщани не зазнали такого лиха, як тоді, коли ними правила тілиста рука товстопузого Потаповича. Не одному вона виправила щелепи, не в одного вилущила зуби, не одній молодиці попідсинювала очі. Важкий був на руку Потапович та дужий. Через рік вернувся Василь Семенович з молодою жінкою. Незабаром і брат його Степан приїхав, теж офіцер і теж з молодою жінкою. Взяли вони та й поділили між собою піщанський ключ. Одному по сей бік чортополоху, другий по той бік. Вовча долина, Байраки, Побиванка досталися меншому, а Піски, Гайдамаківка та Красногорський хутір старшому. Піщанам спершу начебто і поводи попустили, пан навіть на новім хазяйстві подарував на сім'ю по дню поля. Зате трохи згодом прикрутив їх так, що ніколи було того й поля й пахати. Потапович став уже невгодний. Він викупився на волю і завів над Ромоданом трактир. А молода бариня замість старого виписала свого села нового приказчика Карпа Дровиченка. Карпо свій чоловік, а піщани ще й досі не можуть без прокльонів згадати Карпа.
Уже Потапович був, кажуть піщани, зуби тобі повибиває, очі попідсинює, щелепи зверне, а все-таки великої шкоди не зробить. А цей іржане чоловік, уже як у кого встряне, як уїсться, точить, поки таки наскрізь не проточить. Так його піщани і прозвали Іржею. І справді, Іржа наточив і собі не трохи, і панові. Він підбив Василя Семеновича на 6-й день і поле назад одібрав. Розпились зовсім, розледачіли, з панщини все-таки не піде в шинок. Піщани справді розпились, розледачіли, забули навіть в мандри бігати. Як було хто втече, то це таке диво на півроку розмови. Неволя, як той чад, задурманила людям голови. Уже вони й не сумували, наче так тому й треба. Стали тільки по шинках киснути. Коли не на панщині, то в корчмі. Іржа не одного вже купав і в Березині від запою, не помагає. Зубожіло село, обшарпане, обтіпане, тільки козачі хатки й біліють. Стали прокидатись де-де і злодіячки, новина в пісках. Перше колись ніколи ні в кого й двері не запиралися, а тепер і на засові страшно. Доставалося іноді й панським коморам. Бачить Василь Семенович, що в пісках не переливки, що коли-небудь вберуться прокляті п'янюги та й з душею не випустять, та сказав будувати новий палац на Красногорськім хуторі та й перебрався туди жити. Стали тоді величати хутір Красногоркою. Хто з гетьманців не знає Красногорки, хто не знає Мекки, куди збиралось з цілого повіту панство, як на Магометову могилу бусурмани з цілого світу. Не в одному гетьманському знають Мекку, знають її поза гетьманським. Та як же її не знати, коли там живе такий чоловік, як Василь Семенович, голова в роді панів польських? А рід же то розкоренився великий та дужий. На новім хазяйстві у Василя Семеновича сімейка, як кукіль, покотилася. Щороку та й дитинка. Шкода тільки всього один синок за 10 років, а то все дочки, аж 6 дочок. Та вже ж і синок у Василя Семеновича сказано, якби такий розум, батько, як 2 каплі води, такий з лиця, такий з стану, така врода, така й натура. Батько, як був ще хлопцем, любив лапати за оселедчик Чумазого. Синок, як зіп'явся на ноги, любив і собі лапати, а там, як піщани уже оселедців не носили, то й за м'яке тіло можна полапати. Василь Семенович, чоловік твердий на слово, сказав Уляні: «Не забуду і не забув». Як підріс її Івась, Василь Семенович звелів узяти його до панича в горниці. Так же й леда, що Улянин син, а Чіпчин батько. Ні роботи з його, ні послуги ніякої. Одна шкода, натерпівся від його синок Василя Семеновича, поки запекла душа, не потягла в мандри. Так молоденький панич і не долапався, чи тверде, чи м'яке в неї тіло. Правда, незабаром кудись і самого панича отправили вчитись. Не такі дочки у Василя Семеновича. Якісь циганки повдавалися, з чорними очима, з довгими, як кендюхи, носами, з циганськими кучерявим волоссям, а чорні аж то чорні, як у сажу вимазані. Нестеменне, плащуваті циганки. Зате у Степана Семеновича дочки, кожну хоч у рам'я вправ. А проте й плащуватим, і в рамцях треба женихів, аж цілий 10 женихів. Бажали ж пани польські повидавати своїх дочок за багатирів із роду значного. Так де ж ти набереш стільки багатих та знатних женихів, а в гетьманському, як на те всього, тільки 3 значних родини на цілий повіт. Один рід гетьманський ніколи не жив у себе вдома, в столиці родився, хрестився, виріс, там і жив. Другий рід багатий рід козачки Шведихи, Шведових, баби, що зуміла провести онуків з простого козачого роду з села Свинок аж у самий дворець. А третій рід польських. 2 коти в однім мішку не примиряться. Не примирилися і шведови з польськими. Василь Семенович хвастає було, що його батько в дворці був як свій чоловік, а Петро Семенович Шведов, сам камергер, сам покуштував того дива. То, бувало, хоч нічого й не скаже на ті хвастощі, та же гляне скоса так, мов скаже: «А ти що, голубчику?» Василь Семенович потупить тільки очі, отак ні за що з-за панської пихи й ворогувати стали. А воно б і гаразд, у Петра Степановича сини, у Василя Семеновича дочки. Та ба, така ворожнеча піднялася, крий Господи. Літа йдуть, дочки ростуть, хоч на базар виводь.
Хоч би тобі хто на сміх здумав у себе в хаті завести плащувату циганку, а то ж нікогісінько. Степана Семеновича дочки дарма, що молодші, вже йому й онуків подарували, а циганки сидять у батька, як під шатром. Нічого робити, давай, Василь Семенович, закликати до себе небагатих і невеликородних паничів, аби тільки з дворянського кодла. Давай на них накидати своїх плащуватих. Поробилося затями Совинські, Кривинські, Борецькі, Метілі. Скрізь по цілому повіту позаводились хутори плащуватих циган. Дійшло до того, що у Гетьманському і кругом Гетьманського пани родичі та й родичі. Розкоренився і рід Саєнків, жіноче коліно панів польських, усе-таки своя кров. Усе то було животи, котрі притьмом бажали їсти і пити, аж роти пороззявляли. То була здавна ще за Гетьманщини голодна, ненажерлива сарана, котра налетіла з Польщі на вільні степи розкішної України. Жерти, трощити – одна в неї здавна думка. Звикши підбирати крихти з панського столу, вилизувати тарілки після смачних панських страв, вона передавала і потомкам нахлібницькі звичаї, і страшенну жагу до всього смачного, солодкого. Своїми руками вона нічого не заробляла, бо шляхетські руки здались на що інше, до гострої шаблі, до легкої послуги чи королю, чи магнату. Потомки голопузих усмоктали з материним молоком про це думку. Було їх у війську сила, найбільше там вони й починали свою службу. А вертаючись додому, бо військова служба раз нелегка, а в другий небезпечна, осідались на батьківських ґрунтах і роззявляли роти. Хотілося їсти й пити, і хороше походити. З чого ж його, де його взяти, щоб своїх панських ручок не покаляти? От вони і поробились зятями заможних панів, прямо сказати, попродались, сподіваючись за те нагороди. Пани польські не випускали своїх дочок з дому голих і босих, та тільки що манатки давали та по 500 душ на завіт. Що ти з такою жменькою людей зробиш? Не прийматися ж справді зятям панів польських самим за плуга. Дворянинові соромно було свої руки коло землі трудити. Не копатися ж у грядках і дочкам великих панів, котрі замолоду їх кохали у багатстві, у розкошах. Що ж його і казати? З половини 20-х по 60-ті роки був у нас золотий вік панського панування. Пани не тільки панували над хуторами та селами, над родовими і неродовими маєтностями, не тільки переорювали широкі й довгі лани селянами та хуторянами, іноді їх міняючи на довгоногих хортів, панський дух витав скрізь і всюди, і в городі, і в повіті, і в губернії. Усім і всюди заправляли пани, з панів вибирали комісарів, потім того з них перероблювали капітан-справників, а далі просто справників. Панський виборний був суддя й підсудки. А головою цілого повіту бував теж таки виборний дворянами маршал, пізніше предводитель дворянства. Сказано, як в цілий повітовий уряд, окрім казначея та станових, був панський виборний. Лахва була. Тоді саме настало царювання й панів польських у Гетьманському. Худоба розтикалась на всі боки по всьому повіту. Дочки не принесуть, а й що, то рознесуть. Увірвали вони трохи добра і у Василя Семеновича, та ні самі не забагатіли, тільки його зубожили. Що ж його вбогим робити? Треба на щось жити, треба роздобувати і добра на поживу, і честі для піддержки славного роду. Ніде дітись, треба в службу йти, треба, то й треба. І пішли. Заверховодили пани польські в Гетьманському, як у себе на царстві. Василь Семенович царьок, його родичі царські слуги, а цілий повіт з панами і мужиками піддані. Василь Семенович у себе й прийоми арські установив. Хто б з панів не приїхав у повіт, кого б чиновників не прислано, не їдь на своє добро, не приймайся за своє діло, не поклонившись красногорському владиці. І всяк їздив, кланявся. А що вже й казати? У встановлені дні їздили на Різдво, їздили поздоровляти з Новим роком, з новим щастям і з Василям. У четвер на Масниці там оладки їли, на другий день Великодня Пасху. Кожен знав, що в ці дні ніде більше не можна бути, як в Красногорці.
Щоб там не було, а бути треба. Жінка в постіль злягла, дитина ледве дише, не можна, треба їхати. На Різдво іноді таке мете, що й світа Божого не видно. На Масниці або на великодних святках така калюка, що ні пройти, ні проїхати. Іноді дощ, як з відралля. У Василя Семеновича день треба бути. Цілий повітовий уряд плівся у Мекку. Кожен підслужувався, піддобрювався, запобігав ласки, доброго слова, хоч погляду привітного. Кого було Василь Семенович подарує ласкою, той немов виросте. Другі дивляться, завидують, виріс чоловік от одного слова. А на кого Василь Семенович гнів положить, прямо хоч в ополонку. І ті, що були приятелями, одвертаються. Зате ж і правив панюга гетьманським, як своєю батьківщиною. Що було скаже, так тому і бути. Як загадав, так і станеться. Йому тільки одному годили й служили. Та ще хіба орендарю його Лейбі Аврамовичу, зятеві старого Лейби, генеральського приказчика. Так як же його не служити? Свої слуги, свої прислужники. Нехай би хто сказав слово насторч, тільки б і місце бачив. Пішло в Гетьманському так, що ніхто місця не знаходив в уряді без волі Василя Семеновича. Сам предводитель, родичі-урядники, справник суддя, підсудки, все те його зяті, родичі зятів, племінники, як квочка курчат збирав під крила, так Василь Семенович прибрав до своїх лап і цілий повіт. І все кругом мовчало, терпіло, слухало і робило на коренастий рід панів польських, та все нижче, нижче нагинало голову перед його владикою. Глава 11. Махамед. Після смерті Мирона та Марини лиха доля, зачепивши крайком слізьми змученого крила життя Іванове та Мотрини, майнула на інші хати з більшими недостачами, злиднями, на кріпацькі хати порізнених людей. Козачі кубла обгорнуло тихе хліборобське щастя. Настали роки кохання в полі та в худобі, складання всякого прибутку, тяжкої господарської праці дома і на полі, та втіха дітками, кого благословив Господь. Іван ще дитиною напрямований по хліборобській дорозі, так її й держався. Орав поле, сіяв, косив, жав, молотив, складав зерно, те на посів, те на поживу, те на продаж, або в горлаті ями на голодні годи. Мотря, жінка хорошого господарського роду, теж допомагала Іванові у його праці. З весни Іван щодня в полі, то оре, то засіває яриною, зранку поїде, пізно ввечері вертається. Так до самої Пасхи. От святкують Великдень, косовиця. Тут уже й Мотрі робота, громадіння. Далі настають жнива. Ціле літо, як муха в окропі, викрутяться й обоє, рано встаючи, пізно лягаючи. Після жнив Іванові возовиця, далі оранка на озимину, ще далі сійба, а там уже в осінь молотіння заробленого хліба. Мотрі на осінь ніби легшає трохи, хатня робота спочинок, а на дворі прихватком тіпає плоскінь або матірку, скрипить терлиця під повіткою. А там уже й зима, замети навертає. Приходить вона в село страшною хуртовиною, приводить за собою своїх діток, хизи й охизи та тріскучі морози. Люди аж перелякалися. Давай, матки, плести, ну запинати вікна й двері, щоб не перся мороз у хату. Одначе й зимою не сидня, згорнувши руки. Жінкам своє діло, чоловікам теж своє. У хаті Мотря обід або вечерю варить, дітей пантрує і годує, а ввечері при каганці пряде кужель або що голкою шиє. На дворі ходить коло корови, напуває її ситним пілом з висівками або м'якиною, рано й вечір доїть. Іван коло худоби порається, скотові й вівцям підкладає в ясла просяної або гречаної соломи, двічі на день до водопою гонить, сам вичищає двічі на тиждень загороду. Нема роботи біля товару, лаштує під повіткою, що потрібніше до весняної справи. А ввечері плете рукавиці, бавиться з дітками, шуткує, вчить молитись, спати їх ложить, або сам лежить на печі вниз черевом, париться. А в неділю або в свято Іван з Мотрею підуть до церкви іноді, як не дуже холодно, позабирають і хлопців з собою.
Спочивши трохи, коли годинка, підуть вони куди-небудь до сусід у гостину, або ж у себе гостей приймають. А ввечері треба Іванові коло худібки поратись, треба її напувати, на ніч паші підкладати, Мотрі вечерю варити, діток спати ложити, так і зима мене. На весну красне сонце заграє, і знову в поле та в поле, знову торішня робота, знову торішні клопоти. Та так не 1, не 2 роки, так ціле життя, цілий вік. Робиш, щоб було що їсти, їсти, щоб здужав робити. Отака то весела хліборобська доля. Отже, хто до неї призвичаївся, тому вона здається веселою і красною. Наші хутори, села, а часом і повітові городи, обложившись родючими полями та ланами, другої долі не знають. А проте живуть цілі довгі-предовгі віки, копаються в ситній землі, мов поприростали до неї. Яка земля, такі й люди. Вона сита, і вони ситі, вона голодна, і вони роти пороззявляли. Селянин без поля, старець без рук і без ніг. Поле його годує, поле його втішає, на полі він виростає, на полі часом і умирає. Поле, що воздух. Нічим би дихати, якби зостався без його. Важка хліборобська праця. А ще важче тому, хто її на селі не знає або не вподобає. Тим-то до неї ще змалечу привчають селяни дітей, щоб вона здавалась ні нудною, ні тяжкою. Діти на селі поміч, аби зіп'ялось на ноги, зараз у поле. Хай змалку привикає до свого побиту. У такому побиті бажали Іван з Мотрою своїх дітей зростити, вигодувати. Піднялись трохи хлопці, треба їх до діла призвичаїти. От і почалось завжденне, на перший раз для дітвори любе призвичаювання. Перше-наперше скотинку пасти, товару доглядати. Тут не треба ні сили, ні вмілості. Дивись тільки за худобою, пильнуй свого легкого діла. Далі поганяти. Гей та цоп та цабе, от і вся невеличка наука погонича. Хлопці до всього того кидались гарячим запалом, а найщиріше брався Максим. Він цілу ніч не буде спати, аби йому найраніше устати, братів побудити в поле. Зате ж йому найскоріше і надолужало. 2-3 зробив ще, уже йому й не хочеться, уже йому новину давай. Та ні заставити, ні застрахати. Таку неспокійну натуру викохав старий дід на лихо Іванові і загартував її своїми страшними переказами про невмируще завзяття та своїми сердитими закидами про те, як тепер на світі сталося. Січові оповістки про запорозьку вдачу, про запорозьку волю западали в гаряче серце онукове. Як у гніздечку, так Максимовому сердечку виплодилась воля, про яку дід переказував. Поривала хлопця до сваволі, до невпокою, кидала од одного до другого пекла ненавистю до всього, що гнітило або перечило, не давало робити, як нам хочеться, як нам задумається. Живі картини з позадавнього давна виступали у хлоп'ячій голові. Максимові хотілося самому битись, рубатись, розгардіяшити. З ким же його, де його? Пішла ходором думка за думкою. Ось з села піднялася страшенна кушпела. Вихор підхопив її високо-високо і мчав прямо в село. Максим побачив і згадав дідову оповістку про боїще з татарвою. То не кушпела кушпотить, то татарва мчиться на наших. Крик, зик, галас несеться разом з кушпелою. «Стійте, братця!» – кричить отаман на наших. «Ви середні, ні з місця, а ви бокові у об'їзд на сокільні байраки. Заляжте там, мов неживі, ані черчирк, аж поки голосна гаківниця не промовить «пора». Хлопці помчались, тільки хвостами коні машуть. А крик та галас все ближче та ближче. Ось уже і татарський баша насамперед їде, з голою шаблею наближається. Наші схибнулись, далі татарюги навздогін. Крик, галас, шарпанина. Ось блиснула блискавиця, гуконула гаківниця, полетів татарський баша з коня, з торчака бритою макотирею. Бийте, рубайте, іде лемент з краю до краю, аж ось із боку курява, мов чорна хмара, піднялася, то наші з-під байраків поспішають на виручку, летять, аж земля стогне. У Максима аж дух захопило, заграла гаряча кров, розбуджена такими думками. Максим помчався й собі за лавою славних лицарів, аж кура встає шляхом, аж ідуть виляски од бою босих ніг по твердій землі.
От і майдан. Максим, як кінь, басує, то, мов схарапудившись, у бік шарахне, то, як молоде теля, піде скоком та вибриком. Ляскав батогом, свистить, гукає, молодий крик розлягається навкруги і деренчить по вікнах генеральського будинку. Бачить Максим, у воротах заманячила страшенна постать заводського бугая, немов яке страховище з заложеною в зморшки шиєю, уставленою в землю головою з рогами, з налитими кров'ю очима, висунуло воно з генеральського двору і пішло повагом, хижо ревучи та завиваючи. Під ногами страховище двихтіла земля, дикі заводи реву розлягались по околиці. Максимів голос здавався цвіріньканням горобчикам проти страшного бугаєвого риву. Отже, Максим не злякався, забув і про боїще з татарвою, кинувся на незбиту дорогу, набрав груддя повну пазуху і помчався насупроти бугая, ревучи і передражнюючи страшну звірину. Бугай став, підвів голову, ніби думав розглядіти, що воно, та знову круто повернув шию і нагнув голову до самої землі. Хотів коперснути рогом, щоб страху завдати, та від жиру не нагнувся. Тільки зо зла грибнув страшенно ногою і геть далеко відкинув землю під себе. Максим пошпурив грудку. Метка рука якраз спіймала серед крутого лоба. Грудка розбилась, і пил засипав бугаєві очі. Знечев'я страховище жахнулося, залупало червоними очима, підвело голову, глянуло на свого ворога та аж потемніло. Круто схиливши вниз голову, воно пішло насупроти Максима. Максим не злякався й тут. Груддя залітало, як ті кулі, одно наперед другим. Воно несло бугаєві гостинці то в лоб, то в ніс, то в боки. Страховище нічого того не чуло. Воно навіть не чуло землі під собою. Забиваючи, воно йшло прямо на Максима, дедалі скоріше та скоріше. «Ей, ей!» – жаліпнуло щось з генеральського двору. «Тікай, хлопче, біда буде!» Як опечений крутнувся Максим і вітром помчався вподовж майдану. Бугай за ним. Страшно було дивитись, як таке страховище, наставивши роги, неслося з усього свого страшного прожогу за невеличким хлопчиком, що як горошинка котився наперед його. От Бугай настигне, от простромить рогом наскрізь Максимову спину, аж ось і тин від генеральського двору. Нікуди бігти, пропав Максим? Ні, не пропав. Він, як собака, плигнув на тин, а стинув бур'яни. Скочив і Бугай на тин, та на кілку й застряв. Линула кров з пробитого боку. Страховище заколихалось, ревнуло не своїм голосом, рвонулось з усієї мочі, тин упав разом з тином і Бугай додолу, і так болісно заревів, що аж слухати страшно. Кілок пройшов подовж усього живота, вимотавши геть кишки зсередини. Піднявся крик людський, збіглася двірня. «Шатанина, мотанина, що ж оце ти наробив?» – питає Максима один з двораків, показуючи на Бугая, що ледве-ледве дихав, сапав. Максим сміявся. «Чого ти, сучий сину, зуби скалиш? Ходім, я тебе до пані й поведу». Як з церпу зірвався Максим, так помчався додому. Досталося б Іванові од генеральші за того Бугая, якби були кріпаки, не покрили Максима. А то сказали, що Бугай погнався за собакою та й пробився. Правда, не погладили за те по голові скотинщика, а обліпили, скільки здужали. Та Іван напоїв його за те добре. Так і пропав Бугай. Тільки всього Максима вибив батько. Та що та бійка? Переплакав Максим, та й знову за своє. Душа його прохала волі. Молоді сили простору, сумно було Максимові серед широкого пустого степу, серед поораної ріллі, тісно в тихій батьківській хаті, тяжко між мовчазною скотиною, котру йому, як старшому першому, довелось пасти. І хлопець видумував шкодливі ігри, то на баранах їздив, то телят лякав, то прив'язував їм до хвоста дрючки і заливався заливним реготом, як телята дрочилися. Часто й густо батько його маніжив за це. Отже, нічим не міг переломити шкодливого, веселого норову Максимового. Оце було виб'є його батько, а через годину вже Максим на вулиці з хлопцями навкулачки б'ється, або братів за чуби таскає, або запряже їх у гринджолята, як зимою, сяде сам за пана і батогом поганяє, поки не вшкварне так, що реви на усю вулицю.
Палкий, як порох, сміливий, як голодний вовк, він усіх побивав, над усім верховодив. А насміятися над ким, украсти, одняти що – йому дай. Генеральша ніколи не їла овощей свого молодого садка. Він усе пообносить, усе викраде, не дивлячись ні на собак, ні на сторожів. Раз його застукали на яблуні. Що ж, він злякався? Сторожі до його, а він як почав на них шпурляти яблуками, так ті назад. Тоді він скочив на землю, як вітер помчався садком, як собака перескакував через стени і скрився в чисте поле. Як же дійшов до літ та обрався у силу, біда з ним та й годі. Високого зросту, станкий, бравий, широкоплечий, як з заліза збитий, а до того ще меткий, як заєць, співун-реготун, хороший з лиця, повновидний, рум'янець на всю щоку, з чорними веселими очима, з чорним лискучим усом, він був перший красень на селі. Вся молодіж любила Максима за його вдачу, за веселий, безбоязний норов. Усі йому корилися. Хто напереді ставник несе, як ідуть з весною святити Порубоцьку криницю, Максим несе. Хто на Гудзовій улиці отаманує, улицю водить. Нікому, як не Максимові. Кому насміятись над ким, у Максима язик, як гостра бритва. Хто заніс Луценкові ворота і почепив на самім версі столітнього дуба, хто в торихі вдови вимазав дьогтом ворота, не хто, як Максим, чиїх рук не втекла Хоменкова дочка Хвеська, не втекла Максимових рук, хто пустив погану славу на богатирку Шрамченкову дочку, у кого ж язик довший, як не у Максима, сам устряне, сам зведе дівчину, сам потім перший і насміхається. Не одна їх і не дві наробило стида сорому батькові й матері, не одну матір, не одного батька на донинім весіллі в хомутах через село водили. Не одна і не дві матірки плакало на Махамеда, як його прозвали старі баби. Не один парубок або й чоловік, покуштувавши на кулачках Махамедового безміна, похиріє, та через півроку й на той світ переступить. А горілку пити, гуляти Махамед усім п'янюгам привід дає. Позаливають очі та шкоду капості людям роблять. Стали люди жалітися батькові, що Махамед синів їх розпоює, стали радити, щоб здержував сина. Та що батько вдіє з таким велетнем? Ні батькова грізьба, ні материна умова нічого не подіють з таким гульвісою шибеником. Дай одружу, думає Іван, і радиться з Мотрою. Знайшли молоду, умовили якось Максима, пішов старостами. Та що ж, на заручинах Максим так нализався, що трохи не побив свого нареченого тестя. «Господь з вами, з вашим молодим таким», – каже тоді батько старостам, «хоч би мені прийшлося голодною смертю помирати, та сказано, як віддаси милашку за Максима, то живий будеш, то й тоді б не згодився». Вернулися люди з гарбузом, розказали батькові, матері. «Побила мене лиха година, та нещаслива з такою дитиною», – кричить батько. «Ти нас, сину, на старість у славу вів, нашого недовгого віку не жалуєш, плаче мати». А Максим як ногу вломив з хати та на вулицю, а там у шинок до жида. Так розглядачів розібрався, розпився, що сказано, ні до чого, знай, у шинку кисне. Аж запух, як той бугай, щодня очі заливаючи, зовсім пустився берега, що дома не зарве, зараз у шинок. П'є гуляє, жида насміхається, з кріпаками понібратається, жалкими докорами їх коли, що роблять на панів, навчає не слухатись їх приказів, мандрувати. На капості чоловік здався, та й годі. Сама генеральша знала Махамеда і так його зненавиділа, що як приходилось проїздити або проходити повз його, то вона завжди одверталася і спльовувала. Як же почула, що він кріпаків бунтує, то жалілася комісарові. Коли був Максим на той час не постерігся, не змандрував кудись список, щось на тиждень чи більше, то, мабуть, би не минути йому й тюрми, а може й самого Сибіру. Та що йому Сибір? Нічого. Мучився отак з ним батько, мучився, та заплакавши й каже Мотрі: «Ні вже нічого з Харцизою не вдію. Ні тихе слово, ні просьби, ні лайка, ніщо не помагає. Немає сили мені з ним битись, хай же йде в москалі. Нехай його в службі попомунштрують, може, витруть ту юшку, що набрався дома. Хай його другі вчать, я з ним нічого не враю».
Мотря в сльози, жалко матері своєї дитини, уже який там і не лихий, який і недобрий, а все ж таки своя кров. Мотря плакала гіркими, а прохати Івана не посміла. Вона догадалася, що то останнє слово батькового горя. Тут уже ніяке прохання не поможе. А Максим, як почув, то ні скривився, ні поморщився. Так таки зразу згодився та й пішов до прийому, виспівуючи та вигукуючи. Тоді саме у столиці велике діло скоїлось. Старий цар умер, а зосталося 2 брати. Старшому ж не можна чомусь було царством правити, осівся на предківськім столі менший. Отже, це не обійшлося мирно. Тоді саме царська гвардія з масонами збунтувала. Багато тоді лягло правих і винуватих, поки той бунт замирили. Як затихло, то новий цар, розпудивши стару гвардію, звелів нову набирати. Та щоб був один у один, високий, станкий, показний, Максим якраз підійшов під ту міру. Як випускали його з прийому, то не кричали й лобі, а якийсь усатий офіцер закричав: «У гвардію його, у гвардію!» Максим як почув, я аж засміявся та прожогом у двері. Тут він трохи не вдарився лобом об якогось бідолашного некрутика. Недовго думавши, він його стусанув коліном під бік, закричав: «Сторонись, крупа, гвардієць ідять!» Той поточився, трохи не впав. Не вспів Максим одягтись, як його погнало 3 якихось москалі в некрутську схованку і заперли на замок. Хатка невеличка, вікна залізними штабами, як у тюрмі, а людей повно. Той сидить, плаче, той хоч не плаче, журиться, там купка регочеться з якоїсь вигадки. «Прийміть, братця, і мене», – каже Максим до тих, що регочуть. «Іди, додаси свого слова». «За що ж це нас, братця, позабирали в цю тісну хурдигу?» – питає Максим, оглядаючи чорні, як сажа, стіни Некрутської. «А щоб не втік», – отказав хтось. Такий його біс думав тікати, і довго вони так держатимуть. Та хто його знає, кажуть би то, що 3 дні. Погано, хоч би сюди горілки, то воно б якось веселіше. А сирівцю з дохлими пацюками не хоч? Пий сам, коли подобається. Далі Максим уже орудував бесідою, точив баляси та баляндраси, розказував про свої сільські походи, смішив усіх і реготався сам. Товариський чоловік, нічого казати. Уночі тільки сумно чогось йому зробилося, як став викрикувати часовий «Слушай!». Через 3 дні їх справді випущено і дозволено піти попрощатись з родиною, що понаїжджалась до прийому, як на ярмарок. Плач, голосіння, мов мертвих, виряджають до гробу. Там стара мати заливається гіркими сльозами, обнімаючи бриту голову синову. Тут молода молодиця з дитиною на руках голосить на весь майдан, однією рукою схопивши за шию молодого чоловіка, а ось сестра з братом розмовляє, сльозами доливаючи горе. От і старі діди посхиляли голови, от брати розмовляють, понурившись, а там знову батьки, матері, між ними й Мотря, як з хреста знята, а коло неї сини Василь та Онисько. Ходять вони втрьох од воза до воза, розпитують Некрут, чи не бачили де Максима. Ні, не бачили. Вийшли з Некрутської разом. А де він дівся, ніхто не знає. А Максим, як тільки випустили з Некрутської, зараз потяг з москалями до Шинку. Другі прощалися з родом, а він водить за собою юрбу москалів і побратався вже. Та здоровкається з скляним богом. Так Мотря й поїхала з синами, не бачившись з Максимом. Незабаром Некрут погнали кудись далеко-далеко. Люди знову понаїздились прощатися, може вже востаннє своїми бідолашними синами, чоловіками, братами. То неглибока річка клекоче, прорвавши греблю, то гудуть селяни, прощаючись з Некрутами, то не ховають мертвих, то люди тужать за живими родичами. І Мотря між ними згорбилась, скривилась, заплакана вона стоїть, опустивши на груди голову, а коло неї Василь з Ониськом і Максимом. Видно, материн жаль уразив і його безжурне серце. Стоїть він біля матері, похнюпившись. Аж ось затуркотів барабан. Москалі скомандували в лаву строїтись. Піднялась шатанина. Скрізь затужили, заголосили, стали прощатися. Максим підступив до матері. «Прощайте, мамо, не згадуйте лихом. Прощай, сину, прощай, моя дитино. Шануй себе!» Мотря обхопила його шию обома руками та так і повисла, за сльозами світа не бачачи.
Та годі вам, мамо, не журіться, я не пропаду. Він висвободився з закляклих рук старої матері, давай прощатись з братами. От уже построїли некрут в лави, один за одним. Знову заторкотів барабан, старші скомандували: «Прощавайте, оставайтесь здорові, хай вам Бог помагає, щасливо, прощайте, мамо», – сказав Максим, проходячи повз матір. «Постой, сину!» Мотря підскочила, сунула Максимові в руку грошей. «Пасибі, мамо», – сказав Максим і гроші на ходу заховав у кишеню. «Прощайте, подякуйте батькові, що в москалі віддав. Шануйся, прощай!» Мотря не договорила. Та й Максим не чув, він був уже далеко. Вернулися селяни додому. Верталася й Мотря з синами, заплакана, убита горем. Іван ходив по хаті хмурий, як осіння темна ніч. Він ні на одного сина не глянув, не обізвався. А як вони пішли з хати, тоді до Мотрі: «Ну що, пішов?» «Провела», – каже Мотря, заливаючись сльозами. «Що ж він?» «Нічого». «А отдала?» «Отдала». «Що ж?» «Казав, подякуйте батькові, що в москалі отдав». «Нехай він дякує своєму дурному розумові», – сказав Іван, та й замовк. Не стало Максима, затихла буча та лайка у Івановій хаті, не чуть ніякої шкоди в пісках. Не стало ватажка, товариство немов розкотилось по світу. Хоч воно тут же таки й було, тільки пішло іншим шляхом, зажило другим життям. Одні повмирали, другі поженились, хазяїнами стали, дітей годують. Іван востаннє згадував Максима в той день, як Мотря з проводів вернулася. З того часу сам ніколи не згадає і сердиться було, як хто другий нагадує. «У мене немає третього сина і не було ніколи», – казав він. Та вже після того за цілий день або вечір ні до когось словом не обзивався. Думки, видно, не одженеш від себе. Одна Мотря щонеділі, щосвята ходила до церкви та подавала, як не шага, то копійку на часточку за здоров'я Максима. Отдавши свою вбогу лепту, падала Мотря перед пречистою на коліна і молила її тихими гарячими словами, щоб вона берегла її дитину від лихої години, щоб направила його на добрий розум. Брати трохи посумували за Максимом, а далі й забули. Життя пішло собі тихою ходою, приносячи то одраду, то тугу, та все стираючи спомин про Максима. А він хоч би обізвався коли, хоч би звісточку прислав. Де він, як він, ніхто нічого не знав, не чув. А тут пішли в Івановій хаті клопоти за клопотами. Там Василя одружили і одрізнили, тут Мотря переставилась. Іван, побачивши, що йому, мабуть, незабаром за Мотрою, одружив Ониська, поділив синів, зоставивши свою хату та 2/10 поля москалеві, коли откликнеться. Швидко після того Іван і сам поліг. Онисько оселився у батьківській хаті доглядати москалевої худоби. І стала та худоба кісткою в горлі, як в одного брата, так і в другого. Піднялася з-за неї спірка та ворожнеча між братами. Менший правив худобою, як хазяїн, забирав усю користь собі, а старший, думаючи, що москаля вже на світі немає, загризався з братом. «Хіба він мені брат?» – каже було Василь. «Який він мені брат? Захопив у свої лабети все добро, та й брат. Москаля вже й кісточки досі немає. Чому ж він не поділяв добра? Ти мені 10 поля дай та півхати, або мені твоєї хати не треба, у мене своя хата є, дай мені землю, хай тобі хата, або сплати мою половину, а то все сам, собака він, а не брат». Онисько собі не дякує Василеві, не раз і за чуби бралися. Якби люди не розлили, то, може б, і обидва без голови осталися на батьківськім добрі. Стали вони тяжкими ворогами. Кожен кожному робив перешкоди, кожен кожного судив між людьми. А люди позвикали вже до такої братньої ворожнечі, хіба вже дуже щепляться, тоді тільки розводили. Ворогували отак дома, ворогували, та хтось пораїв судитися. Поїхав Василь до секретаря Чижика, повіз 3 мішки пшениці і 10 рублів грошей. Завів тяганину. Поїхав Йонисько до Чижика, повіз і собі 3 мішки борошна та й грошей не менше. Давай судитися. Тягались вони, тягались, вимотували з їх грошенята, вимотували. Дійшло до того, що як Василь збіднів, так і Онисько знищив, а тільки й того, що дізналися: Максим живий і вже старшим якимсь над москалями. Тоді брати перестали ворогувати, помирилися.
Василь заспокоївся своєю худобою, а Онисько жив безпечно в москалевій хаті і володів його землею. Глава 12. У москалях. Погнали некрут з рідного края аж у Московщину. Гнали їх цілою юрбою. І який же невеселий здався їм той довгий перегін. Щоб хоч трохи скоротати час, вони то казки казали, то різні пригоди життя пригадували, то про давні бої переказували, сподіваючись незабаром собі стрітись у чистому полі з ворожою силою. Максимові спало на думку дідові приповісті. Він поділявся ними з товариством, а в самого аж душа закипала. «Ой, та й знатимуть же мене вражі вороги», – думав він сам собі, качаючись уночі на долівці коло своїх товаришів, котрі, виморившись, мертвим сном спали. І виплітали його думки в темній темряві страшну картину січі. Гук, крик, бій, дим застилає все поле, аж очі ріже. Огонь, як з пекла, то з того, то з другого боку. Брящать шаблі, гуркають гармати, палять гаківниці, брязкають списи, тупотять коні, татарва мчиться, як скажена. «Ага, вражі татарюги!» – кричить він услід їм і пускається навздогін своїм баским бистроногим вороньком. Шабля заблищала, голова татарська покотилася, кінь настоптав копитом, голова луснула, як стиглий кавун. У Максима аж дух у грудях сперло. Господи, коли б швидше! На ранок, уставши, знову їх гнали, і знову вони йшли, то пісень співаючись, то задивляючись на невідомі міста, котрі приходилось переходити. Багато вони тих міст уже поминули, а ще більше, кажуть, напереді зосталося. Довго вони йшли все своїм краєм, між своїм людом, вже їм аж обридло, чи далеко ще та Московщина, питали вони одне одного. Та ще підтопчем ноги, отказували другі, догадуючись, не близько, мов. Поминувши свої степи з невеличкими хуторами, що як квітнички весело кидались у вічі, свої великі села з кривими улицями, з білими хаточками, з вишневими садочками, свої городи, схожі на села, увійшли вони в лісний край. Перед ними й за ними стояли страшні бори, сосни, ялини та осичини. Ішли вони день, йшли другий, ліс та й ліс. «Оце й Московщина починається», – сказав хтось. «Оце та й невесела ж, яка вона, все ліси та бури, куди оком не скинь, тільки небо скрізь верховину мріє». Сумно стало Максимові серед лісу, жаль йому стало своїх степів безкраїх, свого неба високого. Тут за лісом було тісно, душно, а небо здавалося низьким, похмурим. І справді, воно було низьке й похмуре. Ішлося вже до осені, темні хмари аж чорнуваті снували по небу, перепадало часті дощі. Прийшли вони верстов з 50 чи 60 лісом, ні хатинки, ні людинки. Де ж тут хутори, села, городи, хіба тут і людей немає, толкуються самі між собою. Та тут, либонь, один тільки город Москва і є, та й той аж на самому краї Московщини, сказав інший. Усі похмурніли, зажурилися, ішли мовчки, повісивши голови. Пройшли ще верстов з 10 або й більше. Вийшли на узбіччя. З-під тесової стріхи якоїсь чорної будівлі показався димок. Очі напрямились на його. «Що то, кузні?» – питав Максим. «Село», – отказав йому старший москаль, що вів їх. «То це кузні у царині?» «Не то, ізби». «Що то за ізби?» «Хати, по-твоєму, хахол». Максим зареготався. Увійшли в село, а краще в одну довжелезну вулицю, котра й була ціле село. Аж дивно, одним одна вулиця, парканами отгороджена з одного і з другого боку, а на вулицю виглядали без вікон хати чорні, як комори, закурені димом. Де-де забовваніли люди в личаках, у довгополих балахонах з бородами. От розвели їх по квартирях. Максим аж спльовував. Таракани, прусаки, стоноги снували скрізь по стінах, та було їх і в страві, і в квасі, у хаті не виметено, смітник по коліна. Несло от якогось чим смердючим, під сволоком лави, де на його стороні зайві горшки заховають, тут були замість ліжка. Світили в хаті не смальцем або олією, а якимись тонкими лучинами. Дим з печі валив прямо на хату, бо хата без димаря, давив у горлі, різав очі. Максим не поліз на палаті,
Страшно йому було прилягти і в тій багнюці, що на долівці. Він за цілу ніч не прилягав, з хати ходив на двір, з надвору у хату, смоктав люльку, бо хазяїн прохав, щоб не курив у хаті. Ранком знову погнали їх далі. Чим далі йшли, тим не краще, а гірше. Поминали вони ще таких же сіл, може, з 10, минули і город один. Церков біліло аж 6 чи 7, а то все чорніло сіро-чорним цвітом. За городом тільки якась фабрика муріла, бо до цегли не так дим приставав, а може, була ще недавно вимурувана. Засумували наші некрутики, а до того ще попідбивалися так, що молили Бога, коли б уже швидше доставитись на те місце, хай воно в 10 буде гірше того, що бачило, аби спочити. Ішли вже 2 тижні й 2 дні. Аж ось, пройшовши ще днів з 5, сказано їм, що вже недалеко те місце, куди їх гнали. Ліси, що далі все рідчали та рідчали. Почалося нив'я, не нив'я, а так поле з пеньками. А здалека заманячило їм щось високе. То там. Підійшли ближче, побачили верховини церков із золотими банями, із блакитними, а найчастіше по зеленому полю золоті зірочки. Ще трохи вітер доносив до них заводи дзвонів, гвалт, скрик. Серце у кожного радісно забилося. Ось таки спочинуть. Велике місто з своїми церквами високими, своїми палацами довгими та широкими, з кам'яними крамницями розкинулись на невеличкім згірку. Внизу, посеред города, текла річка, широка і глибока, багато по ній снувало барок, плотів, пароходів. Коло річки на вулицях гармидер, крик, тіснота, як на ярмарку. Багатство міське некрутів здивувало. Там ціла вулиця кам'яних крамниць, де, видимо-невидимо, понапихано всякого краму. У крамницях за прилавками сиділи бородаті кацапи, купці і закликали прохожих, разом викрикуючи, які у них товари. От базари з усякими наїдками, напитками. От би це в Піски перенести не втерпів Максим. А це величезні хороми з такими вікнами, що всього тебе з ніг до голови видно, як у дзеркалі. Вулиці широкі, рівні, каменем вбиті. «Бач, бісові кацапи», – подумав Максим, – які в себе городи позаводили, а села більше на загороди схожі, ніж на людське житво. Все, що було на селах, найкращого, мабуть, постягали сюди. Привели їх до кам'яниці, довгої, облупаної, чорної, построїли в лаву перед кам'яницею, а з неї повиходило панства і в палетах, і без палетів. Ходило те панство поміж їх рядами, обдивлялося. «Ай да молодець какой!» – промовив один до Максима. «Собі такий удався!» – одрубав Максим. Усі зареготалися, панок грізно глянув на Максима і пішов далі. «В казарми!» – хтось гукнув спереду. Повели їх у казарми. Хати були великі, просторі, тільки темні та чорні, по стінах ціла пліснявка. Патьоки збігали додолу, посеред хат стояли довгі столи у 3 ряди, то нари для спання. На долівці сміття по боки, у хаті стояв мовчат, смерділо, як з помойниці. «Тут, видно, чорти жили, а не люди», – промовив Максим, увійшовши. Усі сумували, журилися, повкладавшись спати на довгих столах. Однатоми ні рук, ні ніг не чули, а спати довго не спали. Усе їм здавалося, що це вони в тюрмі, в неволі, що якби побачили родичі, де вони кучують, мабуть би оцуралися навіки. Були такі, що плакали, згадавши про домівку. Нелегко було й Максимові. Отже, він не плакав, а насміхався над усім, і над кацапами, і над своїми, і над собою. Є такі люди, що найважчу тугу виливають сміхами, жартами. Про них завжди кажуть, що вони ніколи горя не знають, зовуть їх за це щасливими. Отаким щасливим і Максим удався. Ранком вивели їх з казарми на двір, розставили лавами, вищий за вищим, нижчий за нижчим. Знову їх обдивлялися, розставляли, переставляли, як було треба, наказуючи, щоб не забували, хто біля кого стоїть. Попорядкувавши, отпустили їх передихнути, бо завтра вже учення. Замість передишки некрути отпрохалися в старших москалів в город подивитися. Ті отпустили. Проблукали наші новобранці цілісінький день по городу, набродилися й надивилися до утоми, так що, вернувшись, зараз же полягали спати та й поснули, як побиті. Нові дива, котрі вони бачили в городі, прогнали вчорашню думку про домівку.
Тільки що стало на світ благословитися, затуркотів барабан, піднялась шатанина, кожен схоплювався з постелі, нашвидку вмивався, натягав одежину і виходив на широке дворище, зараз же за казармою. На плацу розставили їх невеличкими кубками, приставили до кожної по-старшому та й давай учити, як ходити, стояти, як руки держати, коли що казати. Неслухняних били, а все-таки вчили. Учили, щоб бити, били, щоб учити. Так день у ніч, день у день. І нащо це воно, кому воно здалося оця муштра? Для чого, думали вони, вертаючись з учення? Здавалось, воно їм гірше каторжної роботи. Отже, Максимові було все це за іграшку. Скоро він вивчився добре носки витягувати, марширувати, стрибати, по-московськи викрикувати, так, мов старий москаль. Старі москалі дивувалися його дотепності та вихвалювали перед молодшими неуками. Трохи згодом нап'яли на його мундир муницію, ранець, каску притупею, дали шинелю і ружину. Як убрався Максим, москаль москалем, рідна мати не пізнала, меткий, поворотний, на всі боки москаль. Вранці рано піде на учення, промунштрують їх, геть уже сонечко підоб'ється. Ведуть снідати каші з салом, а того сала й духу нема. Перепочинуть трохи, знову на збір, обідати. Пообідають, сонце вже повернуло з полудня, барабан туркоче, знову на учення. Муштруються вже аж до пізнього вечора. Минають місяці, рік, одно та й одно. Аби тебе, сила Божа, думає Максим, хоч би вже повели куди інде, або ворог де вирискався, а то муштра та й муштра, та хоч би різна, а то яка сьогодні, така й завтра, і позавтрому, витягуй ногу, кричи раз, два, скидай ружо на плече, скидай з плеча, приціляйся разів 100 на день, а хоч би тобі раз сказали вистрелити. Я думав, що в тих москалях, аж воно на тобі, муштра, на ученні і на смутру, і на параді під церквою вже так затвердив, як свої 5 пальців. Ні, муштруйся, доведеться од нудьги пропасти. От і давай, Максим, свою нудьгу розгонити. Став горілку, як воду, дудлити. Москалі підхвалювали його за те, що чисто п'є. Іноді й в шинок водили, бо в самого Максима не було й шеляга за душею. Ті гроші, що мати передала, давно пропив. Раз побився Максим навзаклад, що вип'є кварту і не буде п'яний. Заклад на 5 карбованців. Товариші розняли руки, дали кварту горілки. Максим як приложив до губів, тільки на 3 ковтки й стало. І хоч би скривився, поморщився, тільки мов очі заблищали та повеселішав трохи. Супротивник вийняв 5 карбованців, дав йому. «На біса мені гроші!» – крикнув Максим. «Катай, братця, на всі!» Пропили ті 5 карбованців, попилися п'яні, як земля, на силу рачки до казарми поприлазили. А тут, як на те, була вночі перевірка. Не долічилися щось 5 чи що. Виходять ранком на двір, аж вони рачкують по дворищу. Забрали їх, позапирали в темну. Сумують вони. «Не сумуйте, братця!» – утішав Максим. «7 бід, 1 отвіт. Я вас визволю!» «Як же ти нас визволиш?» «А так, кажіть, що я напою». «Ну то що?» «Ну то нічого, там уже моє діло». Коли це кличуть їх до ротного. Ротний так і накинувся на них звіром. Стоять москалі та одно твердять: «Винуваті, винуваті». А Максим стояв, слухав та й виступив уперед. Його ротний уподобав за його моторність. «Я, – каже він, – усьому виною, ваше благородіє, я їх напоїв. От уже скільки тут, а не зібрався подякувати їм за науку. А це вибрав нічку, та й то не вгаразд. Бийте мене, ваше бродіє, скільки хочете, я всьому виною. Не наказуйте тільки моїх товаришів, учителів». Це ротному сподобалось, пом'якшав зразу. Ще пополаяв, побатькував трохи та й прогнав. «Не сметь мені другой раз, засіку!» Вийшли од ротного, сміються, дякують Максимові, що коли б не він, то дуже б солоно прийшлося. Після того Максим став душею москалів, моторний, смілий, він скрізь давав усьому привід. Оступався за товаришів, коли ті, де на гулянках заводили спірку. Говіркий він завжди вибріхувався перед начальством, як де попадалось товариство.
Бувши на всьому казенному, не маючи великої недостачі в одежі, він не жалував нічого свого. Лучалося що-небудь роздобути, все те йшло на гурт, на товариські пропої. Товариші душі в йому не чули. Коли лучалося йому яке лихо, вони завжди гуртом його виручали. Чи от біжить, бува, люльку в спірці, а грошей на нову катма, вони складалися по шагу там, чи по копійці і купували, чи порвалося що з одежі при бійці до останку, вони йому вислужену і залежану з якогось бережливого брали й давали. Повага й шаноба Максимові. Привик Максим до такого життя. Ні, думав він, Московщина далеко краща, ніж рідна сторона. Що там, степ та й степ, плуги та борони, та вітер по степу, а люди кожен сам собі. А тут, чого душа забажала, все є, а товариші й брати рідні. За ними, як у Бога за дверима, і поможуть, і виручать, з ними краще, ніж з батьком та матір'ю. Максим, як там кажуть, і горонько покотив. Одно тільки його мучило, одно здавалося гірше печеної редьки, становилося руба у горлі. Це життя у казармі, вонючий та вонюча їжа. Хліб той чорніший землі, з остюками, та ще до того, як згадає Максим, глядячи на його, що він у шаплику ногами мішаний, то аж занудить. Капуста до носа не приводь, каша з роту верне. За все у вас добре, хвалиться раз Максим кацапам товаришам, одно скверно, їсти нічого. Підожди, отказують, діждемо неділю, будемо прохатись на прокормлення. Коли б тільки нам хвітхвебеля задобрити, а то б усе було гаразд. Куди на прокормлення, питав Максим. Да по миру пройтись, а отыщется добрий чоловік, дасть свої заплати солдатські і дири заплатать. Максимові стало ніяково, одначе він на те нічого не отказав. Діждали неділі. Тільки що почало на світ благословитися, прибігають товариші. Брат, будять. Ну, вставай, пойдем к ротному. Чого? Как чого? Разве забыл? Максим устав. З ним прокинулись деякі другі. Почалась з товариством розмова. Ну що, фельдфебель? Питав один. Собака. Как? Да так, 25 содрал. Зверь, брат, настоящий зверь. Говорит, коли дадите, братцы, четвертную, скажу ротному, а не дадите, не смей и рта разинуть. Старого, брат, воробья на мякине не изловишь. Он, братцы, знает досконально всю его механику, выяснял один знар, посмоктуючи люльку и сплевуючи на землю. Да ведь поймите те, Митрич, да ведь безбожно драть, это ведь со своего брата, а не с чужого. Поди, станет он разбирать, где свой, где чужой, дай ему. Ну и зверь, не зверь ли? Зверь і єсть. Отак розмовляли москалі, поки Максим умивався, убирався. Пішли вони втрьох до Фетфебеля. Той зараз же повів їх до ротного. «Ну что, Федосеевич, — пита ротный, — все благополучно? Все ваше бродие, только одно худо. Что? Ребятам ваше бродие худо. Чем? Есть нечего, ваше бродие, просится на прокормление». «Куда? Зачем?» — скрикнул ротный. «Я им дам прокормление». «Есть нечего, ваше бродие», — одно ему Фельдфебель. «Говорят, помрем с голоду». «Что ты врешь, старый хрен? Как есть нечего? Верно, уже успел содрать?» «Никак нет, ваше бродие. Говорят, четвертная часть за позволение». А ротный замолк, крутнул уса. «Кто идет?» — спитав, помовчавши трохи. «Да вот Иванов и Єпраксіїв, да хохол Максим». «Пойди сюда, ребята», — гукнув він крізь двері в сіни. Ребята увійшли в хату, стали, витяглися в струночку, як верстви на шляху. Ротний зараз до Максима. Любив таки хохлика. «Що, брат Максим, худо жить?» «Худо, ваше бродіє, їсти нічого». «На прокормлення хотите?» «Точно так, ваше бродіє», — забелькотали усі в один голос. «Разве позволит Федосеич?» — питає ротний, скоса поглядаючи на Фетфебеля. «Позволить легко, ну а как падетесь?» «Никак нет, ваше бродіє!» — знову забелькотали разом москалі. Ротном подумав ще. «Ну, позволяю, только смотрите, попадетесь, засеку. Слышь, слушай, ваше бродіє!» «Ну, с Богом, братцы, марш! Благодарим покорно, ваше бродіє!» — викрикнули москалі на прощання і вийшли за двері. Скоро вся рота заворушилася. Оступили кругом заробітчан, розпитують, куди ті йдуть. Одні рають в одне місце, другі в друге. Гудуть, мов бджоли в улику. А заробітчани раді такі.
Думка, хоч тиждень у смак поживляться, попоїдять м'яса, а не гнилу капусту та хліб з остюками, побудуть на волі, а не в казармі вонючій. «Не худо бы, братцы, каже хтось, пойти по купцам с образками». «А що, право, братці, не худо», – промовили заробітчани. Побалакали отак, порадились, зібрались, пішли. Надвечір з 500 рублів несуть. Рота радіє, юртується, присудили зараз віддати 25 Федосеїчу, а останні віддали до схову старому унтерові. Швидко заробітчани знову пішли, а рота, сподіваючись на добру поживу, загуляла. У кого засталася копійка про чорний день, той і ту витрушував. Зложились гуртом, купили горілки, набражились, як квачі, співають, лаються, згадують тогорічні пригоди, свої заробітки, утрати. Горілка порозв'язувала язики. Той журиться вголос за своїми, як там жінка, діти. Той розказує про зрадливу дівчину, як він її пацьорки обірвав. Той хвалиться коханням своєї, кожен своїм. Сонце вже спускалося, як вийшли заробітчани з города в чисте поле. Пройшли верстов з 5. Перед ними сосновий бір стояв, як чорна стіна. За ними місто гвалтувало, невгаваючий крик та гомін доносився до них. Заробітчани все йшли та йшли. Уже й захід сонця став жовтіти та бліднути. Ніч насовувала на землю, ясні зорі виблискували в темному небі. Мороз дужчав, дорога рипіла під ступнями. Заробітчани йшли мовчки. Не доходячи до лісу, почули вони жалібний скрик полосків об мерзлу дорогу, важку ступню кінську і цмокання людського голосу. Незабаром показалися й сани, повно навантажені. Зверху сидів здоровенний чоловік у бороді, зодягнений по-купецькому. «Стой!» – крикнув один з москалів Іванов, перебігши шлях і вхопив коня за удила. Кінь став. У Максима мороз побіг поза спиною. «Що ж це воно буде?» – думав він, та й одійшов у бік подивитися. Другий москаль Єпраксєєв підступив до купця. «Здорово, купец! А что, брат, за товар везешь?» «А ты что? Что ты? Что я тебе стану ответ давать? Пойди прочь!» Та й устав з саней. «Глаза имеешь, сам видишь», – відказав Єпраксєєв. «Да вижу, что солдат. Но чего тебе нужно? А вот чего, купец, вот ты товар везешь, а у тебя его и без ефтова много. Ну? Да ты лошадь понукай, а не меня. Так вот, видишь ли, у тебя товару много, а у солдата ничего. У солдата, сам знаешь, и душа казенная. Пожертвуй, что твоя милость на солдатское житье-битье. А ты от Келева такой?» «Да уж от Келева. Не тебе знать. Мы просим, дашь, за твое здоровье выпьет брат солдат, а не дашь, не надо, проваливай». «Проваливай, ишь ты какой вострый. А ты бы так и сказала, а то, видишь, лошадь отстанавливает, словно вор какой». «Да ведь тебя, брата, не останови», — обізвався сперед коня Іванову, «ты нашего брата и слушать не станешь, вот что». «Дашь, спрашиваю», — пристав Єпраксєєв. «Вона!» — одмовив купець, показуючи кулака. «Ну, Бог з тобою, пусти його, брат», — промовив до Іванова Єпраксєєв. Той пустив коня, підійшов до них і Максим, та разом і потягли лісом. Купець пильно дивився вслід їм і щось думав. А це як скрикне: «Ідь ти, слышь, как тебя?» «А что?» — питає Єпраксєєв, повернувшись до купця. «Возвратись!» «Да чего, поезжай себе!» «Возвратись, говорю!» Москалі гуртом вернулися. «Вот вам, братцы, красненькая, вспомяните раба Божия Парамонта», — промовив купець, подаючи до рук 10-рубльову бумажку. «Спасибо, купец, не забудем. Парамонта, говоришь?» «Парамонта, братцы, Парамонта. Ну, прощай, счастливого пути. Прощайте, братцы. А далече идете?» «Да на села. На побывку?» «На побывку. Помоги вам Бог». «Спасибо, прощай, батюшка». Розійшлися. Купець поїхав у город, москалі пішли далі шляхом. Максим дивувався: «Узяв би ти в нашій стороні», – думав він, – «мабуть би ти чорта спік». «А добрий, братця, купець», – обернувся він за словом до товаришів. «Что, брат, купец, брат, свой человек, он сам знает нужду солдатскую, всегда подсобит. Вот барин, брат, он то острый шельма, у того просьбой не возьмешь, дух разве вышибет. Ну так вот». А так, промовляючи між собою, йшли заробітчани бором. Уже до півночі добиралося, як вони входили в село, та прямо до шинку. Та ще світилося, чутно було, п'яними голосами тоненько бородачі виводили лучинушку. Заробітчани війшли в шинок, поскидали з плечей клунки, посідали в ряд на лаві. «А дай-ка, хазяїн, 3 косушки служилому брату. Его косточки разогреть», – промовив Іванов до шинкаря. «А по что я дам?» «Как по что? А по то деньги есть?»
На что те деньги? Разве ты с миру не надрал? Небось, никого в кабаке не было? Ну так что были, спасибо, заходят добрые люди. А то они вот и внесли свою копеечку на солдатскую долю, обезвался Епраксеев. Как бы не так, держи карман. Да уж, верно. Да, верно, только вот теперь народ что-то забаловался, водки мало пьет. Но не ври. Как же станете врать? Ну-ну, давай, полноте. Да что ты, давай деньги, вот тебе и сказ. У меня, видишь, водка не своя, купленная. А мне-то что за дело, что купленное? Ты с миру надерешь. А солдату где взять? Ты знаешь, солдат казенный человек. Филиппыч, Филиппыч, кричить до шинкаря один з п'яних кацапів. Дай уж им право дело, дай, люблю солдата, солдат, брат, казенный человек. Не ровен час, завтра все найдем. Вот, сказывает турка шельма царя-батюшки, не слушает. Дай. А ты, что ли, мне заплатишь? Будет, заплачу, дай. Как же, с тебя твоих не выдерешь, а ты еще из-за других? Да что ты не выдерешь, словно доброму человеку? Бородатый козлиная, крикнув Єпраксіїв і сунувся до бороди. Да ты бороды не трожь, отказал, отпихаючи его руку шинкар. Сам бы носил, да небось сбрили. Стал бы я твоим козлиным отроднем свое благородное лицо марать. Да ты что такое? Разве не видишь, мироед ты эдакой? Разве не видишь, кто я? Да видно, что солдат. Ну и что? Как? Ну ты знаешь, что такое солдат? Солдат за тебя, дурака, грудь свою под неприятельские пули подставляет, кровь свою проливает. Вот что солдат. Такі слова розжалобили всю п'яну беседу. Тереха, Тереха, а правду ведь солдат говорит. Ух, какую правду. Солдат это брат, беда. Солдат это брат, казенный человек, слуга царский. Это не то, что мы с тобой. Он, брат, свою грудь под неприятельские пули подставляет, кровь за нас проливает. Тереха. Тереха, як видно, лизнув уже й геть-то, бо посоловілими очима мутно тільки дивився на свого товариша, хитаючи збоку набік головою, а слова не здужив вимовити. Другі кацапи й собі підняли голос за москалів. Давай шинкаря лаяти, ганьбувати, страхали, що більше в його ні чарки горілки не вип'ють. Шинкар стояв за стойкою, мов не до його річ, тільки почервонів та, знай, оддимався та гладив рукою свою широку та густу бороду. «Да что, братцы, на его смотреть!» — крикнув Єпраксеїв до п'яниць. «Тащи, коли так, ціле відро!» Та й кинувся за перегородку до бочки. «Только тронь, уб'ю!» — закричав, стіпивши зуби шинкар, і вхопив здоровенний обрубок у руку, замахнувся. П'яниці підскочили, вихопили з рук обрубок. «Так ти ще на жизнь мою посягаєш, бородатий козліна!» — закричав Єпраксеїв, уплутавши п'ятірню в шинкареву бороду. Шинкар укрикав: «Вали, братцы, его! Вали, вали его! Вот я ему задам солдатских тесяков, чтобы он знал, мироеды такие, как вас, братцы, обдирать да солдатам обходиться! Вали!» Кацапи разом кинулись, та й шинкар, видно, при силі був, бо тільки струхнувся, так усі й отскочили, як груші. Шинкар кинувся на москаля, збив з ніг і насів, як шуліка курча. Жаль пройняв Максима, як він побачив, що свого б'ють. Одним замахом кулака повалив він шинкаря на землю, взявши між ноги його голову. Тим часом підскочив другий москаль і давай почищати тесаком. Шинкар не кричав, не пручався, а тільки стогнав. Отдубасили добре, пустили. Шинкар плакав, лаявся. «А що, тепер даш?» «По косушки», – питає знову москаль. «Бери, пусті, удавить», – крізь сльози промовив шинкар і пішов собі в другу хату. П'яниці сміялися, москалі випили по косушці, заїли хлібом. «Ну, теперь нам не время, надо на работу поспешать. Прощайте, честная компания, прощай и ты, дядя, не сердись, да вперед умнее будь», – промовили москалі до шинкаря, поклонилися чесній компанії і вийшли з хати. За ними деякі з п'яниць. Одного москаля завербували з собою і потягли на ніч до його, розпитуючи, хто тут на селі багатир і як хто поводиться з людьми. На ранок чутно то того, то другого обікрадено. Шинкар, чухаючись, і свою пригоду розказував. Покликали старосту, кинулись за москалями, та їх уже й слід замело. На другому селі уже спродували те, що добули в цьому. Прошвендячили заробітчани цілий тиждень, вернулися в город, несучи з собою чималу силу грошей. Що слід отдали ротному, а на останні загуляли. Такі походи, хоча спершу і будили якийсь сум і острах у душі Максимовій неправдою, крадіжкою, рабунком, а не чесним заробітком, отже при такому товаристві, при гульні та вихвалках одного перед другим своєю силою, своєю вдатністю, стирали ту чорну думку.
Максим швидко забув про неї. Усе ж таки для його непосидящої натури це була робота, з котрої одному виходила користь, другому шкода. Не те, що нудна щоденна муштра, котра, як думав Максим, нікого ні здобить, ні гріє. І він цілком віддався тій роботі. Ні один случай не обходився без його. Тут він виказував свою силу і свій розум. Іноді й геть то круто прийшлося, якби не він. Зате його рівні любили як товариша, котрий нікому не попустить свого брата в образу. Старші любили як добру дійну корову, а начальство любило як не все здатного моторного москаля, котрого не встид послати в ординарці і на смотру перед ще вищим начальством показати. Незабаром Максима зробили унтер-офіцером. Глава 13. Максим старшим. Що можна лялі, того не можна мамі. Що можна простому москалеві, того, борони Боже, старшому. Тепер Максимові не можна вже ні погуляти, як колись, бо начальство старших частіше бачить, ні на прокормлення попрохатись, бо старших не пускали. Старші держали себе геть далеко від простих москалів, щоб ті не зазнавалися, докоряли їх за всякі провини, били, нехтували. Зате їх прості москалі завжди ненавиділи. Не жили старші в миру і між собою. Кожному бажалося вискочити перед начальством, показати себе за найкращого. Через це кожен на кожного клепав, наговорював, всяк підставляв ногу другому. Не стало братерства, не стало товариства, і кожен думав тільки про себе, норовив тільки для себе, аби самому добре. Перевернуло старшування Максима. Спершу він був запишався, почав гордувати нижчими за себе, а найбільше своїми земляками, став їх ганяти, а часом і зуботичку давати, щоб похнюпний хохол держав рівніше голову, іноді по руці або по нозі тисакому рве, що не так ружом кидає, не так носки витягує. Учні терпіли, хоч у душі і проклинали Максима, а проте слухали, духу його боялися. На те служба. Отже, ні похвальба старших, ні покора нижчих не вдовольняли Максима. Стало йому те старшування гірше полину. Ні з ким душі одвести, ні до кого по-братерськи забалакати, ні на чому своєї сили показати. А вона так і прохалася на волю, та волі ні в чому не було. Наткнувся якось раз Максим на граматику. Накинувся він на неї, як на свого ворога, пригорнувся, як до матінки, почав учитися. Нудно й трудно було заучувати ази та буки, та що ж робити, як вчив. Як прийшов усю азбуку, аж повеселішав. Діло пішло спірніше. Він побачив, як з літер складалися слова, і дивувався дуже. Почав уже читати. І тут біда. Нігде не запопаде такої книжки, щоб до душі припала. Перечитав він псалтир, часословець, перечитав життя якогось святого. Раз уторопав тільки через 10-5, а вдруге такі книжки його не вдовольняли. Молода душа, гаряче серце, викохані на живих грізних дідових переказах про січі, про бої, про чвари. Прохали такого ж палкого живого слова про такі самі бої та чвари, а не чернечого смиренно мудрія. Максим його не розумів і куди з більшою охотою слухав іноді побрехеньку якого-небудь сідоусого москаля про походи із світлішим князем Суворовим або про давні московські виходеньки. Надокучила йому і грамота, як нікчемна річ. Йому хотілося гуляти, битися, рубатися. Як на те ж, кругом було тихо, нігде ніщо ні шерхне. Що його робити? Волею-неволею приходилось миритись своєю долею з таким нудним життям. Максим помирився, почав тільки про одного себе думати, за одного і для одного себе дбати. Як грамотний, він усіх рівних підвертав під себе, першим лічився у начальства. А з простими москаликами недобре поводився. Не тільки забижав їх, як другі, а так же, як і всі старші, почав обрізувати та обкраювати ті злиденні московські достачі, які давалися. А щоб чим-небудь хоч трохи одводити душу, обзавівся якоюсь повійницею та й гуляв із нею. Ішов 1848 рік. Заворушились французи і махнули свого короля геть з престолу. За ними піднялись німці, італьяни, обхопив вільнолюбивий дух чехів, цесарців з поляками. Загомоніли піддані проти своїх королів цесаря. Скрізь червоніла пожежа вільного духу. Поки ж Тезарову було тільки здалека видно – сільськість. Аж ось палає огонь у сусіда на самій границі. Не дай Боже, віхоть перекине на нашу сторону. Що тоді? До зброї, загукали наші і забили тривогу. До зброї боронити цесаря від його бунтівливих підданих. Це вже нам була не первина.
Ми вже ходили раз боронити турка від його бунтівливого холопа, білого арапа. Узброїлись наші й тепер, погнали полки за полками обороняти австріяка від венгра, тушити пожежу, котра то там прокидалася по Слов'янщині. Пішов і Максим, повів свого звода. Тут йому вперше довелось побачити січову смерть своїми очима. Раз серед кривавої січі, де крик, гам, дим, річки крові, де те, що йшло вгору, мішалося з тим, що ховалося з землею, Максимові трохи не довелось свою голову зложити. Напали на їх 3, цілих 10, сікли, рубали. Вони не подавалися. Коли це де не візьмісь, підскочило ззаду 3 своїх. Як рубануть венгерців, то 1 тільки втік, а 9 на капусту посікли. Подякував Максим незнакомим москалям-товаришам, що виручили з видимої смерті, та й знову побіг рубатися. А то вдруге вже він виручив 3 москалів із знамено. День був палкий, гарячий, а до того сонячного жару піддавали ще й гармати свого то з одного, то з другого боку. Наші стояли на однім з гірку, а венгри навпроти на другім. Палили з гармат, палили, нічия не бере. Тоді сказали конниці батарею взяти. То не вихор понісся по долині, то наші улани помчалися батарею брати, а ну супроти їх мчалися венгерські улани. Як зачали рубатися, Господи, а з гармат одно палять, аж земля стогне. Не видержала конниця ні їх, ні наша картечного гороху, прибрала муштуки в руки та назад. Що його робити? Піхота в штики. Піхота кинулась бігом, картечний град брав своє по дорозі. Отже, піхота добігла. Узяли наші батарею та вже хотіли назад вертатися. Коли зирк, он, може, за двоє у бік щепилися, купка рубається. А посеред купки видно знамено. То опускається вниз корогва, то знову піднімається вгору. Максим стояв з краю. Як побачив, та, не дожидаючись приказу, як крикне «Взвод за мною!» Повіявся звод за Максимом, підбігають зблизька, аж то наші з венграми за знамено різанину справляють. Як кинеться Максим на ворогів, так хіба лев кидається на охотника. Ті бачать непереливки та врозтіж. А Максим тоді пали, москалі приложилися, бух, бух, бух. 1 поточився, 2 стовбура стало. Максим прицілився, бух. Венгерський офіцер заорав носом і не скрикнув, і не тіпнувся. Ні душечки не оставили ворогів. Тоді до своїх. Посеред калюжі свіжої крові лежало чоловіків з 5, а оборонили тільки 3 та знамено. Максим глянув на живих, порубані, покарбовані. Тоді глянув на мертвих і затрусився. Посеред купи лежав, об'юшений кров'ю, той самий чорненький москаль, що оборонив Максима від смерті. Лежав, тіпався ще живий. «Ой, лишечко!» – кричав недобиток. «Ой, рятуйте, мотри, хіври, ой, рятуйте, простіть мене!» І, захарчавши, спустив дух. «Хто то?» – питає Максим недорубків, що один був без уха, другий без пальців, а в третього з плеча кров юшила. «Знаменосець, хохол Хрущов», – отказав Безпалько. «Ну, пущай його, брось, Захарич!» «Понесем з нами», – каже Безухий. «Понесем!» І всі пішли. Повів і Максим назад свого звода. Оглянуться, аж немає їх Федосеєвича Фельдфебеля. Де він? Там, мабуть, де й другий. Сказали ротному, той полковникові. Не можна під такий гарячий час роті без Фельдфебеля бути. Що ж його, хто ж його? Хто більше зарубав, хто кинувся у саме пекло, а хто ж, як не Максим? Він і знамено оборонив. Будь Максимові Фельдфебелем. Став він Фельдфебелем. Незабаром йому за знамено Георгія почепили. А тут і війні шабаш. Погасили в сусіда лінолюбиву пожежу, тепер і самим безпечніше. Годі, вертайся додому. Вернулися. Більше старшинування ще дужче гнітило Максима. Тепер уже треба було кожну годину готовим сподіватися, що ось-ось кликнуть до ротного або до самого полковника. Треба стерегтися, щоб не чутно часом горілки. Покинув Максим зовсім пити, розплювався з своєю дівчиною, став тільки ще дужче про себе дбати. Воно й добре, тепер зручніше глибше п'ятернею запустити в московські достачі. Не звод який там, а ціла рота на руках. З миру по нитці голому сорочка. Максим зарубав собі на умі, що це мудріше правило на світі, та й став по йому жити. Ніщо не приходило мимо його рук, щоб він не отколупнув хоч трошки на свою долю. Ніщо не перепускалось через його руки, щоб він не вигадав остачі для себе. Назбирав він і грошей, і одежі. Навіщо? Сам не знає.
Де його подіти, куди приткнути? Хоч би сім'я, тоді інша річ, а то сам як палець. Сім'я, подумав Максим, добре б тепер діло сім'ю мати, знав би, на кого працюю, було б кому покинути, та й душу б можна одвести. Часто Максим, згадуючись над своїм бурлацьким життям, отак думав. Одно лихо, ніяк собі пари не знайде. Кацапки йому не сподобались, біляві, хоч іноді й хороші, вони завжди здавалися Максимові немоторними, неповоротними. Ляже тобі, як колода, ні пригорнути, ні поцілувати незугарна. Жалкував він тепер за своїми Марусями, Горпинами, Пріськами, Милашками, часом і геть-то чорнявими та палкими дівчатами, котрих він змолоду так безжалісно з ума зводив. Проклята сторона, думав він, хоч би швидше вирватись додому, щоб хоч пару знайти, а то доведеться тут і посивіти. На його втіху пара себе довго не заставила ждати. На самому краї того самого города, де вони жили казармами, на великому розпутті, куди завжди звозили гній, нечисть, викидали всяку падаль, стояла одна хатка, як кажуть, на курячій місці. Стіни пригнивали, вивалювалися, порохня сипалася з голих колод, а по весні текла всяка нечисть, слизотіла і пінила, вікна побиті, ганчірками позатикані, верха зовсім не було, оселя наполовину геть чисто зогнила, руїна, а не хата. Кругом пустир, гноїще, один Бог знає, скільки та хата переховала всякого темного і лихого люду, що ховався в цій берлозі сам і переховував легкою працею зароблене добро. Жив тепер у тій хаті якийсь москаль своєю невінченою половиною. Москаль та його половина тільки знали, що лаятися та битися. Пили та гуляли, переховували всяких блудях, переводили крадіжку. Чи на добро, чи на лихо росло в тій хатці невеличке дівчатко, Явдошка, що найшлася через рік після того, як косоока Меланія зійшлася з кривоногим Терьохою. Росло воно собі без усякого призору, без турбот та клопота батька та матері, немов воно було не їхня дитина. Чи їло воно, чи голодно і холодне було, байдуже їм. Поки ж Явдошка була малою, то з нею голосила на всю хату, коли хотіла їсти, а піднялася на ноги, стала по дворах ходити, прохати Христа ради. Що ради душі спасення, як клали люди у простягнену дитячу руку, все воно несло до себе в нору. Гроші зараз же пропивалися, проїдалися, а одежинка надягалася на старе рам'я і носилася без перемінки, поки сама не отпадала страп'ям та гноттям. Швендяння змалку по дворах, простягання Христа ради руки по підвіконню привчали дівчину не до праці, а до біганини, до неповаги на чуже добро, часом тяжкою працею часно зароблене, а до того і примір перед очима. Дівча щоночі бачило якихось людей, котрі приносили до батька матері всяке добро та віддавали скритно до схову. Воно й само привчалося до того, стало піднімати усе, що тільки лежало неприглянене. Раз якось, простягаючи від хати до хати Христа ради руку, помітила Явдошка в одному дворі на вірьовці розвішані два здоровенних платки. Недовго думавши, вона потягла їх, сховала під юпочку та й однесла додому. Батько та мати й не спитали, де вона взяла їх, а почали її по голівці гладити, звати умницею, і дали трошки горілки випити. Явдошці вона сподобалась. Після неї стало тепло і весело. З того часу дівчинка не пропускала вже ніколи такого случаю. Через його вона приймала ласку від батька матері і горілку. З року на рік, підростаючи та розумнішаючи, робилася Явдошка все хижіше та хижіше, до горілки привчалася, як до води. Батько-мати тепер уже не цуралися дочки, як спершу. Вони її прихиляли до послугу то сим, то тим, а найбільше горілкою. Вони бачили в своїй дочці добру помічницю і раділи, що знайшли таку поміч. Як минуло їй 15 літ, вони ще щось запримітили. Кинулись їм у вічі тонкі на шнурочку брови, блискучі, хоч і сірі очі й волосся, як льон, біляве й личко, як рожа рум'яне. Запала їм в пам'ятку її краса, урода дівоча. Вони порадились не пропустити даремно, не взявши свого. Пораїлись, вимили, вичесали її, обули, одягли в нову одежинку, як панночку, і однієї темної ночі одвела її сама мати у місто до великого будинку. Пустилася дівчина, як собака з ожереду, щодня, щоночі гуляє. Тут знайшовся офіцер якийсь, узяв її із сирітської холодної хати, перевів у свій теплий ясний будинок. Прожила там Явдошка з півроку, в теплі та добрі та в розкошах купалася. Та несита її натура не вдовольнилася тим. Покрала вона срібло та золото офіцера, прогнав її офіцер, обідравши як білочку.
Одначе вона недовго тужила, незабаром знайшовся другий, а обікравши й того, вона вже сама втекла. Потім ні до кого вже не переходила жити, а стала сама до себе приймати, хто більшу плату давав. Знаючи красі свою ціну, вона торгувала нею, як жит крамом, не пропускаючи случаю зірвати найбільше, а то й підголити. Слава про злодійкувату Явдошку отбила хіть у панства та офіцерства заїздити до неї. Грошики, що придбала, пішли на розкішні убори, на дорогі наїдки та напитки. А тут лихо, почала вже й краса осуватись, спадати. Треба щось робити з собою. Треба заздалегідь десь захисту шукати, притулку для себе. Про батька-матір вона давно вже забула, не знала, чи й жили вони на світі. Живучи сама собою, вона розгадала, що через них втеряла. На той час зустрів її Максим. Своїм норовом, веселим та безжурним, при своїй, хоч уже й пом'ятій, а ще хорошій красі, Явдошка запала йому в око, вразила в серце. Максим почав лабузнитись. Явдоха, помітивши це та розпитавши, що Максим між москалями не остання спиця в колесі, давай на його ще дужче налягати. То дивись, словом укольне, то мовчанням дойме, то приголубить його коло себе, то знову одіпхне його гулянками з другими. Максим біснувався, а проте ще дужче закохувався. Часом вона розжалоблювала його розмовою про своє безталання, про свої недостачі. Максим нанесе їй на другу ніч того й другого, дарує, жалує. Не обійшлося без того, щоб і вона не задумувалась про Максима. Карі його очі заглянули їй у серце. Чорний ус здавався таким хорошим, постать бравою, дужою. Та Максим чоловік і не без достатків, не без копійчини. Зійшлися вони. Прожили рік, другий, звикли між собою, як чоловік та жінка. Дітей не було, журби й турботи не знали, тільки те й робили, щоб пили та гуляли нишком та тишком, щоб, бува, начальство Максимове не дізналося. Тоді саме перегнали їх полк з одного міста в друге. Пішов Максим та й засумував. Засталась Явдоха і теж засумувала. Через місяць подає їй Максим низенький поклін, цілує її в сахарні уста та в білосніжну грудь, посилає гроші, просить, щоб вона приїхала. Коли хоче, то вони й повінчаються. Тоді вже розлучить їх мать сира земля. Явдоха зібрала свої манатки, поїхала. Швидко вони й побралися. Вийшла з Явдохи справжня московка. Не страшні їй ні походи, ні переходи, завжди моторна, весела, до гулянок удатна. Щоб недаром жити, намарно тратити час, вона взялась то тим, то сим перепродувати. Накупить рублів на 10 усякого краму, та й перепродує москалям. А часом який-небудь молоденький москалик підніме, що й чуже, однесе до тітки Явдохи. Явдоха прийме москалика й подарунок. Правда, іноді й доставалося їй од Максима за ті подарунки. Не раз, не два ходила вона з підсиненими очима. Та байдуже. Москалі це добре знали, а все-таки лабузнились до Явдохи, а Явдоха справляла з ними сміхи та реготи. Московка московкою. Її поб'ють, а вона ні гадки. Отак прожили вони років з 10. Максим постарів, постаріла й Явдоха, краса її спала, помарніла, отцвіла. Уже тепер не так і молоді москалики горнуться. Рада не рада, треба було схаменутися. До всього того 10 літ безпутного життя витягли всі грошенята, що Максим наскладав до парування. Треба було надалі подумати. Оханулась Явдоха, а через рік гойдала невеличку дівчинку Галю. Галя зразу все переломила. Гулянки одлетіли, жарти теж. Виступили наперед клопоти та жаль за марно потраченим добром. Малесенька Галя спарувала Максима з Явдохою уже навіки. Зв'язала міцно їх думки докупи, підбивала на одно діло. Максим бажав дочку виростити в багатстві та розкоші. Бажала Явдоха того самого. Вона думала, що багатство та розкіш заховають дитя її від такої лихої долі, яка їй судилася. І обоє вони клопотали об однім над поживою та наживою. Чи сяк, чи так, а наживатись треба. Знову Максим з Явдохою, хоч і інаково, прийнялися за діло молодих літ. Максим за прокормлення, Явдоха за крадіжку. Максим, докладуючи ротному, що москалі просяться на побивку, брав з них своє так само, як і покійний Федосеїч. А як верталися москалі з прокормлення, вони заносили до Явдохи накрадене, награбоване добро, а вона вже сама знаходила йому ярміс. Зате тітці Явдосі, як сховачку і переводчику, доставалася половина всього. Так їх захопила чиста. Та ба, чистої Максимові не дали.
У той самий рік почалася остання війна з турками. Погнали Максима під Сілістрію, а потім перевели в Крим. Явдоха з маленькою Галею і собі повіялась за полком, все-таки не кидаючи свого краму. Тут вона таки добре заробила, бо не одні прості москалі купували в неї всякчину. Купували й небагаті офіцери. Зовсім би добре, коли б не страшно, що от-от Максим зложить свою голову, оттинаючи другим. Отже, страх її не справдився. Максим тепер уже знав ціну життю, не кидався, як замолоду, в саме, мовляв, пекло. Тільки всього, що його в руку штиком кульнув якийсь француз. Максим зрадів та зараз у лазарет. Пошепотав там з лікарем, не годиться, кажуть, у службу, в чисту його. Максим полежав ще місяць, дали йому чисту, почепили ще нову миндаль та й випустили на всі 4 сторони. Максим забрав жінку з дочкою та й потяг на рідну сторону відшуковувати батьківщини. Вертаючись додому через 30 літ, він думав застати пістки такими ж самими пісками, якими кинув. Через те й раявся жінкою, прибувши додому, спродати батьківщину, оселитись де в багатому, люднішому місці та й пристроїтись до торгу на ті гроші, що придбала Явдоха. Коли приїхав і здивувався, не ті піски та й годі. Ніде ні одної землянки, скрізь мазанки, село велике, широке, довге, а кругом край веселий, людний, хоч і небагатий. Значить, більше поживи для грошовитого, подумав Максим. Ні, жінко, каже Явдосі, мабуть, уже кістки зложимо на моїй стороні. Бач, який гарний край. Явдоха й сама те бачила. Оселився Максим у батьківській хаті. Явдоха крамарувала дома. Максим по ярмарках їздив, купивши коняку. Жили собі тихо та мирно, вирощували, пестили дочку Галю та в торгу кохалися. Через рік батьківську хату перекинули, збудували нову, простору і ясну, світлицею, з кімнатою для проїжджих. Дивуються піщани, що то московська служба з людьми діє, якими їх робить. Ішов Максим у москалі розбишакою, волоцюгою, сказано Магомедом, а повернувся поважним чоловіком з багатством, заслугами. Прості люди з заздрістю дивилися на Максима Івановича, поважають, шанують, хоч Максим Іванович геть високо дере голову проти нетесаного мужичя. Батюшка волосні завертають до його чайку попити та пропустити чарочку другу тієї живиці водиці. Сам становий Ларченко, коли не їде через Піски, завжди завертав до Максима в двір. Отак прожив він щось років 3 чи 4 в Пісках. А це зразу спродав дворище, будинок, забрався та й виселився на хутір, на батьківську землю. Піп волосні так жалкують. Не кидайте нас, Максим Іванович, не сиротіть наших Пісок. Там мені, отказує, буде краще, вільніше. Тут на селі багато заздрих. Ніхто не пройде повз дворище, щоб не позавидував. На хуторі зараз же, на перше літо, двинув будинок, мов панські хороми, а не мужича або москалева хата. На друге літо обзавівся трояком коней, вибудував стайню, комори рублені, оплівся височезною густою лісою за стрижком і з такими, як по трактирах, воротами, коли чутка буцім хоче постоялий відкрити. Піщани зовсім роти пороззявляли. Одні догадувалися, що Максим, видно, в службі гроші заслужив. Другі казали, що, мабуть, чи не в Туреччині, де поживився, може, уклав якого багатого та собі гроші забрав. А треті мовили, що за жінкою взяв. Отже, ніхто не знав, не бачив, як Максим жив на хуторі. Як виселився з Пісок, то ні до його ніхто, ні він ні до кого. Так, мов умер. Якби не доводилось піщанам бачити його по ярмарках, то, певно, ніхто б не знав, чи є він на світі, чи вже немає. А то з ярмарків, бувало, привозять новину про Максима. Вибудував, мов, оте й те, а наміряються, кажуть, будувати ще й те. Отак переказували люди те, що чули, а самі на свої очі ніхто не бачив. Знали тільки, що в його все було на запорі. Позапиране, позамикане. Москаль хвортецю собі вибудував, сміються іноді піщани.